Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Іван Власенко. Мертві не вміють мовчати. Роман. Коли б ви знали, що означає «милосердя хочу, а не жертви», то не засудили б невинних. Євангеліє від Матвія. Лист, який я дістав із поштової скриньки, був зовсім не схожий на ті, що зрідка одержую від сестри та іноді від батька. Цупкий, саморобний конверт, вгорі поштовий штемпель заказної. А це мої постійні кореспонденти, завдяки яким я не забув остаточно епістолярного стилю. Нічого подібного ні разу не втинали. Їхні листи на сторіночку півтори були легенькі, як метелики. Кого це спокусило на таке вагоме послання? Лампочка в під'їзді, як завжди, не горіла, і лише в ліфті я зміг сяк-так оглянути конверт. Нервовий, поспішливий почерк. Гострі, кострубаті літери наче мчать у багнетну атаку, спотикаючись і мало не падаючи. Зворотна адреса СМТ Гречана Гребля, Батура АА. Назва СМТ мені нічого не говорила, а от прізвище... Був серед моїх однокласників Анатолій Батура. Ставний, голубоокий красень з білим кучерявим чубом. Ми з ним навіть дружили. Не так уже, щоб були не розлий вода, але товаришували міцно. Може, тому що жили на одному кутку. Будучи студентами, теж раз чи два зустрічалися. А потім Батури виїхали з Дараганів, і ми більше не бачились, не листувались. Життя закрутило нас кожного по-своєму, розкидало в різнобіч, остаточно порвало, мабуть, не такі вже і міцні зв'язки. І ось маєш лист. Мусило щось велике в лісі здохнути, якщо людина після стількох літ мовчання вирішила раптом озватися. Мене розібрала нетерплячка. Не став навіть гріти свого вечірнього чаю, відразу ж роздягнувся, вмостився в крісло біля журнального столика і розрізав конверт. «Добрий день, Петре. Давненько ми з тобою не бачились і листуватись не доводилось. Не знаю навіть, як мені й бути. Називати тебе вельмишановними по батькові чи просто за билинами того часу, коли ми були одне одному близькі і зрозумілі. Ризикну по колишньому. Не відкладай, будь ласка, мого листа у довгий ящик. Відпиши. Не ставай великим, як один наш земляк, що десь там у Раді міністрів стільці протирає. Він не зволив черкнути й слова на два мої листи. Видно, власна велич і забронзовілість не дали йому змоги зігнутися над письмовим столом. Про нього і таких, як він, я навіть віршика склав. Так собі, для власного вжитку. Але з тобою поділюся. Бронзовочолі зорять лиш за обрій, де осяйна мета і віра многих. Вони не дивляться лише під ноги, бо бронзова нога не знає, що то біль. Хотів послати цього віршика землячкові з третім листом, та передумав, бо, здається, зрозумів причину його мовчанки. Він добропорядний і правомірний громадянин, не хоче навіть підошвою черевика доторкнутися до сумнівної справи, бо це може зашкодити його репутації добропорядного і правомірного. Певен, він навіть листи мої спалив і попіл спустив в унітаз, бо хто я? Житель далекого провінційного містечка, яких ви, столичні жителі, особливо люди чиновні і приналежні до мистецько-журналістських кіл, називаєте простими, на відміну від себе, непростих. І це при тому, заваж собі, що відстань від Гречаної Греблі до Києва
точнісінько така, як і від Києва до Гречаної Греблі. А якщо тут прості, а там не прості, значить суд тільки в кутолозі зору. Але так думають лише провінціали. Прості і простодушні. Правда ж? Дорогий Петре, хоч ти й працюєш у столичній газеті, прошу тебе, не поспішай ставати великим. Не бронзовій. Від надмірної кількості великих і поспіхом возвеличених стає важко землі. І вона, наша бідна ненька, зашпортується і збивається з орбіти. З орбіти правди, добродійства, співчуття. Чи ти вважаєш, що співчуття принижує людину? Якщо так вважаєш, значить належиш до сонму великих, які не потребують співчуття малих, тобто простих. Таке співчуття дратує їх, як настирне комарине дзижчання. Самим же їм співчувати простим ніколи, вони бо охоплені загальносвітовими турботами. А чи до падіння піщинки тому, хто зібрався вергати горами? Заздрю таким. Вони вміють заглядати за пруг завтрашнього дня. По хвилинах розписують життя, щоб ні секунди не згаяти на дріб'язок, не збочити, бо попереду в них мета, а за нею слава і бронза. Щасливі люди. Аз же грішний, живу безталанно, бідно, непослідовно, і щоденна суєта обліплює мене, як мошкара невдаху в болоті. Свою долю я посадив у благенький човник випадку і не знаю, куди він замчить її, несучись без керма і вітрил по життєвому морю. Але годі про це. Пишу зовсім не для того, щоб збити тебе на алегоричні ребуси. То так квилить моя зболена душа. Не дає мені спокою одне єдине питання. Був мій батько Артем Батура патріотом своєї вітчизни чи зрадником її? Я готовий прийняти як перше, так і друге. Будь-що, крім непевності і поблажливого ставлення великих до мого існування. Сина непевного батька. Кого вже я не благав, куди не писав, у Комітет ветеранів війни, в КДБ України, в обком партії, звідусюди одна, наче під копірку, відписка «Зрадник». І ніхто не звертає уваги на те, що я вказую на суперечність фактів, на підстави яких зроблено висновок про зраду. Прошу призначити нове розслідування. Моїх аргументів ніхто не бере до уваги і не спростовує. Їх просто не помічають. А це найстрашніше, коли тебе відверто ігнорують. Непрості правовірні громадяни не сприймають мене всерйоз, бо я лише зачучвірений учитель з Гречаної Греблі. Прах біля їхніх ніг, не більше. Правда, після того, як я зважився написати самому Леонідові Іллічу, для цього довелося перемахнути 70 км до залізничної станції і передати лист у Москву пасажирам поїзда, бо з Гречаної Греблі, попри всю безмежну свободу слова і листування, такі листи не випускаються. Мене викликали в обком партії. Я зрадів. Нарешті ворухнувся камінь, що перегороджував стежку до істини. Виявляється, ні. Мене викликали не камінь перевертати, а для того, щоб пояснити, відволікати увагу великих людей такими дрібницями непристойно. «Вас же ніхто не чіпає?» – сказав мені чемний товариш і дивився на мене привітно, навіть із співчуттям. Як на безнадійно хворого. Живіть собі, працюйте і не заважайте іншим працювати. Невже ви думаєте, що в генерального секретаря тільки й діла, що клопотатися вашими особистими справами?
Ви уявляєте, за яку країну він відповідає? Та що країна? Вся земна куля в нього на плечах, їй Богу не перебільшую. А ви? От уже справді. Ну, звичайно, генсеку ніколи цим клопотатися, спробував я перетворити монолог у діалог. Але він міг, скажімо, дати вказівку вам. Дорогий мій, я ж теж не гуляю. Тут він мимохідь поглянув на годинник. Ось запросив я вас на 14:15 і півгодини товчемо воду в ступі. А в коридорі мене давно чекає інша людина, запрошена на 14:30, з питанням куди важливішим і актуальнішим, над яким треба добре поламати голову, бо воно стосується не до однієї особи, а до колективу. 1000 людей. А ви зациклились на своєму, як вам здається, горі і не можете глянути на речі об'єктивно. Зрозумієте, командирові загону не було ніякого сенсу писати неправду. Маринич чесний комуніст, не один раз суворо проекзаменований життям. Ми віримо йому. Партія вірить. Розумієте? Підвівся. Підійшов до мене, поклав руки на плечі і, дивлячись у очі своїми чистими, аж прозорими очима, порадив: забудьте про все. Мертвого не воскресиш і більше не пишіть. Так буде краще для всіх. І для вас теж. Тут він сам знайшов мою руку, потиснув і провів до дверей. Більше ні в якій інстанції не пишу. Але мені не краще, дорогий Петре. Мені тяжче. Мені невимовно тяжко. І найгірше те, що я не можу навіть уголос сказати про свій біль. Адже в нашому тихому болоті живуть тільки щасливі. Ти, мабуть, зрозумів, чого хочу від тебе. Власне, хочу не те слово. Благаю, допоможи. Адже ти журналіст. Перед тобою без особливого скрипу відчиняються двері архівів. Та й чиновники в інстанціях ставляться до журналістів прихильніше, ніж до простих смертних. На цих словах лист сам випав з моїх рук. Без особливого скрипу. Воістину, блажен, хто вірує. Ти називаєш себе провінціалом, уявою кличу перед себе Анатолія з Гречаної Греблі. І навіть знати не хочеш, що я, журналіст, який працює в столиці республіки, провінціал ще більший, бо варюся у власному соку. І газета наша провінційна, якої ніхто не сприймає всерйоз. Вона лише ілюструє і розбавляє ідеї, що спускаються згори. Немає власних вух і очей за кордоном, навіть у братніх республіках її кореспонденти не представлені. Нам не дозволено їздити по світу, вивчати, бачити, порівнювати, а тим більше висловлювати свої міркування. Нас убрали в шори, залишивши одну щілину, і ми, радіючи, що не опинилися в цілковитій темряві, кричимо, що бачимо світлу дорогу до комунізму. Бронзовим це подобається. Вони називають нас своїми підручними і зрідка навіть підхвалюють. Життя провінційного радянського журналіста нудне й примітивне, як у білки в колесі. Щодня підготовка авторських виступів і листів трудящих. Газета «Голос народу». Раз на тиждень чергування в друкарні в ролі редактора номера чи свіжоголового. Газета «Плід колективу». Раз на місяць відрядження в Гречану Греблю чи Старий Биків, залежно від того, де вискочить черговий прищ на рівному місці. З'явиться новий передовик, загориться маяк. Газета «Рупор» трудового досвіду. Звичайно, годувати читача тільки патокою не можна, це розуміють усі. Час від часу з високих трибун журналістів, в тому числі й таких, як я,
закликають роздмухувати вогонь сатири до ніщівно високих градусів і смажити на ньому, незважаючи на ранги і посади, шахраїв, злодіїв, бюрократів, хабарників і подібну нечисть, яка в окремих місцях вчепилася в наше здорове тіло, і що є сили гальмує гігантський поступ до комунізму. Але горе простакові, який спіймається на цей гачок і спробує пробити хоча б щілину в бюрократичному мурові. Ні, на Соловки його не зашлють. Там тепер музей просто неба, об'єкт культурної і національної гордості. І всечасно тюрму не посадять. За критику нас не переслідують. А от за опльовування сонячної дійсності інша стаття. Плювати на сонце – зась. Особливо на сонце, яке освітлює дорогу до комунізму. Цього ми не дозволимо нікому. Очорнювача дійсності треба карати, назавжди вибити квач з його підлої руки. Тим більше, що цього вимагає народ, пишучи гнівні листи в керівні органи. Народу з такими журналістами, в лапках, обов'язково в лапках, не по дорозі. Бідака починають перевиховувати і наставляти на правильну дорогу. З роботи його гуманно, за власним бажанням, колектив міцніє і згуртовується, очищаючись від скверни. Ну, врешті-решт, якщо очорнювач світлої дійсності не кінчає інфарктом, то перевиховується і наймається вантажником у гастроном. Там йому завжди подадуть шматок ковбаси і пляшку на 3, якщо триматиме язик за зубами. І попри все, критика в газеті процвітає, смілива і безкомпромісна, аби тільки умів знайти придатний об'єкт. Об'єктами можуть бути найрізноманітніші люди. Навіть керівники середнього рангу, ті, що зарвалися і стрибнули не в свої сани. Власті придержащі цього не люблять, ох, не люблять. Вони викликають редактора і дають вказівку. Провчити вискочку. Редактор викликає журналістів і дає завдання пропісочити бюрократа, щоб і в небові жарко було. Журналіст, не знаючи кухні, пише, ще й радіє, який він хоробрий. Вискочку знімають з посади. Сатира демонструє дійову силу. Дрібну сошку бригадирів, ланкових, завідуючих гаражами, сторожів, перукарів, продавців сільмагів можна критикувати з власної ініціативи. Але за одної умови. Журналіст мусить переконатись, що його майбутній антигерой не член партії, не родич секретаря райкому, голови райвиконкому, начальника міліції, судді, прокурора, директора райспоживкомбінату, завідуючого базою, директора райунівермагу, голови колгоспу, голови сільради і не родич їхнім родичам. Одне слово, треба твердо з'ясувати, що ця людина без роду, без племені. Таку можна сміливо стирати на порох. Але такі випадки практично унеможливлюються. Як засвідчує наука, навіть африканські мавпи – наші близькі родичі. Як подумаєш про все це, вити хочеться довго й тоскно, як виє собака на круглий місяць. А ти, дорогий Толю, вважаєш, що досить показати квиток журналіста і перед тобою відчиняються всі двері. Чималий абзац, де Анатолій викладав свої рожеві погляди на журналістику, лише перебіг очима, не дуже вникаючи в зміст. Не він перший, не він останній. Люди чомусь звикли дивитися на журналістику як на твердиню справедливості, де для захисту невинного завжди знайдеться могутній сторож – слово. Звідки такий самообман?
Ага, ось щось близьке до істини. Розумію, як нелегко виконати моє прохання, тому не наполягаю. Зможеш чи не зможеш, напиши, будь ласка, про своє рішення. Я вдовольнюся навіть твоїм співчуттям. Здоров'я тобі і натхнення. Твій Анатолій. Не спалося. Заважало місячне світло, що просто на ліжко кидало хрестату тінь вікна. Дратував недокручений сусідкою кухонний кран, краплі з якого, вдаряючись об залізну раковину, в нічній тиші вибухали, наче бомби. Згадуючи всіх чортів, рішуче скинув ковдру, встав, наглухо зашторив вікно, закрутив кран. Ліг, склепив повіки, намагаючись ні про що не думати. Перед очима спочатку замиготіло, як на телевізійному екрані, коли там пропадає зображення. Потім виникла широка, заросла споришем і ромашками вулиця, що тягнулася через усе село, крутим узвозом спадаючи до річки. Звалася вулиця Довгою. Вгорі, де починався узвіз, старосвітська хата. Зроблена в зруб з добротного дерева, вкрита соломою, з білими стінами і призьбою, щедро помащеною червоною глиною. Таку глину копають аж під Зеленим за 3 кілометри звідси. У Дараганах є лише жовта глина. Нею мажуть хліви, глухі стіни хат з окола, а на призьби треба тільки червону. Така в Дараганах традиція. А вздовж сараю і повітки стрункий ряд берестів. 2 кущі калини біля колодязя. В глибині двору, ближче до городу, свинячий саж і мурований з червоної цегли льох. Двір широкий, як і вулиця, вкритий густим, пружним килимом споришу, помереженого ледь помітними рожево-білими квіточками. Десь наприкінці липня або й у серпні його зріжуть гострими лопатами, розчищений квадрат полють водою, землю утрамбують, знову полють водою, після чого, коли вода висохне, заметуть віником з білої нехворощі. Тік готовий. На ньому молотитимуть, як випаде вільна від роботи в колгоспі година. Молотитимуть жито, просо, горох і квасолю. Вибиватимуть соняшники. Поступово лиса на току затягуватиметься споришем, зменшуватиметься, як шагренева шкіра, аж поки не заросте зовсім. Це обійстя мого батька, Івана Журби. А внизу, біля самої річки, де узвіз своєю глиняною підошвою упирається в старий дерев'яний міст, стояла хата Насті Біловольської. Власне, то була хата Пимона Ткача, але в 33-му році Пимін, його дружина Харитя, 2 дітей і старий батько Конон Ткач померли з голоду. Оселя якийсь час стояла пусткою. У хаті біля сволока ластівки поприліплювали свої гнізда, горобці облюбували стріху, а на горищі жили кажани. Згодом, коли люди трохи оклигали від голоду і колгосп зіп'явся на ноги, хату відремонтували, перекрили свіжою соломою і віддали городній ланці, яка мала поблизу річки свої овочеві ділянки. У Ткачевій оселі зберігалися тепер парникові рами, каламарчики з якимись хімікатами, граблі, сапки. У сінях на паколі висів старий кінський хомут і стояла прихилена до стіни дерев'яна борона. Весною і влітку городниці ховалися тут від негоди, а восени, коли збирали пізні овочі та столові буряки, забігали погріти біля грубки закляклі руки. Несподівано хаті знову довелося поміняти колективного господаря на одноособового.
років за 2 до початку війни у Дарагани приїхала нова фельдшерка. Запропонували їй хату для квартирування. Одну, другу. А вона капризує, характер показує. Не піду у квартиранти і баста. Хочу бути сама собі господинею. Отоді голова сільради Теофіл Дрофаї запропонував їй курорт на березі річки. Для сміху запропонував. Думав, відмовиться, бо по тому звозу пополазь сюди-туди, особливо взимку. Не кожний витримає. А вона візьми та й погодься. Ну що ж, каже, на курорті ще ніколи не жила, попробую. У Дрофи з несподіванки аж нижня губа одвисла, але відступати пізно. З колишньої ткачевої оселі спішно викидали весь мотлох, побілили, полагодили грубу, вставили побиті шибки. Дрофа особисто оглянув курорт і звелів зробити ще й тин, бо від старого і сліду не лишилося. А відтоді у ткачевій хаті й оселилася Настя Борисівна. А хоча мала вона прізвище Біловольська, в Дараганах звали її Ткачихою. Так вона й жила під 2 рівноцінними прізвищами. Коли я вже пам'ятав її, була не першої молодості. Висока, з глибокою поздовжньою борозною між чорними, по-чоловічому широкими бровами. Оця борозна та ще незвичні для Дараганів окуляри в сріблястій оправі робили її суворою і ніби аж неприступною. Казали, що чоловік Насті Борисівни загинув на Халхінголі, а дітей у них не було. Так вона і жила самотиною. Нікуди не їздила і до неї ніхто не приїжджав на гостину. Поступово всі звикли до того, що в ткачихі немає не тільки дітей, а навіть близької рідні. І раптом, наприкінці травня 1943 року, коли Дарагани вже другий рік чахли під фашистським чоботом, до Насті Борисівни приїхали родичі. Красива молода жінка і 2 дітей, хлопчики. Обоє біляві, синьоокі, чепурненькі, як херовимчики на церковних іконах. У Дараганах була церква, де за німців відновилася відправа. Одного звали Толиком, другого Юрком. Прибули, то і хай гостюють, кому яке діло. Але слідом приповзли чутки, що красуня й діти – сім'я німецького бургомістра, старих Боричів. Та бургомістром він тільки прикидався, а насправді був партизанським розвідником. Недавно його викрили і при спробі втекти вбили, а сім'я тим часом драпонула сюди. Як тільки ці чутки застряли у вухах старости Данила Пісеньки, він покликав поліцая і в його супроводі пошкутильгав узвозом до річки. Довга вулиця принишкла. Десятками очей, пропікаючи старосту з-за кущів і парканів. Ждала, коли проведуть до сіль-управи заарештованих. Але на їхній подив, по деяким часі, староста кушпелив нагору сам, лаючись і витираючи з лоба піт. У прибулої виявився аусвайс, який дозволяв безборонно ходити не тільки по Дараганах, а навіть по старих Боричах. При наявності такого паперу Пісенька розгубився і заарештовувати бургомістрихи не наважився. Та все ж конфіскував аусвайс. Звелів поліцеєві нікого не випускати з двору, а сам з конфіскованим папером поспішив у старі Боричі до коменданта. Повернувся пізнього вечора, похмурий і злий. Зняв варту, Галині Іванівні
так звали дружину бургомістра, повернув аусвайс. Ще й вибачився, чого від такого мурляки ніхто не сподівався. Довга вулиця губилася в здогадах, аж поки сорока не принесла на хвості нову вість. Бургомістр був таки справді вірним німецьким холуєм, а партизанів водив за ніс. Недавно з його допомогою німці розгромили партизанський загін. Бургомістра таємно перекинули в інше місце, а сім'ю тимчасово заховали тут, у Дараганах. Хто вірив першій версії, хто другій, але всі разом почали триматися від Настиної хати на відстані. І коли б не болячки, на які не скупився для дараганчан Всевишній, то й стежка до неї бур'яном заросла б. Тим часом сонце сходило і заходило над Дараганами, невідворотно наближаючи день визволення. Його ждали і поневолені, і поневолювачі. Перший як свята, другий як неминучої розплати. Поліцаї принишкли, не вештались по вулицях, як було нещодавно, не скликав загальних сходок Данило Пісенька. Все ждало грози. Але Дарагани наші війська взяли без бою, навіть без жодного пострілу. Вересневого ранку біля мосту з боку лісу з'явилося кілька солдатів з червоними зірочками на пілотках. Скрадаючись між кущами лепехи та рогози, непомітно прошмигнули під міст, обдивилися всі закамарки, обстукали дерев'яні палі і зникли. Потому не минуло й години, як міст, а потім вся довга вулиця захрясли вигорілими на сонці пілоточками, побурілими від солоного солдатського поту гімнастерками. За піхотою потягнулися гармати на кінній тязі, прогуркотіли танки й тягачі з довгоствольними гарматами. Все це, не зупиняючись, прокотилося через Дарагани, як лавина, поспішаючи на старі Боричі, звідки долинали приглушені гарматні постріли. Незабаром у село вступили інші солдати у добротних гімнастерках, підперезаних ремінними поясами, у кашкетах, без сірого пороху на стомлених обличчях. Розташувалися в колбуді. Тут же під вікнами стояв їхній студебекер під зеленим брезентом і маленький відкритий джип. Тоді я вперше почув слово «СМЕРШ». І хоча через малолітство не розумів його значення і не знав походження, здалося воно страшним, бо звучало, як проціджене крізь зуби «смерть». Селяни вимовляли це слово пошепки, ніби самими губами, і очима вказували на військових у кашкетах. Я не розумів, чому дорослі бояться цих людей, адже вони були нашими, визволителями. Декого смершівці викликали в колбуд, про щось розпитували, але про що саме викликані не розповідали. Не велено було розпускати язик. Час воєнний, фронт близько. Ну що ж, така пересторога була зрозуміла. Наступного дня по прибутті смершівці заарештували 2 поліцаїв, які чомусь не чкурнули за своїми хазяями. Згодом піймали нібито десь у лісі Данила Пісеньку. Кілька днів він сидів у кам'яному льохові під колбудом. Потім, коли звільнили Старий Боричі, його відвезли у тамтешню тюрму, яка звалася чомусь КПЗ. Возили в райцентрі Галину Іванівну у відкритому американському джипі. Але ще того ж дня привезли назад. Більше її ніхто не чіпав. А незабаром і смершівці
повантаживши в Студебекер своє майно, зникли із села. 1 жовтня 1943 року в Дараганах урочисто відкривали школу. Я теж був на тих урочистостях. Причепився до старшої сестри, і хоч як вона відбивалася, не змогла відмовитись. У класі я навіть трохи посидів за її партою. Якщо тільки те довжелезне, збите з сирих, сяк-так поструганих обаполів одоробло, за яким тіснилося по 5 дараганівських соломонів, можна було називати партою. А ще раніше, коли учні стояли в дворі, вишикувавшись 2 сірими шеренгами, а перед ними промовляла директорка, в гурті вчителів я побачив Галину Іванівну. «Що вона тут?» – запитав сестру. Сестра сердито шарпнула мене за рукав. «Стій тихо!» Але я не міг стояти тихо. Мені в голові не вкладалося, щоб людина, яка живе на нашому узвозі, як рівна, стояла серед учителів. А може, сестра не зрозуміла, про кого я питаю? «Чому ткачиха тут? Чуєш?» «Чому? Лізеш з лютою?» – розсердилася сестра. «Вчителька вона. І не ткачиха, а Батура Галина Іванівна. Історію в нас викладатиме. А ти як ще раз писнеш, то не знаю, де й опинишся. Пойняв?» Через 3 роки після цієї події сестра привела мене у 1 клас. Тут стояли нові, як здавалося мені, надзвичайно красиві та зручні парти. Вчителька посадила мене за передню парту, а сусідом моїм виявився Толя Батура. Як давно це було, а ніби вчора. Лежачи з заплющеними очима у своїй комунальній, схожій на грубий пенал часів мого школярства, конурі, де, здається, навіть крізь стіни тебе промацують підозріливі погляди сусідів, намагаюся уявити, яким став тепер той гарний білоголовий хлопчик. Стрункий, спортивний, чи, може, з черевцем і задишкою, ов'ялими м'язами і передчасно поріділим волоссям? Чому його колись красивий округлий почерк став таким нервовим, де літери гострі, наче їм поперебивали суглоби, і ті без кваліфікованого догляду неправильно позросталися? І чому він зациклився на цій історії з батьком? Я готовий прийняти як перше, так і друге, будь-що, крім непевності. А хто з нас нині в чому-небудь певен? Нас довго привчали і нарешті привчили жити одним днем, не думати про завтра, яке, це ми знаємо точно, наперекір гаслам не буде кращим, ніж сьогодні. Нас привчають взагалі не думати. І ми, схоже, відмовилися від цього великого привілею роду людського. На роботі ми, як і обіцяли на зборах, горимо. З усіх сил прагнучи не згоріти до вечора. Зате після дзвінка, а якщо пофортунить, то й раніше, вилітаємо сторч голов з улюбленої роботи, щоб стати в чергу ближче до шинквасу в якій-небудь хвилинці, закусочній, шашличній, чебуречній, просто забігайлівці у кафе, ресторані, кому що по кишені, кому що краще смакує. Стоячи в кутку біля брудного, аж липкого столика, ми галасуємо, сперечаємось, обурюємось, висловлюємося на адресу. Трапляється, хто-небудь згадає, що скрізь є хлопці, які п'ють мінеральну воду,
Тоді штовхаємо один одного ліктями. Тихше. Але тиша панує недовго. Горілка розв'язує нам язики, надає хоробрості, штовхає чортові в пельку. Ми стомилися борсатися в павутинні брехні, бабратися в болоті підлабузництва, фарисейства, блаженно тонути в гіпнотичному навіюванні примарного щастя. Надто довго ми живемо в собі. В нас усе внутрішнє. Свобода, біль, протест, честь, людська гідність. Все, крім страху. Ми начинені цим добром, як бомба тротилом. Горілка перепалює фітіль страху, і ми вибухаємо. Коли країна відступає від закону, в ній з'являється багато начальників. Так-то, братці. Звідки це? Сам придумав? Ні, притча Соломона. Кажуть, жив колись такий цар в Іудеї. Значить, щось подібне вже було в людській історії? Не ми перші? Тихше. Гострий лікоть під бік. Бачиш, он тих, у сірих плащах. Хрін з ними, хай слухають. Давай ще по 100. П'яний чад. Уся країна в п'яному чаду біля липкого шинквасу. Області змагаються за честь мати свою фірмову горілку. З'явився трунок з сенсаційною назвою «Єщо по одной». Правда, продавали його недовго. Хтось тверезий похопився, прикрили. Почали випускати натомість горобинову гірку. Так хрін з ними, давай ще по 100. Пусті бібліотеки, театри, музеї. Навіть футбольні змагання проходять при напівпорожніх стадіонах. І всі ми, як канатоходець, що втратив рівновагу, хитаємося і не знаємо, на яку ступити. Та хрін з ними. Давай ще по єдиній. Десь наш фундамент дав тріщину. Ми ще не знаємо, де саме, але бачимо, як повзуть по стінах ледь помітні шпаринки. Відвалюється і сиплеться за комір стара штукатурка. А вчитель з гречаної греблі, тверезий і нервовий, якому життя поперебивало суглоби літер, і він пише тепер паралітичними каракулями, шукає опори в цьому нестійкому світі. Він хоче стояти, щоб мати право навчати стійкості своїх учнів. Ось чому він хоче знати, як повів себе батько перед очима смерті. Зігнувся чи вистояв? Залежно від того, буде він йому точкою опори або точкою відштовхування. Я готовий прийняти як перше, так і друге. У глибині душі, погодившись допомогти Анатолію віднайти опору, я став думати, з чого почати пошуки. У які двері спершу стукати? Архів? Цього, звісно, не минеш. Але хто зафіксував там заплутану історію життя і смерті Артема Батури? Коли б це було, синові дали б відповідну виписку. Отже, залишаються живі свідки. А де їх шукати? І чи є вони взагалі? А час? Хто мені дозволить витрачати дорогоцінний службовий час на якісь там примхи? Та
Годі про це, втішаю себе. Треба хоч трохи поспати, а все інше. Як казала моя баба, варто перехреститися, а дорогу до храму Матір Божа покаже. Пообіцяти, як дурневі з гори скотитися. Це я зрозумів уже тоді, як лист Анатолію було відправлено. Вирватися в поїздку, непередбачену редакційним планом, виявилося так само неможливо, як чесним способом купити чорну ікру в гастрономі. Довелося збрехати, що конче потрібно перевідати батька. Лише після того редактор дозволив узяти на 3 дні відпустку за власний рахунок. Таким чином, аж у квітні я зміг вилетіти у місто Енськ, щоб почати розплутувати майже безнадійну історію загадкового зникнення Артема Батури. У коридорі 2-го поверху облвиконкому, де містилися кабінети голови і 2 його заступників, а за невеличким столиком біля вхідних дверей сидів міліціонер. «Зараз зупинить», – подумав я, і навіть пригальмував ходу. Але страж порядку тільки кинув на мене короткий, чіпкий погляд і так само швидко опустив очі на стіл, накритий шматком прозорого плексигласу. Підбадьорений таким початком, я надав обличчю маску незалежника, з почуттям гідності поминув міліціонера, попростував довгим коридором, де кроки глушила пухка килимова доріжка, зелена з 2 бордовими смугами по краях. І панувала неправдоподібна для робочої установи тиша. Ступав повільно, розглядаючи таблички з прізвищами власників кабінетів на дверях, і, побачивши нарешті напис «Приймальня», зупинився. За подвійними, оббитими дерматином дверима відкрилася простора, подібна до прямокутного паралелепіпеда, кімната. Ліворуч, на стільцях, розставлених під стіною кабінету, на дверях якого було написано «Голова облвиконкому Маринич О.Г.», статечно сиділо 4 добродіїв із виразом власної значущості на рум'яних, добре виголених обличчях. Чекали на прийом з питань, які самі не здатні були розв'язати. На мій добрий день ніхто не відповів. Чиновні добродії вважали нижчим своєї гідності вітатися з незнайомими людьми будь-де, окрім власних службових кабінетів. А секретар, лисуватий років 45 чоловік, у сталевого кольору, застебнутому на всі гудзики костюмі і тугим вузлом яскравої краватки під бурлаком, що профілем нагадував гору Казбек на коробці з одноіменною цигарками, саме перекладав з папки в папку чистий папір і був цілковито до самозабуття поглинутий тією невідкладною роботою. Навіть коли я підійшов до стола і зупинився поруч, він не перервав своєї роботи. Аж поки останній аркуш з легким шурхотом не ліг у сірувату теку, вивільнивши білу. Аж тоді ледь повернув у мій бік голову, не підвівши погляду. «Я до Олексія Гнатовича», поспішаю скористатися його люб'язністю. «Прізвище?» – запитав, підсовуючи до себе якийсь аркушик, мабуть, записаних на прийом. Я назвався. «Вас на сьогодні немає». «На завтра теж немає, я щойно прибув у ваше місто». При цих словах секретар випростався, обмацав мене поглядом з ніг до голови. Мабуть, оглядини особливих симпатій не викликали і, відвернувшись до стола, запитав: «А по якому питанню?» «Та як вам сказати, з особистих питань Олексій Гнатович приймає по середах з 15 до 17 години в порядку живої черги. У вівторок і п'ятницю в цей же час його заступники: вулиця Липова, 7.
як автомат прострочив секретар. Ні тоном голосу, ні порухом не виявивши до мене ані найменшої цікавості, даючи зрозуміти, що я пігмей, який стрибнув у саньми велетня. Він міг би вибити мене звідти одним щегликом, але з чемності не робить цього. Терпеливо жде, поки сам нарешті зрозумію всю недоречність свого перебування тут. Тоді я ще не бував на вулиці Липовій, 7. Не бачив маленької кімнатки з сірими стінами, з старим розхитаним паркетом, який давно не знав, що таке мастика і щітка. У коридорі стояли 3 довгі лави з чавунними ніжками, а в кімнаті стіл під зеленим сукном, крісло біля нього для голови і 2 рипучих стільці для відвідувачів, які набридали слугам народу особистими клопотами. Сірі стіни прикрашав кольоровий портрет генерального секретаря ЦК КПРС з золотими зірками на надмірно широких грудях. Густі чорні брови були трохи підняті вгору, немов генсек сам дивувався з такої кількості високих нагород. Кімната справляла враження тимчасового притулку. Люди, які знайшли тут прихисток, могли будь-якої миті знятися і піти звідси, все залишивши на призволяще. Шкодувати не було б за чим. Тоді я ніяк не міг допетрити, чому приймати прохачів з особистих питань потрібно було в злиденній кімнаті на глухій вулиці, а не в розкішному службовому кабінеті. Подумав, що це просто примха колишнього партизана. Закореніла звичка конспіратора міняти місце. Але пізніше, буваючи по інших облвиконкомах і спостерігаючи те ж саме, зрозумів, що це не примха окремих осіб, а стиль, заведений порядок системи. Віддаючи аж 2 години щотижня на особисті гризоти простого люду, керівники, які способом свого життя все більше і більше віддалялися від нього, хотіли видаватися якомога простішими, без блискучого лакованого паркету, ніяких імпортних меблів, писаних олією картин на стінах. Навіть у самій поведінці їхній була показуха. Інакше вони не могли. «Пробачте», – звернувся я до секретаря, який остаточно забув про мене і знову перекладав папір із сірої теки в білу. «Я кореспондент з Києва і хотів...» Секретар швидко закрив теку. Жваво повернувся до мене, вперше підставивши для огляду світло-сірі, майже білі очі, в яких була і готовність служити, і острах пса, який не знає, що йому накажуть – лизати чи кусати. «Яку газету ви представляєте і про що хочете говорити з Олексієм Гнатовичем? Може, ваше питання вирішить хтось із заступників?» «Ні», – подаю своє газетярське посвідчення. «Це стосується тільки до Олексія Гнатовича. Ви, мабуть, знаєте, що у війну він командував партизанським загоном. Незабаром 25-річчя Дня Перемоги, чверть віку, наша газета зацікавилась. Мені здалося, що червонію від брехні. Нічим подібним наша газета не цікавилась. Цікавився Анатолій Батура і я, його шкільний товариш. Але таких інтересантів Олексій Гнатович може не прийняти навіть у середу, бо питання не має стосунку до його службових обов'язків і взаємин з виборцями». Секретар ніби нутром відчув мою брехню. «І відрядження маєте?» Псяче чуття було в нього розвинуте таки добре. Ось вона,
незначна деталь. Той гачок, на який досвідчені кадровики ловлять дрібних шахраїв. Якщо газета зацікавилась, у тебе мусить бути ще й відрядження. Добре, що в редакції теж є люди не квачиком мальовані. Сталося так, що з перших днів, як тільки з'явився в Ниві, я заприязнився із змінним секретарем редакції Яном Гримальським. Невисокий, з опуклим сократівським лобом, м'який і делікатний у поводженні, Ян Войцехович мав веселу вдачу і компанійський характер. Він якимсь чином дізнавався, кому що болить, і допомагав чим міг. Одному підказував ходову тему кореспонденції, іншого виручав на чергуванні, ще іншому позичав конче потрібну троячку до получки, до якої саме ніколи не уточнювалось. Та особливо охоче Ян давав поради. І траплялося навіть слушні. Від мене він був старший років на 10 чи й більше. Під час війни партизанив, потім воював ще й на фронті. Мабуть, саме ця обставина і спонукала мене поділитися з ним задумом розплутати загадку таємничого зникнення бургомістра Старих Боричів. Було це, пригадую, в кафе «Ластівка» над станцією метро «Завод Більшовик». У ті часи таких закладів у Києві було не густо, і в кафе частенько збиралися на посиденьки журналісти і актори та працівники кіностудії імені Олександра Довженка. І тим до Ластівки рукою подати. У кафе готували непогану каву, до якої можна було взяти ще й 50 грамів коньячку або лікеру. Не для п'янки, для розмови, як любив казати Ян. Вислухавши мене, Янек, так ми звали Яна у своєму колі, підкликав офіціантку і замовив ще по чашечці кави. Прополоскати мізки. Мовчки сьорбав напій маленькими ковтками, задумливо дивлячись мимо мого плеча на далеку задимлену перспективу Брест-Литовського проспекту. На обличчі його був вираз спокою і цілковитого задоволення життям. Поставивши чашечку і з жалем глянувши на її порожнє дно, повернув на мене добрі зеленаві очі. На війні, старий, усяке траплялось. Особливо на партизанській. Зрада, підступ, боягузтво, заздрість підкрадалися до нас на значно ближчу відстань, ніж на фронті. У ворожому тилу все було трохи не так, як на передовій. Навіть заздрість у такий час? Не вірилось мені. Так, старий, це реліктове почуття ніколи не покидало своїх гнізд у людських душах. І на війні також. Скільки добрих людей загинуло тільки тому, що поруч був заздрісник. Він легенько стукнув чашечкою об стіл, немов поставив крапку після сказаного. Ми розрахувалися і вийшли. Значить, хочеш відгадати загадку? Несподівано запитав, коли вже спускалися по ескалатору до поїздів метро. Хочу. Той бургомістр – батько мого шкільного товариша, так що не стільки хочу, як мушу. З товариського обов'язку. Попрошу на кілька днів відпустку за власний рахунок і поїду. Почуття товариського обов'язку – це добре, старий. Навіть дуже добре. Але моя тобі порада. Візьми відрядження. Грошей тобі для такої поїздки, зрозуміло, не дадуть, але й сам папірець може стати в пригоді. Готель замовити, чиновнику якому-небудь показати, щоб не дивився вовком. На них папірці діють. Спасибі тобі, мудрий друже. Ти як у святцях читав. Тут вага людини залежить від печатки на папірці. Впевнившись, що бланк відрядження обліплений усіма належними штампами і підписами, секретар повернув його мені, коротко кинув.
Доповім. Потім, мабуть, подумавши, що таку суху відповідь я, столичний журналіст, можу розцінити як негречність з його боку, додав. Вийде відвідувач, і я відразу ж, думаю, Олексій Ігнатович прийме вас. Тим часом почитайте ось. Подав мені кілька тижневиків перцю і огонька. Незворушні чиновні люди, що сиділи на стільцях біля дверей, повернули до мене пики із змішаним виразом цікавості, презирства і подиву. Не записаний, мовляв, завчасу, а бач, попереду. Ковтніть і ви трошки гіркого, відповів їм не менш презирливим поглядом, сів на вільний стілець супроти них і розкрив журнал. Гортав сторінки і читав дещо, але не вникав у суть написаного. Натомість намагався уявити собі О.Г. Маринича. Перші хвилини зустрічі з ним. Бачився мені розповнілим, з білим випещеним обличчям. Повелитель області. Голова. Рухи повільні, вивірені. Це мало засвідчувати впевненість і владу. Мені частенько доводилося бачити керівників його рангу і віку. Вони вирізнялися добре зшитим одягом, породистими обличчями, тренована малорухомість яких приховувала справжні почуття. Глянувши на такого, відразу розумієш – керівна гвардія. Керівники молодшого покоління були інакші, принаймні на зовнішній вигляд. Більше стежили за собою, грали в модний на заході теніс, відвідували плавальні басейни, сауни, які ще тільки входили в широкий ужиток і доступні були далеко не всім. Вирізнити такого з натовпу можна було лише добре придивившись. Адже професія, як тавро, навіки в'їдається в звички і поведінку, навіть ходу, витворюючи своєрідний соціальний тип чимось подібних між собою людей. Так от, керівники молодшого покоління були рішучими, владними людьми, які знали, чого хочуть. По вулицях вони прошкувались сміливо, впевнено, ніби вулиці існували тільки для них. Якщо їхали в авто, голову тримали рівно, гордо, як звикли тримати, сидячи в президії, де їх усім видно. Олексій Ігнатович у прокрустове ложе мого трафарету явно не вкладався. Сухорлявий з обличчя, густе чорне волосся в павутинні сивини. Привітавшись за руку, затримав на мені чіпкий, уважний погляд карих очей. Чомусь я був певен, що він уже запам'ятав мене назавжди. Виглядав надто молодим для свого 51 літа. Дав би йому років 45, коли б від Анатолія не знав, що Маринич – ровесник його батька. З обличчя він був би навіть вродливим, коли б не зуби, що випиналися вперед, як у пацюка. А людей з обличчям гризунів я не люблю. Це в мене, мабуть, від діда. Той завжди казав, що схожі на мишку кусають з-під тишка. У моїй душі відразу ж ворухнулася неприязнь до співрозмовника. Але я загнав її назад у потайну нірку, ще й натиснув черевиком, щоб не вилазила. Взаємне розглядання тривало лише мить. Заповнювало ніякову паузу, що майже завжди виникає при таких знайомствах. Та ось ці секунди минули, Маринич запитально глянув на мене. «Ну, з чим, як то кажуть, завітали?» Не встиг я до пуття пояснити мету свого візиту, як писнув сигнал зв'язку з секретарем. Дзвонили з цукротресту, і Маринич узяв трубку. Скінчивши розмову, вибачливо розвів руками,
Така, мовляв, служба, нічого не попишеш. Але й після цього наша розмова тривала недовго. Маринича попросили до обкому партії для розв'язання якоїсь термінової справи. «Знаєте що?» – сказав він, одягаючись. «Тут нам поговорити як слід однак не дадуть. Приходьте завтра об 11 на Липову 7. Пробачте, раптом схопився, а як ви влаштувалися? Може, потрібна яка допомога, бо з готелями у нас...» «Та як скрізь», – вставив я. «Дякую. Влаштувався непогано, маю окремий номер». «Ого! Значить, чергова адміністраторка вам засимпатизувала. Що то молодість?» Поки Маринич говорив, я дивився на його обличчя, зосереджене і ніби чимось відгороджене від казаних слів. Мені здалося, що думає він зараз про щось інше, далеке від того, що говорить. І навіть не про те, що скаже наступної миті. І пізніше, коли я добре спізнав цю людину, мене не раз дивувала її здатність отак роздвоюватись. Водночас бути словами тут, а думкою десь. Схожий на мишку, косає з-під тишка, недоречно спливла дідова приповідка. Спробував відігнати її, але та засіла в мозку, наче її туди впресували. Я все повторював і повторював цю безглузду фразу, ніби втрапив у глибоку колію, з якою зась вивернути. Поспішно відвів погляд від Мариничевого обличчя, бо здалося, що він врешті-решт вловить цю єдину хвилю, на якій замкнулася моя голова, і дізнається про трекляту мишку. На щастя, його голова працювала на іншій хвилі. Маринич раптом глянув на годинник і так само швидко на мене. «До вечора у вас іще часу та часу. Як ви думаєте ним розпорядитись?» Я непевно стинув плечима, бо, признатися, навіть не подумав про це. Поблукаю по місту, зайду в краєзнавчий музей. «А чи не краще було б зайти в архів і почитати звіт про діяльність мого партизанського загону?» Він так і сказав. «Мого». «Тоді завтра ми не починали б розмови з нуля». «Це було б чудово», висловлюю своє захоплення мудрою думкою. «Але я не запасся відповідними паперами, а без них мені в архіві нічого не видадуть. У них режим». «Організуємо». Маринич, уже одягнутий і готовий залишити кабінет, натиснув на кнопку. У дверях вмить виріс секретар. «Володю», – звернувся до нього Маринич, – «подзвони від мого імені в облпартархів. Попроси, щоб підготували матеріали по партизанському загону «Червона іскра». А через півгодини в них буде журналіст. Потурбуйся, щоб товариша Журбу вчасно доставили туди і о 18-й відвезли до готелю». Я спробував протестувати, відмовитись від машини, але Маринич навіть слухати не став. «Даруйте, мене ждуть в обкомі. До завтра», – потиснув руку. «Машину я надішлю». Це вже стосувалося до Володі, який облизував тепер мене прозорими очима, як свого. У двері постукали, різко, вимогливо. Odчиняю. В кімнату просувається цікаве, тхоряче личко чергової. «Гостей немає? А ви мені їх приводили?» «Кого?» Дивиться на мене, мов сама наївність, круглими маленькими очицями-намистинками. Брівки тоненькі, серпиком. Там, де мали б бути вії, чорна смужка туші. Обличчя пожмакане, наче хтось беззубий пожував його і, переконавшись у неїстівності, виплював. «Гостей до мене приводили?» «Ні, не приводила», – отказала вона трохи спантеличено. «То чого ж ви їх тут шукаєте?» «Такий порядок. Гості тільки до 11-ї,
А опісля, щоб не було. Стоїть на порозі, наче примерзла чи приклеїлась, а очиця намистинки з-під чорної рисочки туші блись, блись на розгорнуту газету на ліжку, на блокнот на столі, на пляшку мінеральної води, на штани, що висять на спинці стільця. Штани й блокнот мої, кажу рівним безбарвним голосом, як диктор, що повідомляє про чергове зростання нашого добробуту. Газету купив у вестибюлі, у пляшці вода, в туалеті ніхто не ховається. Хочете заглянути? А чого ви тут перскаєте? Я не дурна, розумію, що к чому. Але я на службі, з нас требують, щоб порядок, і я требую. У вас, бачу, немає, у вас порядок, а буває всяке. І розпивають у номері, і шлюх приводять прямо з вулиці. У двері не пускають, так вони їх через вікна втягують, на простирадлах, на другий поверх. І не відкривають на стук. Буває. Буває, і міліцію викликаємо, а як же? Їм тільки попусти, а з нас требують. Торік на 5-му поверсі вбивство було на почві ревності і розпиття алкоголізму. У нас прогресивку зняли і 13-ту зарплату. А ви кажете. Я нічого не кажу, я спати хочу, а ви мені про п'янки та вбивства на сон грядущий. Звиняйте, коли що. Спокійної ночі. Тим же деркачем та по тому ж місцю, буркнув я сердито у відповідь, замикаючи двері на ключ. Порядок. І коли ми його так полюбили? Яким чином увійшов він у нашу плоть і кров? Перейняли ми його від батьків разом із спадковими генами? Чи всмоктали з молоком матері, як вітамінну добавку для вирощування регламентованих, надійних громадян? Після 23-ї години не співати, голосно не розмовляти, бо накладуть штраф або заберуть у міліцію, як порушника спокою для перевиховання. І все законно. Є указ. З іноземцями не розмовляти в будь-який час доби, бо запідозрять у передачі секретної інформації. Указу про це немає, але є порядок. Тож іноземця краще обійди. А коли він до тебе звертається, прикинься глухим. Закордонне радіо не слухай, бо воно поширює брехні про наш нечуваний розквіт. І той, хто слухає, морально розкладається і сповзає в болото зради світлих ідеалів. А таке не прощається. Повинен бути порядок. Більше 3 не збиратися, бо це вже несанкціонований мітинг. А для самовільних мітингів у нас немає соціального ґрунту. У нас всі задоволені. Кругом порядок. Конституція гарантує мені недоторканність житла. Готель теж моє житло, хоч і тимчасове. І Конституція охороняє мене від отаких безпардонних вторгнень. Забороняє службову сваволю. Так-то так. Конституція забороняє, а порядок дозволяє. І він виявляється сильнішим за Конституцію. Ми зарегульовані, зарегламентовані, як Дніпро ревучий шлюзами. Ні бистрин, ні порогів, ні перекатів. Від витоків до гирла повільний плин одноманітної, брудно-зеленої від водоростей маси. Порядок. Тьху. Злякано оглядаюся на електричну розетку. Чи не записуються там мої думки? Може, закупили такий апарат у Америці чи Японії? Для порядку?
Перед моїм від'їздом з Києва у Ластівці притишеним голосом і з оглядками на любителів мінеральної води, як свіжий анекдот, переповідали такий випадок. У будинку літераторів у невідомчій охороні працювала колишня наглядачка тюрми. Вона знала на прізвище і в обличчя всіх працівників апарату, що само по собі не було ні криміналом, ні провиною. Але ці знання були не просто своєрідністю пам'яті. На столі перед охоронницею-наглядачкою завжди лежала товста амбарна книга. Вона записувала туди, хто коли прийшов, коли пішов, з ким зустрівся, що сказав. Це не входило в її службові обов'язки. Ніхто її про це не просив. Вона робила це добровільно. А раптом комусь згодиться для наведення порядку в спілці. Письменники нервувалися, намагалися не потрапляти їй зайвий раз на очі, але не протестували. Вони теж знали, що є порядок. Одного разу з Козельця чи мене з оказією прибув до Києва шанувальник таланту письменника Зе. Вирішив заодно побувати і в будинку літераторів, потиснути руку улюбленому землякові. Чергувала якраз та сама вахтер-наглядачка. На запитання чернігівця, де йому знайти товариша Зе, не задумуючись, відповіла: у 14-й камері. Тільки після цього випадку її вдруге відрядили на пенсію. Не виключена можливість, що тепер вона працює у якому-небудь готелі, коридорною, недремним стражем порядку. Душ діяв на мене благодатно. З насолодою підставляв під тугі струмені голову, груди, спину. Колючі краплини ніби виколупували з мого тіла і забирали з собою атоми стресу і молекули нервового збудження. Вода пестила мене теплим, ніжним доторком, відгороджувала від грубого світу, освіжала і відживляла. І що то за диво? Звичайнісінька вода, якої ми не бережемо і не цінуємо. Яка вона одноманітна й різна. Холодна вода з колодязя – одні властивості. З річки чи озера – інші. З моря – ще інші. Вода з криги, снігу, дощова, тепла, гаряча. Кожна з них схожа і не схожа між собою. Скільки ж ще загадок у цій, здається, найпростіший із складних хімічних сполук. Жоден геній не зміг створити її штучно, з'єднавши молекули водню і кисню за відомою кожному школяреві формулою. Раптом думки мої обірвалися, наче їх перетяли мечем. Вона з'явилася, як привид. Без стуку відчинила двері, підійшла і сіла біля мене на ліжку. Не рипнув розсохлий паркет під її ногою. Хоча недавно, коли я знервовано ходив сюди-туди по кімнаті, щоб хоч трохи заспокоїтися після візиту добродійки порядку, він аж стогнав на різні голоси, як зіпсований орган. Була в голубій з червоними квітами блузі, що так пасувала до її чорного волосся і синіх очей. Я здивувався, як це коридорна пропустила її, і запитав: «Ти не снишся мені?» Вона засміялася, приховуючи тим сміхом загадку своєї появи. Нахилилася наді мною, заглядаючи в очі і притримуючи рукою за плече, щоб я не підвівся. Крізь глибокий виріз блузки я бачу її невеликі груди. Вони білі-білі, ніби аж світяться, наче зроблені з найтоншої китайської порцеляни. Дивилася на мене по-материнськи ніжно і мовчала.
Я не любив, коли вона отак дивилася на мене, як на маленького хлопчика, якого треба жаліти і прощати пустощі, бо воно ще дурненьке. Гафійко, не дивися на мене так, попросив. А як же на тебе дивитися? Поїхав, нікому не сказав, куди. Ну, я дзвонив, телефон твій не відповів, і тоді я переказав через Яна, щоб... Ян такий же брех, як і ти. Сказав, що об'єкт мого зацікавлення поїхав до батька. Так ти і в батька була? Здивовано вихопилося в мене. А що мені робити там без тебе? Я поспішила сюди. Вона швидко нахилилася і припала вишневими устами до моїх губів. Поцілунок був довгий, терпко запаморочливий і чомусь болючий, з гіркуватим присмаком полину. Її чорне волосся розсипалося і лоскотало мені обличчя, плечі. Від нього теж ішов терпкуватий запах щойно зірваного полину. Разом з тими дивними пахощами від неї ніби струменіла якась енергія, що на клітини розбирала моє тіло, розмиваючи його обриси, роблячи невагомим, і несла кудись у чорне безмежжя космосу. «Ти не Гафійка», – сказав я жінці з подобою Гафійки, напруживши сили, відкинув її руки, відчув, що клітини тіла, які шугонули було в космос, тепер знову повертаються до мене. Розплющив очі, щоб упевнити, що вони розміщуються в потрібному порядку. Здивовано кліпнув. Тіло моє було при мені, руки, ноги, навіть голова, все на місці. Наді мною сіріла стеля. Сірів ранній світанок за вікном. Терпкуватий запах полину все ще лоскотав ніздрі. Провів язиком по пересохлих губах, відчув солонуватий присмак крові. Мабуть, у вісні я прикусив губу. У кімнаті було тихо і порожньо. Отже, Гафійка – то тільки сон. Та зрозуміло ж, сон. Звідки б їй тут узятися? І заради чого? Щоб поцілувати мене? Поглянув на годинник, за кілька хвилин 5. 5 годин – моя звичайна норма сну. Вдома я встав би навшпиньки, щоб не розбудити сусідів, прокрався б коридором і пішов би в скверик робити зарядку. Потім сполоснувся б під душем і сів би писати кореспонденцію чи готувати до друку листи трудящих. Я звик працювати зранку вдома. У редакції мене відволікали телефонні дзвінки, візити, виклики до начальства, постійна метушня, летучки, планірки, наради, збори. Але тут робити було нічого. Перевернувся на другий бік і спробував заснути. Марно. Заважали думки. Вони налітали звідкись, наче водночас вривалися в мою голову з різних сфер уже кимось сформульованими і тут збивалися в клубок, плуталися і, траплялося, вмирали від надмірного зіткнення одна з одною. З цього Содому я врятував думку про Гафію Степанівну, що була мені наймилішою, і спробував затримати її якнайдовше. Кажуть, коли сниться жінка, то це погана прикмета. Мій друг Ян свято вірить у це і вважає, що в такий день найкраще нічого не робити і навіть не виходити з дому. Лиш така пересторога дає якийсь шанс уникнути великих неприємностей. Але я був поза домом. До того ж приснилася мені не просто жінка, а Гафія Степанівна, Гафійка. Її прихід у мій сон не повинен знаменувати чогось недоброго. Просто цим нагадала, щоб не забував про неї.
Гафія Степанівна начальствувала над однією з коректорських бригад Ниви. У коректорів інший режим роботи, та й працюють вони трохи осібно від інших співробітників редакції. Мають собі 2 комірчини поблизу складального цеху. Там їм зручніше, ближче до виробництва. Навіть сьогодні, по 3 роках роботи в Ниві, я не знаю всіх коректорів на ім'я, бо зустрічаємося ми дуже рідко. Проте Гафію Степанівну запам'ятав з першої зустрічі і на ім'я, і в обличчя. Середнього зросту, струнка, вона вирізнялася серед інших жінок редакції граційністю і витонченою вродою ніжного смаглявого обличчя з великими синіми очима під темними крилами брів. Одна половина чоловіків редакції обожнювала її, друга мало не зневажала. Вона, очевидно, знала про це, але трималася з усіма однаково, поблажливо іронічно. Вона була схожа чимось на маленького їжачка. Тільки хочеш погладити, настовбурчить голочки і утримує руку на відстані. Для себе я вирішив не посилювати жодного з таборів, тримати нейтралітет. Добрий день, бувайте здорові. Цього цілком досить. Тим більше, що зустрічаємося ми рідко. Вона, здається, зрозуміла і прийняла мою позицію. Вітаючись, навіть не дивилась у мій бік. А потім ледь опускала густі коров'ячі вії і злегка нахиляла голову. Мені здавалося, що вона навіть не помічала, з ким віталася. Одначе це не зачіпало мого самолюбства. Для красунь, збалуваних надмірною увагою чоловіків, така поведінка не рідкість. Не стану брехати, а буцім вона мені не подобалась. Подобалася, ще й дуже. При нагоді, потай, я завжди милувався нею. Проте почуття своє тримав у глибокому підпіллі і не зробив жодної спроби наблизитися до неї. Так тривало більше року. Але торішньої весни був початок травня. Несміливим білим полум'ям займалися перші свічки каштанів. Вранішнє повітря було прозоре і легке. Зарядку я завжди робив у скверику біля клубу метробудівців. А того ранку мене чомусь потягнуло на Володимирську гірку. Не опираючись бажанню, попід сірою, засидженою голубами аркою, що вела до будинку архітектора, вибіг на Новопушкінську, перетнув пустельну в цей час площу Калініна і по вулиці Челюскінців піднявся на Володимирську гірку. Війнуло річковою свіжістю, простором Задніпровської далини. Зробивши комплекс вправ, я чомусь не повернув назад, а повільно пішов алеєю до фунікулера, де ми любили збиратися галасливою студентською юрбою. Зупинився, торкаючись коліньми ажурного плетива металевої огорожі. Задивився на Поділ, що вже прокидався, підлаштовувався під ритм трудового дня. Не знаю, що примусило мене озирнутися, та коли повернув голову, побачив струнку дівчину в чорному спортивному костюмі, що повільно пробігала мимо. Несподівано вона озирнулася, і наші погляди зустрілися. «Гафійко! Гафія Степанівно!» крикнуло щось усередині мене, але рот не розкривався, щоб випустити ці слова. Вона отямилась перша, зупинилася, підійшла. Обличчя, розігріте бігом, зайнялося ніжним рум'янцем. «О, ви чого тут?» «Доброго ранку», — я злегка вклонився, радіючи, що повернувся дар мови. «Доброго ранку», — подала руку. «Пробачте, була так здивована, що забула навіть привітатися. Ніколи раніше не зустрічала вас тут». «А ви тут часто буваєте?» «Щодня». «Бігаєте?» «Втікаю від старості».
У такому разі можете бігти тюбцем, вона вас не скоро дожене. Ви певні? Гарантую. Вона засміялася, і очі її наповнились морською глибінню, а в якій засяяли далекі сині вогники. Ви живете десь поблизу? Та як вам сказати, ніби далеко і поблизу, на Пушкінській. А я зовсім поруч, на Десятинній, біля Андріївської церкви, уточнила, наче боялася, що я не знаю, де Десятинна. Балакаючи, я провів її аж туди, де гранітні сходи збігали на широкий майдан перед підковоподібною будівлею, що сірою потворою сиділа над самою Дніпровською кручею. Ладен був іти і далі, куди б вона не повернула. Але тут Гафія Степанівна зупинилася. Дякую, далі не проводжайте. На Пушкінську я повертався з таким почуттям, наче ніс із Йордані глек із свяченою водою, і боявся необачно пролити десь хоч краплину. І цілий день у душі моїй вигравало свято. Я думав, що йому вже не буде кінця. Наступного дня я знову був на Володимирській. Та хоча обнишпорив усі закутки, Гафії Степанівни ніде не знайшов. Зустрів її вдень у редакційному коридорі. Хотів запитати, чому не була на Володимирській, але вона не зупинилася. Привіталася, як звикle, кивком голови і швидко пройшла, не підводячи погляду. Святкові акорди, що з трепетною надією все ще відлунювали в моїй душі, змінилися густим, протяжним, похоронним дзвоном. Як побитий пес у буду, знову заліз я у свою нейтральну шкуру і поклявся собі, що назавжди. Зарядку знову став робити у скверику біля клубу метробудівців. Гафії Степанівні на ходу кидав веселий «добридень», у Ластівці пив з Юліаном традиційну каву, одне слово, жив кум Корольов. І коли одного дня Гриць Моцак попросив почергувати замість нього свіжоголовим, я легковажно погодився. А мусив би подумати, бо цей хитрун просто так чергування ніколи не міняв. Він, очевидно, вже пронюхав, що газета верстатиметься не в головній друкарні, а в філіалі, на вулиці Анрі Бардюса, і можуть бути різні ускладнення. Черговим редактором був тоді Юхим Хрущик. Мій обов'язок свіжоголового полягав у тому, щоб уважно прочитати полоси після всіх коректорів, головного і чергового редакторів, і на свіжу голову виловити помилки, які не свіжі голови пропустили. Виловив я тоді що-небудь чи ні, не пригадую. Скорше ні, бо читав неуважно. Не раз я фіксував, що зміст читаного пролітає десь поза свідомістю. Річ у тім, що того вечора працювала коректорська бригада Гафії Степанівни. Усі ми, крім Хрущика, сиділи в одній кімнаті. Час від часу, підводячи голову, я помічав на собі незрозумілі позирки Гафії Степанівни. Це бентежило мене і заважало зосередитись. А за графіками тоді вилетіли і роботу закінчили далеко за північ. Тролейбуси вже не ходили, чухрати пішки далеченько та й пізня ніч, а було нас 5 на одну Волгу забагато, коли взяти до уваги габарити Хрущика та Фросі. Я нерішуче топтався біля машини, удаючи, що гречно пропускаю до салону жінок. Товстозадий, огрядний, як чував з просом, Хрущик важко впав на переднє сидіння, від чого Волга перехнябилася на правий бік і аж квакнула. Повсідалися й жінки. Для мене місця практично не було. А головне, з краю, там, де довелося б тулитися мені, сиділа Гафія Степанівна. Ну, ви, мабуть, їдьте, а я вже якось доберусь, таксі спіймаю або що, промимрив непевнено.
Поміститесь. Хрущик з натугою повернув велику, як опішняцька макітра, голову на короткій товстій, що та паровозна труба шиї. За честь мав би посидіти біля такої жіночки, як Гафія Степанівна. Коли ще випаде така нагода? Я для нього вже застара, Юхиме Даниловичу, на таких він і не дивиться. Вона відповідала Хрущику, а очі, її чудові, сині очі, дивилися на мене і ніби говорили: «Сідай, бевзю, допоки тебе вмовляти». «О, він ще молодий, пробачте на слові», – просторікував Хрущик, – «і багато чого не розуміє». «Сідайте», – рішуче мовила Гафія Степанівна і, посунувшись, вивільнила сантиметрів 20 сидіння. Я все ще вагався, тримаючись рукою за відчинені дверцята. «Сідайте, сідайте!» – в один голос вигукнули Фрося і Катя. «Ну, зрештою, ви можете взяти мене на коліна», – хихикнула Фрося. «Ова!» – злетіли вгору чорні брови Гафії Степанівни. «А що ми висадимо з машини замість нього? Млинець?» Це був прозорий натяк на пишний Фросин бюст, і вона ображено замовкла. «Час не ранній, чи, точніше, уже не ранній. Умощуйтесь і гайда», – по-керівному розпорядився Хрущик. «Коли б мене хоч раз так просили». Серед колег Хрущик мав недобру репутацію. Заздрісний, мстивий, а він до того ж, кажуть, не шкодував паперу на доноси. Завдяки цьому, хоча був тупий, як футбольні бутси, вибився. Точніше, невидимі, але могутні сили виштовхнули його в заступники редактора, щоб розширити поле діяльності. Платне фіскальство, яке розквітало в нашій найдемократичнішій країні, як бур'ян під лихим тином, для багатьох людців з ущербною совістю стало другим або і єдиним покликанням, професією, яку народ завжди зневажав дужче, ніж проституцію. Органи, які покликані були до охорони спокою вільних громадян, поступово стали над законом, перетворилися на органи тотального страху, в якому постійно тримали народ їхні цепні пси, фіскали, стукачі, доносчики. Ян Гримальський радив мені триматися із Хрущиком на відстані довжини собачого ланцюга. Бачачи, що я не зрозумів його алегорії, пояснив: «Ну, припустимо, заходиш ти у незнайомий двір, де на паркані немає попередження про злого собаку. І раптом назустріч тобі вибігають чудовисько з роззявленою пащикою. Поки воно біжить, очі твої мимоволі шукають прух, покоперсаної пазурами землі, до тих пір сягає ланцюг. Якщо ти вже переступив межу, волай хіба що до Бога. Не переступив — у безпеці. Хоча псяюха й гарчить і бризкає слиною, але вкусити — зась. А зрозумій, друже, що господар навіть найвірнішому псу не дає повної свободи. Він завжди на ланцюгу, довшому або коротшому. Хрущиків ланцюг довгий. Значить, язик твій у його присутності мусить бути короткий. Поки кінцева лінія твого язика і його ланцюга не перетнуться, ти в безпеці. Я пригадав Янову сентенцію і мимоволі посміхнувся, глянувши на монументальну, як у пам'ятника Мономаху, спину Хрущика. Скулившись, вліз у салон, зачинив двері і натиснув на кнопку замка. «Молодець», – похвалив водій, якого коректори звали Уласовичем. «Тепер не випадеш». Машина рушила. Скоцюрбившись, щоб займати якомога менше місця, я з такою силою давив правим плечем на дверцята, що з надвору на них, мабуть, випиналася залізна грижа. Лівий мій бік палахкотів у вогні, який ішов від Гафії Степанівни. Я горів у ньому
і на подив собі не згорав. Мені хотілося, щоб усе це швидше скінчилося, і водночас, щоб Уласович кружляв і кружляв по сонних київських вулицях, а мене палив і палив. Цей, виявляється, несмертельний вогонь. «Розслабтесь», – ворухнула губами над моїм вухом Гафія Степанівна. «Я не така страшна». «Ти страшна тим, що дуже гарна», – подумав я, але нічого не відповів. Надто тихо було в машині, а в собак, запевняв Ян, чудовий слух і нюх. Першим висадили Хрущика. Він вийшов на вулиці Карла Ліпнехта біля фешенебельного будинку, в якому жили високі урядовці. Виявляється, тим, хто згоджувався на ланцюг, теж не бракувало тут місця. «Може, ви пересядете на переднє сидіння?» – запропонував я Гафії Степанівні і зробив порух відчинити двері. «Ні-ні, туди сяде Фрося». Вона м'яко поклала свою руку на мою, злегка потиснула. Той потиск сказав мені: «Сиди й не рипайся». «О, ну ще пак», – грайливо повела округлим плечем Фрося. «Як на коліна, так Фросі зась. А як на переднє сидіння, то випихають. Вам би і одним повітрям з Фросею не дихати. Ну і тісніться собі. Уласовичу, як тут у вас очиняється?» «Так, як у всіх», – напівобернувшись, Уласович поклав руку на Фросине коліно. «Берете ось тут, шукаєте?» «Не там шукаєте», – Фрося порохом ноги струснула руку. «Дверці далі». «Пробачте, помилився», – Уласович відчинив дверці. «Сідайте поряд, будемо виправляти помилку». «Пізнувато вже», – шпигнула Фрося Уласовича, який був у літах. «А чо, старий кінь?» – почав був Уласович, та Фрося не дала докінчити. Знаємо ми байку про старих коней, та тільки їх і на ковбаси не беруть, так що киньте». «Та які вже старих коней ковбаси?» – огризнувся зачеплений заживе Уласович. «То з таких лошичок, як ви, можна робити що завгодно, і ковбаси, і ковбики». «Можна, та не всім». Відповідаючи Уласовичу, Фрося через плече метнула погляд на Гафію Степанівну, ніби хотіла підкреслити, що остання належить до тих, де все дозволено всім. Не помітила того погляду Гафія Степанівна, чи удала, що не помітила, але нічого не відповіла і руки своєї не забрала. «Куди тепер?» – запитав Уласович. «На Десятинну?» «Відвеземо спершу дівчат», – відповіла Гафія Степанівна і знову злегка потиснула мою руку, ніби запрошувала в спільники. «Вам же однаково вертатися?» «Та, мені однаково», – буркнув Уласович. «Що черпаком, що ополонником». Машина, поминувши важку сіру будівлю Ради міністрів, покотилася мимо філармонії, річкового вокзалу на Поділ. Запетляла вулицями і провулками нижнього міста, аж поки зупинилися біля двоповерхового будинку на Оленівській. Будинок був обшарпаний, як лихий тин. Вік і стиль його визначенню не піддавалися. Стіни обдерті, красиві колись різьблені наличники потрухли, віконні рами перекосилися, нижній поверх помітно вгруз у землю, немов хотів заховати в ній від людського глуму свої ветхі болячки. «Гуртове, чортове», – ні до кого сказав Уласович, дивлячись, як Катя піднімається пощербленими цегляними східцями на ганок. З досадою крутнув ключ запалювання, машина люто гиркнула, чмихнула і стрибком зірвалася з місця. Ніби по темних тунелях блукала Волга погано освітленими вулицями Подолу, поки нарешті намацала шлях на Куренівку.
Там, у невеличкому квартальчику приватних будинків, що тихо очікували неминучої смерті під безпощадним бульдозером цивілізації, мешкала пишнотіла повногруда красуня Фрося. Садами й городами квартальчик прилягав до бетонного паркану заводу «Кінап», що означало, мабуть, кіноапаратуру, а протилежним боком, де нерівною шеренгою стояли старі, переважно ще дореволюційні будиночки, на широку асфальтовану вулицю, що звалася Автозаводською. Благодатна тиша лежала довкола. Сонно дихала нагрітим асфальтом вулиця. У машину крізь опущене скло долинали пахощі якихось нічних квітів, розімлілої від весняного сонця землі. Будиночки, прикриті буйною травневою зеленню садів, тут, серед великого міста, здавалися казковим острівцем, оточеним цегляними і бетонними монстрами. «Та ви, Фросю, живете прямо в раю!» – не втримав я захопленого вигуку. «Ага, ворогові не побажаю такого раю!» Фрося, що вже відчинила двері і поставила одну ногу на тротуар, заголивши біле округле коліно, на яке миттю впав погляд Уласовича, втягнула її знову в салон. «Пекло! Справжнісіньке пекло! Знущання з людей! Ми всі не діждемось, коли цей рай піде під ніж бульдозера і нам дадуть нормальне житло!» Вона глянула на годинник. «За 2:45 скоро прогуркотить перший трамвай. По Автозаводській безперервним потоком посунуть вантажівки, яких не пускають по вулиці Фрунзе, бо нею, бач, високе начальство їздить на своїй дачі. Душить смородом «Кінап», а поблизу ще комбінат побутової хімії, склозавод, вітамінний завод. А на додачу метрів за 200 залізниця від Петрівки до Святошина. Як іде важковаговий поїзд, то наша бідна хатинка аж підстрибує, от на цеглинки розсиплеться. Ви, може, не повірите, але через цей гуркіт люди сплять тут по 4-5 годин на добу». «Ну, на вас це не позначилось», – ущипливо кинув Уласович, який не вибачив Фросі нехтування старим конем. «Не позначились на вівці вовчі зуби, тільки сіно їсти перестала. А ви, Уласовичу, взагалі. Наша любов з вами розбита на черепки, так і знайте». «Фросечко, ну я ж такого не переживу, пощадіть», – удавано став благати Уласович. Та Фрося вже не слухала, хряпнула дверцятами, каблучки її дрібно зацокотіли по асфальтовій доріжці. «До побачення, звикайте, Уласовичу», – донеслося з-за куща жасмину. Уласович чи то з полегшенням, чи то з жалем зітхнув. «Тепер на десятинну?» «Так, здається, вже накаталися». Всю дорогу ми про щось говорили. Час від часу ніби не самохідь торкалися одне одного плечима. В моїй пам'яті залишилися лише ці доторки і загадково мрійна усмішка на її губах. Слова розлетілися, як полова на вітрі. Піднявшись Андріївським узвозом, Уласович пригальмував біля церкви. «Тут?» «Можна й тут», – погодилась Гафія Степанівна. Я вийшов з машини і подав Гафії Степанівні руку. Вона легенько і спритно ступила на брок, а випросталась. «Приходьте на Володимирську гірку», – шепнула тихо. «Зараз?» – не повірив я. «А то ж коли?» «До побачення», – гукнула Уласовичу. «Спасибі вам». «І вам тією кописткою та тієї ж каші», – висунув голову крізь вікно Уласович. Я попросив Уласовича зупинитися на розі вулиць Пушкінської і Свердлова. Світліло, і ледь піднімалося край небо. Рідкісна тиша панувала в місті. Була та благодатна пауза, коли лицарі нічних вулиць пішли на спочинок, а чесний люд ще не встав до роботи. Почекав, поки Волга, моргнувши червоними стопами, зникла за поворотом. Уласович бачити мене не міг. Ішов сягнисто, але
подумавши, що Гафія Степанівна, може, чекає вже на мене, побіг. Побачив її здалеку. Стояла на тому місці, де ми випадково зустрілися вперше. «Чого б то я так біг?» – усміхнулася назустріч. «Боявся, що вас тут украдуть?» Ну, як бачите, страхи були задаремні. Вона взяла мене під руку, і ми, не змовляючись, повільно пішли стежкою, що вела на нижню алею. Все це було так несподівано. Ця проста і безпосередня, як дівчиського жінка, так не узгоджувалася з тим образом гордої красуні, який вималювала моя уява, що я з трудом вірив у реальність того, що відбувається. Ніжно обійняв її за плечі, пригорнув до грудей. Чув, як б'ється її серце, прискорено пульсує кров у жилах. А зовсім поруч були її гарні волошкові очі, повні калинові губи. Вона, мабуть, відчула, що мені донестями хочеться її поцілувати. Вивільнилась із обіймів, поклала на мої губи палець. «Не треба. Мені так добре. Не знаю, чи й було коли так». Коли ми знову піднялися на горішню алею, за далекими подніпровськими борами бог сонця викочував на круг свою золоту колісницю. «Бачиш, – сказав я Гафійці, – сходить наше сонце». Вона знову приклала палець до моїх губів. «Мовчи, не навроч». На Липову 7 я прийшов за 5 хвилин до визначеного часу, але Маринич був уже там. «Партизан скрізь мусить встигати завчасу», – посміхнувся на мій здивований погляд. «Ну, я ніби теж не запізнився, показую на годинника, а тим часом почуваю себе ніби трохи покривдженим чи ошуканим. Виходить, він передбачив, що прийду раніше і чомусь вирішив випередити мене». «А хто ж твердить протилежне?» Маринич жестом запросив мене в кімнату. «Були? Читали?» Відразу ж перейшов до справи. «Розказуйте». І сталося так, що про дії загону розповідати почав я, а Маринич, його командир, лише слухав, покивуючи головою та зрідка кидав короткі репліки чи запитання. Я говорив, ніби поспішав словами заглушити внутрішнє відчуття, що роблю неправильно. Дію не за своїм бажанням. І не так, як вважаю за потрібне, ніби граю у фільмі, поставленому за чужим сценарієм, де мені відведена зовсім не та роль, на яку претендував. Чому я, а не Маринич, опинився в ролі оповідача? Що він за людина? Варіант з архівом – не випадковість, зумовлена його викликом до обкому. Він продуманий зарані. Я чи інший журналіст мусив там побувати. Чому? Будемо міркувати так. Що я знайшов у архіві? Найперше, звіт Маринича про діяльність загону. Звіти партизанів, канонізовані тим же Мариничем. Отже, все це він міг розповісти мені сам. Але не захотів. Чому? Вочевидь, тому що це була б його особиста розповідь, не позбавлена емоцій. А він цього не хотів. І відіслав мене туди, де подібні ж розповіді, пролежавши 26 років, пронумеровані, рознесені по фондах і полицях, стали тепер документами, безпристрасними свідченнями про не такі вже й близькі події. Будь-яке відхилення від них було б єрессю, видумкою, отже, не відповідало б істині.
Можливо, він тому так поблажливо покивує головою, що я на підставі архівних документів витворюю тепер свою, але зручну йому версію боротьби загону «Червона іскра». І певен, що відтепер захищатиму її, бо це об'єктивна істина, до якої я дійшов сам, без сторонньої спонуки. Виходить, обидва ми петляємо, як зайці, які чують за собою погоню. Я, тому що знаю його відповідь Анатолію Батурі, а він відчуває мою нещирість? Чи в нього так сильно розвинуте почуття остороги, самозбереження? Він наче ящик з подвійним дном. Не розбивши, не розбереш, що в ньому насправді. «А чи писав хто-небудь про ваш загін раніше?» Вклинюю нарешті і своє запитання. «Писали. Правда, в основному в місцевій пресі. Але були згадки в республіканській. Один письменник збирався навіть книжку писати. Півроку в архіві просидів. Кілька разів ми з ним їздили на місце дислокації загону». Маринич прикусив нижню губу, помовчав, наче силкувався пригадати щось важливе, потім усміхнувся своєю неприємною посмішкою. Щось там у нього не витанцьовувалось. І більше він не приїздив сюди? Ні. Книжка – це так само, як бій. Можеш виграти, можеш програти, сказав він розважливо. І судді над тобою бути не може. А чому ж не може? У звичному розумінні слова, звісно, може, але для учасників бою це вже не має істотного значення. Все звершилося і нічого назад не повернути. Так і в книжці. Написане пером не витягнеш і волом, а не написане і трактором не затягнеш. Не скажіть, Олексію Ігнатовичу. Хоча повернути і не можна, але розставити все на свої місця, дати оцінку, хоробрості і боягузтву, благородству і підлоті – це може навіть запізнілий суд. Маринич якось дивно глянув на мене і нічого не сказав. Розмова несподівано урвалася, і саме тоді, коли я хотів запитати про Батуру. Пауза затягувалась. Співрозмовник виразно поглянув на годинник, і я зрозумів, що, вибачившись, він зараз попрощається. Грати в дипломатію було ніколи, і я вирішив іти, як то кажуть, ва-банк. Пробачте, Олексію Ігнатовичу, але я хотів задати вам ще одне запитання. Будь ласка, буркнув Маринич, але в голосі його не вчувалося недавньої прихильності і доброзичливості. Він уже не був зацікавленим співучасником розмови, а лише відповідав на запитання. Та я вже на це не зважав. У звіті ви згадуєте про зраду Артема Батури, який, будучи бургомістром Старих Боричів, майже 2 роки слугував очима й вухами вашого загону у ворожому таборі. Він справді був зрадником? Це доведено? А хіба бувають і несправжні зрадники? Маринич відвернув погляд до вікна, даючи зрозуміти, які нетактовні і некомпетентні запитання я ставлю. Але я був як той кінь, що закусив вудила і несеться, не добираючи дороги, тому зупинитися не міг. Підсвідомо відчув, що другої подібної розмови не буде. Якось у голові не вкладається. Майже 2 роки працювати у ворожому кублі, допомагати партизанам і, коли визволення від фашистів було, вважай, на порозі, зрадити. Чому зрадити? Може, він весь час був зрадником, вів подвійну гру? Є такий термін у розвідників. І взагалі, чому вас так цікавить людина з червоточиною в душі? Адже скільки було в ті дні справжніх до останньої краплі крові відданих батьківщині героїв. Про них треба писати в першу чергу. Ми повинні виховувати молодь на позитивних прикладах. Так нас і партія вчить на даному етапі.
Та так воно є і мусить бути по суті. Скрізь можна нашкребти негативного, та чи на користь це сьогоднішньому і особливо завтрашньому дню. Ось про що ми повинні перш за все думати. Я згоден, але з пісні теж слів не викидають. Як склалося колись, так і співають. Маринець тихо, з погано прихованою зловтіхою засміявся. Ха, викидають. Ще й як викидають. У багатьох знайомих піснях уже не згадується ім'я, з яким ми ходили в атаки. Таким тільки дозволь. Попусти вішки не лише слова, всю пісню на смітник викинуть. Ну, значить, пісня була нещира, складена без душі? Можливо. У піснях я не вельми розбираюся, але переписувати нашу славну історію, перетягувати її на свій копил, ми, її творці й учасники, не дозволимо нікому. Війна з фашизмом переможно завершена чверть століття тому. Країна вступила в епоху зрілого соціалізму. Це успіх, великий успіх. І нам треба дивитися вперед, а не коперсатися в гною історії. У кого там не варив шлунок як слід, пробачте за таке порівняння. З нігілістами і горлохватами партії не по дорозі. Леонід Ілліч сказав про це чітко і ясно. А то ви, зрештою, самі добре все знаєте. Журналісти – народ грамотний. На якусь мить він замовк. І це було ніби те затища, яке буває після артпідготовки перед початком атаки. А Маринич, без сумніву, провів справжню артпідготовку і гатив з великого калібру. А шкода, що на одного мене затрачено стільки пороху. Але він неправильно поставив приціли і снаряди дали переліт. Я не належу до його прибічників у погляді на історію. Але не скажу зараз про це. Юхим Хрущик навчив мене тримати язик на короткому повідку. Та не для дискусій із загальних питань історії прийшов я в цей кабінет. У мене цілком конкретна мета, і я від неї не відступлю. Не відчувши жодного заперечення з мого боку, Маринич, мабуть, подумав, що оборонні споруди противника подавлені і можна переходити в атаку. Він відкинувся на спинку крісла, прямо й гостро подивився мені у очі. На жаль, щодо Батури ніякої помилки немає. Все так, як написано у звіті. Я радив би вам не розкручувати цього клубка. Ви його не розплутаєте, тільки нарвете ниток, що і кінців з кінцями не зв'яжеш. А в нього діти залишились, 2 славних хлопців і дівчина, та й дружина, може, десь жива. Історія винесла йому свій присуд, а над історією окремі особи, в даному разі ми з вами, невладні. Я не зрозумів, що це було тактовне попередження, хвала наївності, і продовжував доскіпуватись до того, що мене цікавило. Я засипав співрозмовника запитаннями, хоч бачу, що вони йому не по нутру, і він звивається, як посолений в'юн, відсилаючи мене то до архівів, то до інших свідків, яких, власне, і не було. Нарешті він здався. «Гаразд», – мовив з притиском. «Я розповім усе, що знаю. Але з однією умовою. Більше до цього питання ми повертатися не будемо. Ви тільки зрозумієте мене правильно», – додав по паузі. «Мені боляче все це згадувати. Артем Батура був моїм близьким другом. Дуже близьким. Ми вчилися в одному військовому училищі і були, як то кажуть, не розлий вода. Я гордився дружбою з ним. Артемові пророкували славне майбутнє, а дехто нишком і заздрив. Розумний, дотепний, мастак на вигадки, він був на голову вищий від своїх однокурсників.
І нікого не здивувало, що на останньому курсі Артемій одружився з найвродливішою дівчиною в місті. Але те, що сталося з ним далі, ніхто, ні з друзів, ні з ворогів передбачити не міг. За 2 місяці до закінчення Батуру відчислили з училища. При вступі на навчання не вказав у анкеті, що його двоюрідний дядько Митрофан Царимон був офіцером царської армії. Правда, дядько ще у 18-му році виїхав на Урал. Жив там тихо, мирно, проти радянської влади не виступав, працював токарем на якомусь заводі, але факт залишався фактом. Відтоді шляхи наші розійшлися. Куди подівся Артем, я не знав. Він поїхав, навіть не попрощавшись зі мною. Маринич замовк. Якийсь час сидів, схиливши на кулак лобату голову. Потім дістав цигарки і запалив. Я нічим не нагадував про свою присутність. Був певен, що співрозмовник сам продовжить свою оповідь, бо, схоже, говорив не так мені, як собі. Він весь час прислухався до своїх слів, ніби перевіряв їх на звучання і переконливість. Маринич кілька разів жадібно затягся димом, з силою втиснув цигарку в попільницю, зроблену в формі незграбного керамічного листка, і знову заговорив. Через 2 місяці ми одержали призначення. Я потрапив у Проскурів, командиром батареї 441-го артилерійського полку. Розповідати про перший рік служби особливо нічого. Служба як служба. Навчання з артилеристами, контрольна стрільба на полігоні, знову навчання. Одне слово, звичайне солдатське життя. Так тривало аж до 7 червня 1941 року. А з цього дня і почалося. Вночі полк підняли по бойовій тривозі. Спішно повантажились у вагони і негайно вирушили на захід. Хоча ніхто з командирів мого рангу точно не знав, чого й куди їдемо, особливого занепокоєння не було, гадали в літні табори. Ешелон часто зупинявся, довго стояв на станціях, і це остаточно приколихало нашу стурбованість. Про нічну тривогу забули. В теплушках панувало веселе пожвавлення, чулися пісні, сміх. Пізнього надвечір'я, 14 червня, наш ешелон зупинився на станції Шкло під Львовом. Невеличка спокійна станція з однією запасною колією. «Вивантажуйсь!» – пролунала команда. У повній темряві, освітлення не вмикалось, ми приступили до вивантаження матеріальної частини снарядів, розставили вартових. Виходити за межі станції суворо заборонялось. Але і це нас не стурбувало. Навчання в обстановці максимально наближеній до бойової. Про те, що стоїмо на порозі страшної війни, ніхто з нас і гадки не мав. Але те, чого не знали солдати і навіть ми, командири, не було секретом для рядового колійного обходника станції Шкло. Постукуючи молоточком по рейках, він вирунув з-під нашого вагона і зупинився. «Ой, хлопці!» – мовив з тривогою в голосі. «Мабуть, буде війна з Германом». «Звідки ти взяв?» «Та у нас же пакт про ненапад», – сердито відповів хтось обхідникові. «А навіщо ж вас стільки сюди навезено?» «У літні табори», – відповів той же голос. «У табори?» – недовірливо перепитав обхідник. «Уже 28 ешелонів розвантажились тут сьогодні і пішли в бік кордону. А недавно на станції Шпигуна спіймали, гармати й танки рахував. Ой, хлопці, хлопці, що воно буде?» Він легенько стукнув молоточком по буксі і, не чекаючи відповіді на своє запитання, зник у темряві. Хоч як дивно, але це була перша і єдина більш-менш точна інформація про обстановку в прикордонній смузі.
Розвантажившись, ми відразу ж вирушили, як і передбачав колійний обхідник, в бік кордону. Наступного дня, по обіді, були на визначеній позиції. Розташувавшись, поставили намети, викопали окопи для себе й гармат, тягачі сховали в укриття, замаскували. Зразу стало ясно, що наше нинішнє життя не схоже на табірне. Ширилися чутки про шпигунів і диверсантів. У розташуванні частини буцім бачили якусь підозрілу жінку. На вимогу вартового зупинитись вона кинулася навтюки. Виходити за межі розташування частини суворо заборонялося. Користуватися водою з відкритих криниць і басейнів також. Не виключалась можливість, що вони отруєні. Такі випадки в інших частинах уже траплялися. Здавалося, небезпека висіла в повітрі. Нею дихав кожен пучок полину, прив'язаний до жерла гармати для маскування. Але вголос про це ніхто не говорив. Навіть коли 22 червня, близько 4 години ранку, зіграли бойову тривогу, ми не знали, що це вже війна. Перша команда, яка пролунала після тривоги, вражала своєю безглуздістю – розібрати намети і закопати в землю матраци. Навіщо? Невже це було найголовніше у першу годину війни? Але військові накази, як відомо, не обговорюються. На світанку з боку кордону з'явився месер. Летів низько, просто над головами, прямуючи на схід. Десь в тилу наших окопів він описав дугу і так само низько пішов назад. Хвилин через 5 в глибині наших порядків, де недавно пропливала хижа тінь месера, почулися сильні вибухи. До неба потягнулися чорні стовпи диму, підсвічені знизу червоними язиками полум'я. Виявилось, бомбами уповільненої дії фашист розбомбив наші склади. Але й цей бандитський наліт був прийнятий за провокацію. Про початок війни нам не оголосили і цього разу. Надійшла команда поповнити боєзапас і зайняти бойові позиції. Нам додатково видали по 8 снарядів на гармату, повідомили дані для стрільби по закритих цілях. Хоч як дивно, але на наші постріли ніхто не відповідав. Випустивши майже весь боєзапас по невидимому і нечутному ворогові, ми замовкли. Гармати замаскували. Нарешті, після обіду, особовому складу оголосили, що фашистська Німеччина віроломно напала на Радянський Союз. Бої йдуть по всьому кордону від Балтійського до Чорного морів. А отже, сталося те, про що всі здогадувалися, але боялися сказати вголос. Війна. Вночі одержали наказ про передислокацію. Дивна і незрозуміла для нас була та передислокація. Не на захід, куди ми рвалися, а на схід. Ішли в повній темряві. Часто потрапляли в затори. Вузькі дороги не вміщали колон, що рухалися в протилежних напрямках. На світанку несподівано напоролися на ворожі танки. Спішно викотили гармати на пряму наводку і відкрили вогонь. 3 хрестаті машини загорілися, а решта повернули назад і сховались у вибалку. Ми святкували першу перемогу. Але то була піррова перемога. В гарячці першого справжнього бою ми вистріляли всі снаряди. І поповнювати їх не було звідки. Незабаром кінчилося і пальне для тягачів. Їх разом з гарматами довелося підірвати. Це вже була не передислокація, а майже панічний відступ. Управління військами було порушене. Кожен командир діяв на свій страх і ризик. Ми, колишні артилерісти, а тепер вже піші піхотинці, зосередились у невеличкому байраці кілометрів за 2 від дороги. На галявині склали мішки з полковим майном і документами. Комполку подивився на карту, потім на гору мішків посеред галявини. Далі підкликав мене, наказав відібрати 9 бійців із своєї батареї і охороняти майно. Недалеко з бариш
сказав мені тихо, я пришлю звідти машини і провідника. Рештки полку вирушили на Збараж, чи точніше в напрямку Збаража, а ми, замаскувавши гіллям мішки та ящики, залишилися чекати обіцяної підмоги. Ну, чи треба вам казати, як повільно спливав час? Сонце повзло по видноколу, як осіння муха по холодному склу, та нарешті воно здолало свій шлях. Настали сутінки, упала ніч. З 3 боків байраку я виставив вартових, щоб не прогавити машини, яка, певно, їхатиме з погашеними фарами. Недалека дорога гула стоголосим гулом, який ніби прорізав темряву із заходу на схід. У нашому невеликому таборі ніхто не спав. З тривогою вслухалися в ревіння дороги, намагаючись не пропустити гуркоту мотора, що наближався до нас. Але саме цього найжаданішого звуку і не з'являлось. Поступово гуркіт на дорозі почав стихати і під ранок зовсім ущух. Бездіяльно сидіти в байраці не було сенсу, а я послав 2 бійців у розвідку. Повернулися вони швидко і з невтішними вістями. На дорозі бачили 5 німецьких мотоциклістів, яких супроводжувала танкетка. Не треба було бути великим стратегом, аби зрозуміти, що то ворожа розвідка, за якою незабаром потягнуться головні сили. В такій обстановці сподіватись на прибуття автомашини – марна справа. Я дав наказ закопати майно. Копали по черзі, розбившись на 3 групи. Ті, хто не копав, мішками відносили землю і зсипали в недалекий яр. Працювали з осторогою, бо по дорозі вже йшли ворожі війська. Десь пополудні майно було закопане. Яма надійно замаскована дерном. Ми перекусили залишками НЗ, перепочили і в темряві вирушили на схід. Пробиралися ночами, обминаючи биті дороги і великі села, терпіли голод і спрагу. Навчилися тихо і непомітно прокрадатися під самим носом ворога. Та одного разу мало не спіймалися на гачок фриців. Ніч випала холодна, вітряна, небо затягнулося густими хмарами, іноді сіявся надокучливий дощ. Ми йшли сливи напомацки, орієнтуючись на гуркіт фронту. Але гарматні постріли лунали то спереду, то ніби збоку, і ми не знали, куди прямувати напевне. На світанку побачили ліс, що бовванів кілометрів за 3 попереду. Вирішили там переднювати і зорієнтуватись. Усі були такі стомлені, що, ледь добравшись до узлісся, бійці попадали під кущі просто в мокру від дощу траву і відразу ж поснули. А ми з сержантом Галіловим стали на варту. Останнє клоччя хмар, зачіпаючися за дерева, зникло за лісом. Зійшло сонце, обіцяючи теплу і погожу днину. Ми з задоволенням підставили під його перші ще ледь теплі промені свої промоклі спини. Праворуч до лісу підступало пшеничне поле. Частина його була скошена і густо заставлена золотистими наметами полукіпків. Я розстелив карту і схилився над нею, намагаючись визначити місце нашого розташування. Аж тут Галілов штовхнув мене ліктем у бік. «Смотри, командир!» – прошепотів. Я глянув у той бік і здивувався не менше за Галілова. Між полукіпками повільно йшли 2 жінки. Були в широких рясних спідницях, з-під великих накинутих на голови хусток виглядали вишивані рукави полотняних сорочок, що не було тоді дивиною. Сільські жінки часто ходили в такому вбранні. І все ж щось мене насторожило. Може те, що і руки вони ховали під хустками. Чому б це? Адже сонце вже підбилося височенько і в полі було не вельми холодно. Не встиг я дійти якоїсь певної думки, як Галілов схопився на ноги, вискочив з-за тернового куща, який ховав нас від погляду жінок. «Ей, молодіці!» – крикнув ще й махнув рукою, щоб зупинились. Тієї ж миті по ньому полоснула автоматна черга. Кулі, як оси, проджищали над моєю головою. Галілов упав. Я подумав, що він убитий, але тут же почувся сухий тріск пострілу його трилінійки.
Одна з молодиць неприродно змахнула руками і навзнак повалилася на стерню. Друга, мов тінь, метнулась за полукіпок. Галілов, татарин з Казанщини, до мобілізації в армію був мисливцем, мав зірке око і тверду руку. Припавши до стерні, він вужем поповз між полукіпками, намагаючись відрізати молодиці шлях до села. Розбуджені пострілами посхоплювались бійці, заклацали затвори гвинтівок. Двох я послав на допомогу Галілову відсікти ворогові відступ у нескошену пшеницю. Решті наказав замаскуватись і бути готовими до бою. Але раніше, ніж послані на допомогу досягли потрібного рубежа, почувся ще один постріл Галілова. Через кілька хвилин усі троє були на узліссі, принесли 2 німецькі автомати і 3 запасні ріжки до них. Один автомат Галілов великодушно простягнув мені, другий повісив собі на плече. Молодиці виявились фашистами, які поверх мундирів натягнули жіноче вбрання. У такий спосіб вони вирішили виманювати довірливих червоноармійців, котрі, пробиваючись до фронту, ризикнули б переднювати в полукіпках. Подальший шлях до своїх був без особливих пригод. Біля Збруча пристали до якогось полку, що відступав, як для тих часів, організовано, без паніки, з 2 вантажівками і обозом, який віз майно й поранених. Разом з ним ми й форсували Збруч. Свій полк наздогнали в Проскурові. Тут нас обмундирували, бо з оточеннями вийшли обдерті і трохи небосі, і наступного дня відправили на Вінницю. Звідти наш маршрут проліг через Білу Церкву, Миронівку, на Канів, а з Канева у невеличке містечко Згурівку на Полтавщині. Тут нас ще раз переформували. З 2 артилерійських полків створили арт-дивізіон. Тих, кому не вистачило гармат і тягачів, направили в піхоту. Артилерістів спішно перекинули під Кременчук, де через Дніпро оскаженіло рвалися броньовані полчища Гудеріана, намагаючись перетяти шлях для відступу з Києва армії генерала Кирпоноса. Просто з маршу ми розгорнулися в бойові порядки і вступили в бій. Ціль – переправа, яку ворог намагався навести через Дніпро. Іншого подібного бою в моєму житті не було. За перші 2 ночі випускали по 500 снарядів на гармату. Жерла були такі гарячі, що від них пашило, як від печі. Але нам теж перепадало. Позиції фактично відкриті, степ, гармати в окопах. Для авіації ціль майже ідеальна. І фашисти користалися цим. Юнкерси накочувалися на нас безперервно, хвиля за хвилею, і після кожного такого нальоту ми не долічувались людей, гармат, боєзапасу. Намагалися якомога частіше міняти позиції, але і це з кожним нальотом робити ставало важче. Майже всі трактори і тягачі були знищені або пошкоджені ворожими бомбами. Щораз менше і менше постачалося снарядів. На 5-й день бою у моїй батареї стріляти могли лише 2 гармати. Снаряди для них шукали біля розбомблених позицій. Поранених ніхто не евакуйовував. Санінструктор батареї, який водночас був і зв'язківцем, постягував їх у вирву від ворожої бомби. В другу вирву я наказав знести вбитих. Ховати їх було нікому. Всі, хто міг триматися на ногах, були біля гармат. Останнє, що я пам'ятаю з цього бою, фашистський танк, який я намагався піймати напряму наводку. А чи вистрілив по ньому, не знаю. Перед очима спалахнув сніп вогню, і я провалився в темряву. Отямився у якійсь повітці на сіні. Тіло було дерев'яне, ніби не моє. Я нічого не відчував, крім густого басовитого дзвону в голові, наче там без перестанку дзвонили за упокій. Бам-бам. Язик розпух і займав увесь сухий, аж зашерхлий рот. Спробував розплющити очі, але це вдалося мені не зразу. Коли ж нарешті з зусиллям волі розклепив повіки,
то побачив перед собою невисокого чоловічка, років 60. Стояв, зіпершись двома руками на застромленій в долівку вила. З-під засмальцьованого піджака виглядала сіра полотняна сорочка. На голові мав вицвілий брудно-сірого кольору картуз із довгим козирком. На прузі він був протертий і звідти виглядав коричнюватий картон. З-під того козирка на мене дивилися маленькі, чорні й круглі, як у мишки, очиці. Сухе, зморщене личко старого не виражало ні подиву, ні занепокоєння. Він дивився на мене, як на річ 100 разів бачену. Мабуть, так він дивився на сіно, корову, вила. Навіть найменша цікавість, якщо таки була, не пробувалась крізь ріденькі кущики давно неголеної щетини. «Живий, значить», не змінив ні пози, ні виразу обличчя. Говорив трохи вніс, розтягуючи слова. «Звідки ти тут уродився?» «А де я?» – запитав, дивуючи, що заїкаюсь і не впізнаю свого голосу, що шелестів, як сухе листя. «Як казали мої покійні дяди, на тьху на твоє пір'я. Без спросся заліз у чуже сіно, ще й питає, де він?» «Село? Яке?» «Не село, а хутір. Зелений зветься». Чоловік висмикнув з долівки вила трійчатка, набрав навильник сіна і вийшов, навіть вусом на мене не повівши. Наче не говорив і не бачив. «Це гусак», – подумав я. Але подумав якось мляво, без злості чи хоча б осуду. Дивно, але тої миті в мене не було ніяких почуттів до маленького чоловіка. Не було відчуття чи розуміння, що я в його повній владі. Отак, якби зустрілися на дорозі чужий з чужим. Глянули одне на одного і розминулись. Ні тобі здрастуйте, ні тобі бувайте здорові. Мабуть, після контузії перебував у такому стані, що мені було все байдуже. Хотів лише знати, де я і як сюди потрапив. «Чо крутишся?» – чувся безбарний гугнявий голос старого. «Зараз дам. На, їж, собаки б тебе з'їли». Мабуть, він говорив до корови. Потім все стихло, ніби завмерло. Чи, може, я не дочував, бо в голові все ще гуло і бамкало. Потягся рукою до карти, щоб відшукати на ній хутір зелений. Тієї ж миті гострий біль, зародившись у правій нозі, пронизав усе тіло. Ледь стримався, щоб не скрикнути. Трохи піднявши голову, перевів погляд на свою праву ногу. Холоша штанів була розрізана, з-під нею виднівся закривавлений бинт. Значить, не тільки контужений, а й поранений. Обережно, тепер уже лівою рукою, спробував відшукати планшет. Його ніде не було. Не було й документів у нагрудній кишені гімнастерки, де я завжди носив їх. З цього можна було зробити висновок, що з поля бою мене винесли гармаші і залишили в цій повітці як безнадійного чи з якоїсь іншої крайньої потреби. Документи і планшет з картою забрали із собою. Іншої причини зникнення їх я не знаходив і тут згадав про пістолет. Невже і його? Права рука слухалася погано, з трудом перемагаючи її задерев'янілість, намазав кобуру, розстебнув і з полегшенням зітхнув, коли пальці торкнулися прохолодного металу. Знявши з запобіжника, поклав руку на рукоятку. Якийсь час відчував, як повільно нагріваються щоки рукоятки, ніби стираючи межу між рукою і зброєю. Коли вона зовсім зникла, я перестав будь-що відчувати. Непомітно заснув. Чи знову впав у безпам'ятство. Наче крізь вату чи товщу води почув гугнявий голос маленького чоловічка. «Служивий! Чуєш? Служивий! Їсти пити будемо!» Він сидів коло мене, тримаючи в руках скибку хліба і великий череп'яний кухоль.
Обіч стояв обмощений сіном глечик з молоком. Я відкусив від піднесеної до рота скибки хліба, але жувати не зміг. Страшенно боліли щелепи. Здавалося, вони не на своєму місці. Про свої побоювання сказав годувальникові. «Та ні, щелепи на місці», – заспокоїв він. «А от пика вся синя. Добряче тебе десь талапнуло. Пий ось молочко. Холодненьке, з погріба». Він трохи підняв мою голову і майже силоміць влив у напіввідкритий рот трохи молока. Як на ковток. А через деякий час знову. Так випоїв цілий кухоль. Я відчував, як кожний цілющий ковток холодним м'ячиком прокочується по стравоходу, розтікається по животу, трохи тамуючи жар, в якому горіло все тіло. Я безсило опустився на сіно. Старий підсунув під голову подушку, накрив мене рядном, а поверх нього сіном. «Тихо лежи», – прогугнявив голосом, що не мав ні барв, ні інтонацій. «Увечері поїдемо до Фершала». По відході мого дивного опікуна все ніби потонуло в якійсь липкій тягучій тиші. Не чути було людського голосу, не мукала корова, не кукурікав півень, ніде не гавкнув пес. Тільки в голові все ще правилася літургія по невинно убієнній душі та сумовито бамкав далекий дзвін. Чи, може, я оглух? Натомість став відчувати, як болить усе тіло. Нестерпним вогнем пече рана на нозі. Праве око зовсім запухло, і коли заплющую ліве, то промінь сонця, що пробивається крізь щілини в очеретяній стіні, гасне. Спалахнула думка, коли б зараз з'явилися вороги, не зміг би навіть вистрілити. Злапали б, як сліпе кошеня. Від можливості полону я покрився холодним потом. Тільки не це. Принаймні вистрілити собі в скроню я зможу. Обережно виточую з кобури пістолет і кладу підрядно на груди, засунувши цівку під маніжку між двома застебнутими гудзиками. Якщо втрачу свідомість, щоб не впав у сіно. Відчуття реальності я втратив зовсім. У повітці панував напівморок, і скільки тягнувся день, не знаю. Що він нарешті скінчився, зрозумів з оклику господаря. «Ти живий, служивий? Зараз поїдемо до Фершала». Він обережно зняв з мене сіно, рядно. До повітки зайшов ще один чоловік. У сутінках та ще й одним оком я не зміг роздивитися його обличчя. Поклавши на рядно, вони понесли мене до воза, вмостили між двома високими полудрабками і знову прикидали сіном. Старий сів на покладену впоперек воза дошку і вйокнув на коней. Фершалом виявилася жінка, чорнява, років 40 на вигляд. Подивившись на рану, вона сказала, що в ній є осколок. Засів глибоко, і щоб дістати, потрібно розрізати тканину, а в неї ні інструменту, ні медикаментів. Та й не хірург вона, навіть не лікар. Коли б до Ілька Тарасовича, але там німці, маленький дідусь, ніяк на те не зреагувавши, подався геть. Фельдшерка приклала до мого правого ока якусь примочку, промила і забинтувала рану. Далі хукнула на лампу, і я почув, як у темноті рипнули двері. В кімнаті я залишився сам. Був мій безпристрасний рятівник на подвір'ї, чи поїхав додому, я не знав. Не знав і того, як його прізвище, ім'я, має він сім'ю, з ким і куди привіз мене. Моїм прізвищем не цікавились, і мені ніхто не відрекомендовувався. Я їх розумів і на близькому знайомстві не наполягав.
Хвилин через 40 жінка повернулася, засвітила світло, напоїла мене теплим бульйоном. Прикрутивши газову лампу так, що вона ледь жевріла, фельдшерка поклала долоню на моє чоло. «Вам легше?» «Так», – відповів, хоч насправді не розумів, легше мені чи гірше, бо не знав, з чим порівняти мій теперішній стан. Рану так само пекло, язик не слухався, праве око запливло, у голові бамкали дзвони. Але я не хотів говорити цього добрій жінці. «Спробуйте заснути. Коли буде потрібно, я розбуджу». Мабуть, я справді задрімав, бо не чув, як до кімнати зайшла фельдшерка. «Лейтенанте!» Її прохолодна рука легенько торкнулася мого чола. «Прокиньтесь, хірург прийшов». Вона перевірила, чи щільно завішені вікна, і підкрутила гніт. Лампа спалахнула яскравіше, освітивши кімнату. Брязнула клямка дверей, до кімнати ступило двоє. Високий чоловік у накинутому наопашки плащі з грубого брезенту, такі селяни беруть у далеку дорогу, і мій знайомий дідусь, все в тому ж засмальцьованому піджачку і картузі з протертим на кругові козирком. «Так що, прощавай, козаче», – сказав старий, повільно стягуючи з голови картуз. «Храни тебе Господь. І ви бувайте здорові, спасибі, що уважили». Повернувся до високого чоловіка. «Поїхав я». «Ні», – сказав той, – «не бувайте». «Допоможете нам, лампу потримаєте». І до фельдшерки. «Поки я огляну рану, приготуйте все необхідне». Роз'їхалися мої рятівники аж на світанку. Я теж затримався ненадовго. Увечері мене переправили в інше село. Через 3 дні ще далі. На ноги я став уже за Сулою, на її правому березі. Кілометрів за 200 від місця мого останнього бою. От тут добрі люди й допомогли мені зв'язатися з підпіллям. Воно й стало ядром нашого партизанського загону. У квітні 42-го ми пішли в ліс. Оскільки я виявився єдиним кадровим військовим, мене обрали командиром. Загін швидко зростав. З'явилися допоміжні служби, медична частина, обоз. Для них потрібна була надійна і недоступна для ворога база. Такі місця можна було знайти тільки у великих лісових масивах. Так, улітку 42-го року ми опинилися у хвойних лісах неподалік від Старих Боричів, містечка з важливою залізничною станцією, бургомістром якого був Артем Батура. Уявляєте моє самопочуття, коли я дізнався про такий сюрприз. Тільки зла доля могла так жорстоко жартувати. Друг, за якого я готовий був віддати життя у ворожому таборі, зрадник батьківщини. Я поклав за мету будь-що викрасти запроданця живим і судити партизанським судом. На той час ми вже мали радіозв'язок з Великою Землею і діяли згідно з вказівками Ушпру. Незабаром, здається, це було незадовго до свята жовтня. Ми одержали звідти шифровку «Встановити контакт з Чоботарем». Далі давалася адреса явки в Старих Боричах, пароль для зв'язку. Коли розпорядження було виконане, Чоботар побажав зустрітися з командиром загону. Я запитав дозволу Ушпру. Штаб такий дозвіл дав. Через свого зв'язківця обумовили час і місце. Зустріч мала відбутися на околиці Старих Боричів, що звалася Глібівкою. Хати підступали тут майже до самого лісу, і в разі чогось непередбаченого, одне слово, Чоботар вибрав зручне місце, я оцінив це зразу. Заходжу в хату, мене зустрічає господар, просить сідати. «А де ж товариш Михайло?» – під таким іменем знав Чоботаря господар. «Сідайте, він зараз буде». Коли відчинилися двері з сусідньої кімнати, і на порозі з'явився ставний красень у коричневій фашистській формі. Моя рука мимоволі потягнулася до пістолета.
то був, і хто б ви думали? Артем Батура, бургомістр Старих Боричів. Що ви робите? Помітив мій рух господар. Це ж товариш. Жоден мускул не здригнувся на обличчя Артема. Пароль? Тихо запитав він. Той тихий, спокійний голос протверезив мене. Птахи відлітають у вирій. Відлітають, але не всі, відповів Артем. Ступивши крок назустріч, він простягнув руку, але не витримав і кинувся в обійми. Не знаю, що відчував він, але для мене то була хвилина справжнього щастя. Трохи оговтавшись, ми сіли на лаву, все ще не спускаючи один з одного щасливих очей. Тепер ти розумієш, чому я хотів зустрітися особисто з командиром, посміхаючись, заговорив Артем, коли господар залишив нас самих. Адже в противному разі, не знаючи всього до кінця, ти рано чи пізно убив би мене, признавайся. Була така думка, каюсь. Я зрозумів це відразу, коли дізнався, хто командує партизанським загоном. А звідки ж ти дізнався про мою персону, усміхаюсь? Чи не перебирає міри чоботар, чи не шиє на інший копил? Німці, Альошо, теж не патичком роблені, відповів серйозно. Після диверсії на станції вони вельми зацікавились загоном і особою командира. У них там є свій вивідувач. У нашому загоні? Не повірив я. Так, у вашому партизанському загоні. Артем твердо. Хто він, поки що не знаю. Дізнаюсь, доповім. Але й ви придивіться, помножте пильність. Особливо на стежках, які ведуть до табору і з нього. Маринич надовго замовк, утупивши відсутній погляд у не дуже білу стіну кабінету для прийому рядових громадян, і, певно, забув, де перебуває. Плечі поникли, обличчя обм'якло, втратило риси владності. Хвилинна слабкість, біль, туга. Уміла гра? Дорого заплатив би я, щоб дізнатися, про що він зараз думає. Але не дізнаюсь. Не та це людина, що будь-кому викладає свої потаємні думки. І характер у нього скритний, та й посада зобов'язує. Немає на таких посадах людей відвертих з тими, хто нижче рангом або і зовсім ніхто, бо вони, так самі вважають, не належать собі і своєю нещирістю бережуть таємницю тих, кому належать. І ця таємниця, посвячених у неї, дозволяє їм замовчувати правду, брехати, не виконувати обіцянок, або й зовсім не слухати тебе в ім'я вищої, тільки їм відкритої мети. Ну і спіймали ви того вивідувача? Намагаюся повернути співрозмовника до перерваної розповіді. Спіймали, і навіть не одного. Інформація його була цінна і не тільки для загону. Часто його донесення йшли на велику землю і діставали високу оцінку командування, адже чоботар мав військову освіту і добре знав, що нам потрібно. А може, Батура просто морочив вам голову? Обкручував довкола пальця з тими буцім цінними розвідданими, а насправді пробую підійти до Маринича з іншого боку вже як спільник. Але він не опустився до того, щоб узяти у спільники якогось там журналіста. Батура належав тільки йому, як другу, і лише він хотів каратися за те, що вчасно не розгледів у ньому ворога. Тоді ні, глухо сказав Маринич. Ми перевіряли його повідомлення по інших каналах, все було правильно. Або він такою високою ціною платив за наше довір'я, або ще не був перевербований. А коли ж ви почали запідозрювати його в зраді? Запідозрювати? А хіба я казав коли-небудь, що запідозрював? До останнього моменту, навіть у найпотаємнішій думці, я допустити такого не міг.
Тільки після подій у Бобровому жолобці, коли я почав аналізувати кожну дрібничку, ставити в логічний ряд те, що раніше здавалося випадковим, тільки тоді в мою думку закрався сумнів у щирості Батури. Сумнів, а не підозра. Підозра з'явилася пізніше, коли до нас потрапили деякі німецькі документи. А чим був зумовлений перехід Батури у ваш загін? Чому він не залишився в підпіллі до визволення? Ну, якщо коротко, то всім ходом подій на фронті і тут, у тилу. Не забувайте, що йшла вже підготовка до Курської битви, вирішальної битви війни. Весною 43-го загін одержав наказ Ушпру всіляко деморалізувати ворожий тил, приймати до загону поліцаїв, ласовців, солдатів ненімецьких військових формувань, які виявили бажання порвати з фашизмом і збройно виступити проти нього. Ну, ми, звичайно, сказали про це Чоботареві. Не думайте, що він був єдиний, хто працював у підпіллі. Ми діяли і на інших напрямках. На той час, коли ми звернулися до Чоботаря, у нашому загоні були вже 3 колишні поліцаї, жандарм, 2 румуни, 5 словаків. З одного боку, це ніби добре. А з другого, піди взнай, що на думці вчорашнього ворога. Справді він усвідомив і готовий кров'ю змити свою ганьбу, чи жде моменту, щоб вгородити тобі ніж під лопатку. Ну, німців, звичайно, такі факти теж насторожували. Вони посилили пильність, почали наново перепровіряти тих, кому раніше беззастережно довіряли. Чоботар теж повідомляв нас, що фельдкомендант Еріх Шиндлер поводиться підозріло, насторожено. Не раз помічав, що за ним стежать. Ми не могли ризикувати своїм розвідником і вирішили відкликати його в загін. Запросили у ШПР. Там погодилися з нашим рішенням. Чоботар сам вирішив час і місце нашої зустрічі. Повідомив, що прийде з невеличким загоном тих, хто хоче повернути зброю проти фашистів. Наші загони мали зустрітися 25 травня о 22 годині вечора в урочищі Бобрів-Жолобець біля Глібівки. Зустріч готувалася в глибокій таємниці, про неї знали тільки 4. Я, комісар, начальник штабу і сам Чоботар. На чолі загону, що йшов до Глібівки, мав бути я особисто. Але напередодні у таборі сталася надзвичайна подія, яка дещо змінила в наших планах. Ми накреслили план однієї операції, і того вечора я сидів у своїй землянці над картою, вивчав можливі маршрути, підступи до об'єкта. Не пригадую зараз, що мені забандюрилося уточнити у начальника штабу. Землянки наші були поряд. Захопивши карту, я вийшов. Та не встиг зачинити за собою двері, як у землянці пролунав вибух. Пізніше з'ясувалося, що граната вибухнула на столі, за яким я сидів. Від неминучої смерті мене врятували секунди. В таборі щинилася безладна стрілянина, яку ледве вдалося припинити. Пошуки диверсанта нічого не дали. Ніч, темінь. А він міг нікуди не втікати, сидіти десь під самим нашим носом, а коли із своїх, то й брати участь у розшуці. Через годину колотнечі марні розшуки припинили, біля штабних землянок складу боєприпасів і харчування виставили посилену варту. На ранок з'ясувалося, що з табору зник партизан Володимир Шульга. А він був з тих, хто прийшов у загін недавно? А він був з тих, повторив мої слова повчальним тоном Маринич, хто прийшов у загін з перших днів його існування. Комсомолець, брав участь у багатьох диверсіях, відзначався хоробрістю. А що ж змусило його вдатися до такої, сказати б, терористичної акції? Наказ тих, хто заслав його в загін. Ви гадаєте? Тут гадати нічого. Гадають на картах, на гущі кави і ще там на чомусь. А на війні або.
У ситуації, яка склалася після невдалого замаху на мене, було прийнято рішення на зустріч із Батурою послати взвод Євдокима Чубука. Щоб запобігти будь-яким несподіванкам, а завдання командирові було доведене перед самим виступом. Партизанам безпосередньо в дорозі. Чубук був досвідченим і ініціативним командиром. Це й врятувало його і взвод від неминучої загибелі. Обачність його виявилася в тому, що він не повів весь загін на місце зустрічі, а не доходячи з кілометра до нього, вислав розвідку. Причому не тільки по флангах. А флангова розвідка незабаром напоролася на німецькі засідки. Фронтальна, дійшовши майже до самого Бобрового Жолобця, таких не виявила. А з цього Чубук зробив правильний висновок. Для них залишений коридор у мішок, з якого не буде виходу. Партизани зупинилися. До зустрічі залишалося 15 хвилин. Чубук послав ще одну групу промацати можливість проникнути до Бобрового Жолобця понад сільською околицею. Але там теж були німці й поліцаї. У молодому Сосняку стояло 4 замаскованих машини. Поки Чубук роздумував, що робити, з боку Бобрового Жолобця почулися густі автоматні черги. Це зовсім збило командира взводу з пантелику. До місця зустрічі він мав підійти першим, щоб чекати там групу чоботаря, і раптом ув'язуватися в бій з готовим до цього ворогом, який мав, крім вигідних позицій, велику перевагу в силі, Чубук не наважився. Хвилин через 20 стрілянина вщухла. Над лісом спалахнула зелена ракета. Загін Чубука повернув назад, зустріч не відбулася. А що сталося на галявині біля Бобрового Жолобця, ми знали. В нашому таборі ніхто не спав, всі були готові до бою. На далеких підступах виставили пікети і домовилися про сигнали. Були послані зв'язкові в Старі Боричі. На одне слово, зробили все, щоб ворог не застав нас зненацька. На ранок зв'язкові повернулися. А з'ясувалося, німці влаштували в Бобровому Жолобку засідку для нас і для групи чоботаря. Для групи, а не для самого чоботаря. Візьміть це до уваги. Докази? Вражений таким висновком, я не здатен був навіть доладно в чемній формі поставити запитання. Докази? Гостро подивився на мене Маринич, і при цьому його випнуті вперед зуби хижо вишкірились. Чоботаря серед убитих не було. А серед живих? Серед живих? Як я помітив, Маринич мав звичку повторювати запитання, коли воно було йому не по нутру. У тому то й річ, відтоді його ніхто не бачив. Ну, як кажуть, серед мертвих не виявлений, серед живих не числиться. Очевидно, як цінного агента Батуру переправили в інше місце. Гаразд, але давайте розмірковувати так. Батура-чоботар допомагає викрити ворожих вивідувачів у загоні. Збирає і передає цінну інформацію. Нарешті зголошується вивести групу перебіжчиків із словаків, жандармів, поліцаїв, 14 чоловік. Це не так уже й мало. І раптом зрада. Ну де ж логіка? Адже він міг видати їх комендантові і не приводячи в ліс. Окрім того, якщо він німецький агент, то, будучи в загоні, накоїв би значно більше зла, ніж убивство 14 потенційних партизанів. Що за погляд відважив мені Олексій Гнатович? Він одразу, без будь-яких технічних засобів, побачив моє гниле нутро інтелігента першого покоління, який хоча й вийшов із середовища бідного колгоспного селянства, пролетарської пильності і класової ненависті не мав достатньою мірою.
а тому міг помилятися на кожному кроці і навіть не зробивши й кроку. Його обов'язок старшого товариша, у котрого ці чуття розвинені бездоганно, застерегти мене і особливо тих, хто міг би потягнутися за мною від хибної стежки. Логіка, юначе, є, як то кажуть, залізна. У німецькій, та й не тільки німецькій, розвідці побутує такий стародавній, але дійовий прийом. Обміняти менш цінного або запідозреного вже агента на ціннішого. Незначні чи і значні жертви при цьому до уваги не беруться. Ви закликали до логіки? Будь ласка. За мою голову німці обіцяють 10 тисяч марок тому, хто її дістане, бо загін наш таки добре дошкуляє окупантам, тримаючи практично під своїм контролем залізницю і шосе. Не кажу вже про інші, теж важливі акції. Обезголовити загін. Ось про що найбільше думає фон Шиндлер. Думав про це і його вірний помічник Батура. Нарешті вони доходять згоди. Чоботар видає нам кількох лазутчиків, залишаючи одного, якому довіряємо і ми, і вони. Йому доручається одне єдине завдання – убити командира. Але минають дні і місяці, а завдання залишається невиконаним. Справи на фронті у фашистів кепські. Командування вимагає за всяку ціну втихомирити партизанів, забезпечити нормальну роботу тилу. І фон Шиндлер змушений піти козирною картою. А щоб усе виглядало благопристойно, його агент номер 1 іде не сам, а з групою справді розпропагованих поліцаїв і словаків, хоча цілком можливо, що між ними було і кілька вовків у овечій шкурі. Та на них Шиндлер особливо не покладався. А він знав, що всі ці люди будуть під непомітним, але постійним наглядом. Усі, крім одного. Цього перевіреного, рекомендованого великою землею підпільника. Уловлюєте? Саме він матиме доступ до мозкового центру загону і при нагоді може знищити його. А тоді вже, маючи в руках усі конкретні відомості, можна було б знищити і загін. Це один варіант. Варіант другий. Знаючи, що за попередньою домовленістю на зустріч у Бобровий Жолобець маю прийти я особисто з невеликою охороною, влаштувати мішок, який обов'язково зашморгнеться на моїй шиї. Але тут трапилося непередбачене. Шульга, єдиний свідомо залишений у нашому таборі диверсант, кидає в мою землянку гранату, втікає і доповідає Шиндлеру, що вбив мене. Це міняє ситуацію. Відпадає потреба в першому варіанті. Але другий залишається в силі. Його відмінити не можна, бо він певною мірою вже вийшов з-під контролю коменданта. Джин випущений з пляшки, і загнати його назад важко. Фон Шиндлер на ходу, час підганяє, коригує план. Розправитися з тими, хто зрадив рейх, і з тими, хто вийде їм назустріч. Але розправитись не тихо, як ви пропонували, а з громом і гуркотом, щоб усі знали, бачили і боялися, ще раз переконавшись у всесиллі фон Шиндлера. Чубук своєю обачністю поламав і цей план, хоча й не зовсім. З тими, хто повірив Батурі, комендант розправився. Те, що серед забитих не було Батури, не може бути доказом його зради. Шановний, з притиском, що межував з крайнім роздратуванням і по-бичачому виставивши вперед свого могутнього лоба, мовив Маринич. Після визволення області від фашистів над цим працювала спеціальна комісія,
на чолі з вашим покірним слугою. Вона перебрала десятки варіантів, вивчила архівні документи, вислухала чимало свідків, зважила всі прямі й непрямі докази на користь Батури. Але я мусив бути об'єктивним. З висновками комісії погодилися найкомпетентніші інстанції. Однак, перепрошую за настирливість, які були ще докази зради? Крім того, що Батури більше не бачили ні живим, ні мертвим. Не розумію, чого вас, журналістів, так цікавить все те, що має неприємний запах. Олексія Гнатовича явно дратували мої запитання. Адже ви, якщо я правильно зрозумів, збираєтеся писати про дії партизанського загону, а не про зрадника. Звичайно, поспішив я заспокоїти свого можновладного співрозмовника. Даруйте, коли запитання здалися вам нетактовні. Просто мене завжди цікавила психологія зрадника. Що штовхало його на таку підлість? Психологія тут проста, пом'якшав Маринич. Це тільки ви, писателі, шукаєте її десь аж занадто глибоко, в темних закапелках душі. Насправді, все простіше. Заздрість до тих, хто мав успіх. Жив щасливіше, чесніше. Помста за свою ущербність. За те, що не зумів знайти свого місця в житті. Особиста образа. А на ґрунті цього ненависть до радянського ладу, його суворих, але справедливих законів. Отже, ви запитували про докази. Маринич цілком опанував себе, говорив спокійнішим, довірливим тоном. А, будь ласка, наведу один з них. Німці, і це було їхнім неухильним правилом, жорстоко розправлялися з сім'ями партизанів, підпільників, навіть з тими, хто з жалісливості подав шматок хліба полоненому втікачеві. А що ж сім'я Батури? Її ніхто й пальцем не зачепив. Більше того, Шиндлер розпорядився, як і раніше, видавати дружині колишнього бургомістра продуктові картки. Вона мала аусвайс, який дозволяв їй будь-коли з'являтися в містечку. Сім'я зрадника таких привілеїв не мала б. Що ви на це скажете? Мені не було чого сказати, і я лише розвів руками, поспішивши перевести розмову на інше. А яка доля Шульги, не знаєте? Чому ж не знаю? Його доля така ж, як і доля переважної більшості перевертнів. Зустрів справедливу кулю. Олексій Гнатович глянув на годинник. Даруйте, на сьогодні наш ліміт часу вичерпаний. Попрацюйте ще в архіві, там чимало матеріалів. А виникнуть запитання, звертайтесь. Володя скаже, де мене знайти. Маринич підвіз мене на своїй чорній Волзі до готелю. І тут ми попрощалися. Гостей не веду, сказав я коридорній. Яких гостей? Глянули на мене здивовано. Це вже була інша жінка. Дебела, русокоса, з добрими, як у корови, карими очима. Ну, тих, що до 23-ї. А, протягнула здогадливо. Це вчора Анжела проводила з вами профілактичну роботу? Та про мене, махнула рукою. Хоч по стелі ходіть, аби номера не розвалили. Ви сьогодні від'їжджаєте? Увечері. Виходить, будете не цілу добу? Мабуть, що так. Зайдіть у бухгалтерію, хай вам повернуть частину грошей, бо у вас заплачено ж за цілу. Де наше не пропадало? Даремно ви так. Чи вам з неба падає? Не падає.
Ну, бухгалтерія могла відразу брати не за цілу. Я сказав, коли від'їжджаю. У нас такий порядок. Беруть за цілу, а тоді, коли хто звертається, повертають. По-моєму, це не порядок, а безпорядок. Ну навіщо те саме робити двічі? У всьому повинна бути чіткість. Але вам дякую за попередження. У кімнаті, не роздягаючись, ліг на ліжко поверх сріблястого польського покривала, втупив очі в стелю. Була покрита якимись фурункулоподібними наростами. Видно, бетонні перекриття поклали не шліфованими, а потім як слід не потенькували. Ну, для готелю в умовах дефіциту помешкань збреде. Стеля давно не білена, з брудно-коричневими розводами у кутку біля ванної. Певно, залило колись з горішнього поверху. Господи, ну яке тобі діло до стелі, зупиняю себе. Не на отих же бетонних фурункулах тобі спати, а задирати туди голову не обов'язково. Вчили ж тебе з дитинства задовольнятись мінімум заради світлого майбутнього. От і не розпускай губи. Мінімум харчів, мінімум одягу, мінімум запитів, мінімум свободи і мінімум правди. Той, хто цим вдовольняється, не сумнівається, не прагне більшого і почувається щасливим. От і Маринич, турбуючись за долю майбутнього, вихованого на позитивних прикладах покоління, теж не хоче, щоб ти прагнув більшого, ніж канонізовано в його звіті про діяльність загону «Червона іскра». З теорією мінімуму це цілком узгоджується. Наша історія героїчна, і нічого поганити її, як ото стелю бетонними фурункулами та брудно-коричневими розводами, поодинокими фактами зради, стратегічних прорахунків, а то й жорстокої сваволі. Кому це потрібно? Вчителеві з гречаної греблі? Так йому ж чітко, зрозумілою мовою сказано: «Живи спокійно, тебе ніхто не чіпає». Отже, зрозумів Маринич мій справжній намір чи ні, він спробує перекрити всі стежки, які ведуть до таємниці смерті Артема Батури. Але чому? Чому в своїй драматичній розповіді про події в Бобровому Жолобці Олексій Гнатович розставив аргументи так, що вони не давали Батурі жодного шансу залишитись патріотом? Чому він так легко віддав свого друга у ворожий стан? Чому не припустив, що він став жертвою якоїсь трагічної помилки, а може й прямого доносу? Хоча, стій, не залітай так далеко в підозрах. Хто міг донести? Троє з тих, хто знав про все, залишалися в загоні. Двоє з них не знали Батури раніше, ніколи не зустрічалися з ним, отже, не мали жодних підстав для заздрості, помсти. А Маринич? Як це він сказав? Логіка зради завжди проста. Маринич єдиний, хто знав Батуру з юнацьких років. Ну, припустимо, заздрив його здібностям, тому що завжди був перший. Боявся, щоб Артем, з'явившись у загоні, не заслонив його, командира. Але як він міг повідомити Шиндлера? З табору ніхто не виходив, крім Шульги. Але він не знав Чоботаря і про його задум перейти до партизанів теж не відав. Про існування Чоботаря знали тільки троє. Так хто ж? Тут чорт в'язи зверне. Встав з ліжка, умився і пішов до буфету.
Тут було порожньо і, нашвидку перекусивши, подався в архів. Я ще тільки обмінявся привітанням з Марією Семенівною, так звали жінку, яка видавала мені вчора потрібні матеріали, а вже відчув себе так, наче потрапив у компанію гравців, яких попередили, що граю крапленими картами. Вони прямо не казали, що я шулер, але своєю поведінкою давали зрозуміти, що розкусили мене. Марія Семенівна принесла мені папки, які я не встиг додивитися, але не пішла геть, як учора, а сіла неподалік за столом. Длубалася в паперах, а головою все круть-круть, як ото сорока, якій достеменно треба заглянути в кістку, чи нема там якої поживи. Зиркай, удавав, що нічого не помічаю. У мене поживися, як циган терном. Перечитуючи сторінки, я виписував прізвища партизанів. Уже їх набралося чимало, коли зрозумів, що ця лінія тупикова. Мало виписати прізвища, треба знати, де ці люди живуть зараз. Отже, знову не обійтися без Маринича. А він, коли й дасть адреси, то лише тих, кого захоче. Знайшов я і звіт Євдокима Чубука, короткий, на 4 сторінки. Прочитав кілька разів. Але там і натяку не було про дивний бій у Бобровому Жолобці. Про зраду Чоботаря писав лише Маринич. Писав скупо, значно стисліше, ніж розповідав мені. Пробачте, що турбую, звертаюсь до своєї мовчазної вартової. Олексій Гнатович казав, що по війні працювала комісія, яка вивчала справу бургомістра Старих Боричів Артема Батури. У вас нічого про це немає? Комісія працювала по лінії КДБ. До нас такі матеріали не потрапляють. Вона швидко сховала очі в розкритій теці з паперами, всім своїм виглядом даючи зрозуміти, що зайнята і всілякі розмови не бажані. Але я не міг зважити на її німе благання. Скажіть, будь ласка, знову відриваю її від рятівної теки, чи немає у вас німецьких архівів, які стосувалися б до дій партизанського загону «Червона іскра»? Німецькі архіви в нас не зберігаються. Що й було, то забрали ще в 51-му році. А списки тих, хто служив у поліції і інших органах окупаційної влади? Для одержання таких списків потрібен спеціальний дозвіл. Залишалося тільки подякувати і повертати голоблі назад. Без особливих сподівань попросив показати які-небудь документи, що хоч трохи проливали б світло на життя в окупованих Старих Боричах. Трохи повагавшись чи подумавши, Марія Семенівна вийшла. Подивіться ось це. Через кілька хвилин поклала переді мною тоненьку течку. Були там переважно накази німецької комендатури. Про ведення комендантського часу, про здачу теплих речей для німецької армії, про заборону брати на ночівлю військовополонених, інших осіб, які не мають на це дозволу бургомістра. Це були типові для окупаційного режиму на Україні циркуляри. Я перегортав їх без особливої цікавості. Увагу мою привернув цупкий, подібний до листівки папір, друкований німецькою мовою. До нього був приклеєний російський переклад. «Пам'ятка німецької перемоги» значилося вгорі. Рядки одного з абзаців машинописного тексту були підкреслені чорною лінією. На полі проти цього абзаца чиєюсь рукою червоним олівцем були написані латинські літери «НБ». Я знав, що це початкові літери від латинського «нота бене», що означає «запам'ятай добре».
тому відразу почав читати підкреслений абзац. «Пам'ятай», – писалося в ньому, – «для величі і перемоги Німеччини, для своєї особистої слави ти повинен убити рівно 100 росіян. У тебе немає серця і нервів. На війні вони не потрібні. Знищ у собі жалість і співчутливість. Вбивай кожного росіянина, радянського. Не зупиняйся, коли перед тобою старий чи жінка, дівчинка чи хлопчик. Вбивай. Цим ти врятуєш себе від загибелі, забезпечиш майбутнє своєї сім'ї і вславишся навіки». Після цієї звірячої пам'ятки мозок відмовлявся будь-що сприймати. Я сливомеханічно перегорнув решту паперів і вже збирався закрити палітурку, як погляд мій вирвав слово «заява». Цікаво, подумалось, хто ж це писав заяви в німецьку комендатуру? Виявляється, заява була не в комендатуру, а в міліцію, написана вже після визволення старих Боричів. Залишалося тільки гадати, як вона тут опинилася. Голова райспоживспілки, Цюпа Веніамін Михайлович, просив міліцію розшукати і повернути йому меблі, які, скориставшись відсутністю господаря, забрав поліцай Карпо Кацьоня. Шафу дзеркальну, диван, оббитий жовтою шкірою, нікельоване ліжко і 6 віденських стільців. А вказувалося далі, що цей Кацьоня живе у селі Тернівці. Це невелике село, кілометрів за 4 від Дараганів, я знав. Село невелике, хат 100 чи набереться. Школа там була початкова, тому всі тернівські хлопці і дівчата після 4 класу ходили в Дарагани. Були серед них і Кацьоні. Та чи мали вони який-небудь стосунок до поліцая Карпа Кацьоні? У школі з тернівців завжди потішалися, у них були такі, на наш погляд, смішні прізвища, що відпадала потреба придумувати для них прізвиська. Як почуєш, що в якомусь класі з'явився Довбня, Ковбасюк, Кацьоня, Баранець, Ковбик, Салотоп, Дериземля, Нетудибрех або Вовкотруб, то так і знай, що поповнення прибуло з Тернівки. Отже, вирішив я, треба побувати у Тернівці, спробувати розшукати Карпа Кацьоню або його родичів. Сидячи в пошарпаному, як після нападу повітряних піратів Ан-2, який тільки те й знав, що провалювався в ями, вивертаючи зі своїх 8 пасажирів усі нутрощі, я заздрив чекістам і слідчим в особливо важливих справах. Ну, принаймні тим, яких показували в кінофільмах. Хлопці молоді, гарні з себе, вони літали шикарними авіалайнерами, дістаючи квитки поза всякою чергою, коли потрібно і куди потрібно для користі справи. Зупинялися вони, як і злочинці, в найкращих готелях або жили на фешенебельних курортах. Частенько в товаристві гарненьких сестер, в яких потім донестями закохувались. Однак і при гарячих почуттях не втрачали холодної голови, і злодій чи шпигун не уникали фатальної зустрічі. Я ж, задумавши побувати в Тернівці, опинився у кукурудзянику, який тримав курс із Вінниці на Ямпіль, бо моє бажання не збіглося з бажанням редактора. А ще раніше між нами відбулася крута розмова. І я подумав, що закінчиться вона, коли не оргвисновками, то якнайменше доганою. Але я вцілів і вийшов з кабінету редактора навіть з не дуже поскубаним пір'ям. Доля була до мене прихильна, чи у Купріяна Федотовича перемогла краща частина його вдачі, не знаю. Повернувшись з Енська,
Як і обіцяв Мариничу, я написав нарис про діяльність партизанського загону «Червона іскра». Та написати і опублікувати речі далеко не однозначні. Отож я сидів у маленькому кабінетику на 4-му поверсі величезного комбінату преси і мудрував, під яким соусом подати свій опус редактору. І тут задзвонив телефон. Тільки в трубці почувся співучий голос Регіни Ернестівни, як у мене згіркло в роті і язик прилип до піднебіння. Секретарка редактора мала незвичайний дар. Самим лиш голосом, мабуть, способом вигаданого фантастами телекінезу передавати патоку на відстань. Її патока обволікала мене, оплутувала, як липке павутиння муху. Коли я чув голос Регіни Ернестівни, в мене народжувалося підсвідоме бажання втікати. «Петре Івановичу», – виспівував єлейний голосок Регіни Ернестівни, – «де це ви, голубчику, пропали? Як почуваєтесь? Я вже подумала, чи, бува, не захворіли. Знайомий лікар казав мені, що весною організм ослаблений, йому бракує вітамінів, і людина може серйозно захворіти від найменшої дрібниці». «Дякую, Регіно Ернестівно», – перериваю єлейний потік, що може тягнутися безконечно, як полімерна нитка. «Я поки що не хворий, почуваюся добре, і вітамінів у моєму організмі хоч греблю гати». «Ой, голубчику, як це приємно! Мені б вашого оптимізму». Коли Регіна Ернестівна продукує отаку патоку, так і знай, тобі вже приготовлена маленька капость. Гарячково пригадую, де я міг проштрафитись. У витверезник не потрапляв, з сусідами не лаявся, на вулиці ні з ким не бився, з дисидентами не спілкувався, листи трудящих здав понад норму. Хіба помилка на минулому чергуванні? То я перекажу Купріяну Федотовичу, що ви вже йдете до нього. Мене викликає редактор? Удаю, що дивуюся. Так, він хоче вас бачити. А з якого приводу, Регіно Ернестівно? Ой, що ви таке питаєте? До шепоту понизила голос секретарка. Я ніби бачу, як вона прикрила маленькою ручкою з короткими рожевими пальчиками трубку і злякано оглядається на двері до кабінету. Невже ви думаєте, що я знаю всі редакторські таємниці? Ну, хто ж каже, що всі, але деякі, що стосуються до мене. Я добре знаю, що Регіна підслуховує телефонні розмови, читає листи, друкує все листування редактора і завжди в курсі. Ну, ви ж відчуваєте, звідки вітер віє? Щось там з відрядженням, не витримує лестощів Регіна. З яким відрядженням? Дивуюся, хоча й починаю здогадуватися, що йдеться про мою поїздку до Енська. Ой, не питайте, Петре Івановичу, він сам усе скаже. Коли я зайшов до кабінету, редактор переглядав свіжі газети, що сірим стосом лежали перед ним на столі. Підвівся, не відриваючи погляду від сторінки, щось, мабуть, дуже його зацікавило, подав через стіл руку. «Сідайте. Як поживає батько?» «Ти бач, який людинолюб. Життям мого батька клопочеться». А глумлива думка промелькнула, як ото ластівка мимо вікна. «Спасибі». Удаю, що приймаю все за чисту монету. «Живе. Хліб жує, молоком запиває». «Тримає корову?» «Ні, сусіди дають, за сіно. У нас на леваді сіно гарне росте». «Значить, добре живе?» «Батько каже, поки людина жива,
Сама ходить по воду й до вітру, їй гріх на долю нарікати. Он як? Філософ. Скільки йому? За 80 перевалило. Я був пізньою дитиною, до мене 2 померли. Залишися вони живі, ми могли б з вами не розмовляти, виявив глибоке розуміння ситуації редактор. О, на те могли бути й інші причини. Резонно. Купріян Федотович залишив нарешті в спокої газети, підвів лобасту з глибокими залисинами голову. Його очі, сірі з золотистими промінчиками, що ніби вилітали з чоловічків, дивилися на мене пронизливо і вимогливо. А ви були у батька? Був. Я, не зморгнувши оком, витримав його погляд. Прогомоніли майже цілу ніч, а вранці поїхав. А де ж ви були 3 дні, що для батька тільки 1 ніч залишили? Мовчите? Ех, Петре Івановичу, скрушно похитав стовбуватою лобатою головою. Я вважав вас досвідченим і мудрим журналістом. Але в цьому разі? Який випадок ви маєте на увазі? Хоча б ваші гастролі в Енську. Сказали, що їдете до батька, а опиняєтеся в облвиконкомі. Від імені редакції берете інтерв'ю в голови, збираєте якийсь матеріал, а я, редактор, ні сном, ні духом про нього не знаю. Як це називається? Ну, я б назвав це ініціативою, кажу якомога спокійніше. Редактор пирхнув, видавши звук, схожий на щось середнє між сміхом і обуренням, і аж підскочив у кріслі. Та чи знаєте ви, що таке редакція? Знаю, кажу. Це корабель, де всі, від капітана до гальюнщика, знають свої обов'язки і чітко виконують їх. Купріян Федотович скривився, як від зубного болю. Я дослівно повторив фразу, яку він безупинно проголошуючи не на кожній литучці. Отож бо, знає і виконує. А ви розвели якусь самодіяльність, партизанщину. Ну, бо про партизанів писати збирався. Каламбурите. Мені б ваш гумор. Я мало крізь землю не провалився, коли почув про вашу ініціативу. Добре, що я, стріляний горобець, докумекав. Занесло вас на повороті. Взяв під захист. Думаю, коли що не так, то я й сам зумію всипати по саму зав'язку. Не дякуйте, не дякуйте, замахав обома руками, хоча я й не збирався падати до ніг. Не так вас рятував, як репутацію газети. Ви навіть не уявляєте, який міг розгорітися скандал і чим для вас закінчитися. А я, слухаючи редактора, думав про Маринича. Чому він не повірив? Ні мені, ні відрядженню. Кинувся перевіряти повноваження кореспондента. Що це? Велика інтуїція? Елементарна перестраховка? Чи боязнь чогось? Що його насторожило? Невже тільки мій настирливий інтерес до таємничого зникнення Батури? То ви хоч матеріал зібрали? Запитав уже буденним голосом редактор. Зібрав. Як на мій погляд, навіть цікавий. Ну, це ще ми побачимо. Пишіть. Відрядження не викинули? Ще не встиг. Ну, принесете, підпишу. Хай бухгалтерія оплатить. Крест. А тепер давайте домовимось.
що надалі таких коників викидати не будете. Вважайте, домовились. Пообіцяв, хоча тепер був цілком певен, що виступити проти Маринича з відкритим забралом означає приректи затію на провал. Беручись за цю справу, я не врахував, що в нашому суспільстві будь-який крок за межу, канонізовану чиновником, викликає підозру. Хто дозволив? За чиїм завданням працюєш? Пильність. А що сказав вам Купріян Федотович? Світло-сірі, аж прозорі очі Регіни Ернестівни горіли, як у голодної вовчиці. Від душі одірви та кинь хоча б що-небудь у пащу цікавості. Інакше розшматує. Сказав Регіночко, що ви завжди пропускали мене поза чергою. Значить, зняли з вас добру стружку, зробила свій висновок секретарка. Регіна Ернестівна, фарбована блондинка років 35, а з кирпатим носом і широким, пласким, як у кам'яної скіфської баби, обличчям, дісталася Купріяну Федотовичу у спадок від колишнього редактора, який пішов на пенсію. Була вона присадкувата, товстенька ні в року, з опущеними, мабуть, від постійного сидіння за друкарською машинкою плечима. Оцими плечима, що ніби складалися на великих грудях, мов крила, вона була схожа на мокру ворону, що понуро сидить на сухій гілляці. У колективі Регіни Ернестівни не любили. Ходили настирливі чутки, що вона стукає. У багатьох жевріла солодка надія, що новий редактор зіпхне ворону з насидженої гілляки, і вона, хоч не хоч, змушена буде розправити крила і летіти шукати поживу в іншому місці. Але Купріян Федотович не поспішав рубати з плеча. Дав Регіні Ернестівні випробувальний строк, щоб вона змогла показати себе. Мабуть, демонстрація здібностей проходила успішно, бо медоточивий голосок Регіни Ернестівни не тільки не зів'яв, не втратив соковитих барв, а ще й збагатився всіма відтінками лакейської нещирості. Якийсь час Купріян Федотович борсався між добропорядністю і бажанням потаємно знати все, що видно з воронячого сідала. Та скоро заспокоївся, придавивши совість каменем афоризму «всі так роблять». Регіна Ернестівна стала незамінимою людиною для Купріяна Федотовича. Коли ж зрозумів, що Регіна Ернестівна потрібна ще декому, що й сам виявився під воронячою гіллякою, міняти її статус не наважився. Купріян Федотович побоювався тепер своєї секретарки. «Пасажири, пристебніться ременями!» – виглянуло з кабіни кругле обличчя другого пілота. «Ямпіль! Ідемо на посадку!» Семеро змучених безперервною бовтаницею чоловіків із землисто-сірими обличчями, себе восьмого я не бачив, кволо заворушилися, брязкаючи бляхами об відкидні металеві сидіння. Вирішив не чекати автобуса, здолати 3 кілометри від аеродрому до райцентру пішодрала. Цього разу я був кореспондентом з усіма правами і повноваженнями, якими наділив мене сам Купріян Федотович. На якійсь високій нараді він почув про Яблуневе. Там говорили про нього як про паросток майбутнього комуністичного села. У дитячому садку Яблуневого працювали не добросерді бабусі, а дипломовані педагоги. В селі була своя лікарня, пологовий будинок, спортивний комплекс, картинна галерея і багато інших див, про які читачі Ниви треба було сповістити негайно. Мені, вважав Купріян Федотович, пощастило.
на власні очі побачити таке, що багатьом моїм колегам і не снилося. Я залюбки відмовився б від такого щастя, але почувався ніби винним перед редактором за ініціативу, тому удав, що і сам горю на вогні його ентузіазму. «Їдь, старий», – підтримав мене Ян Гримальський, звично спостерігаючи з вікна ластівки різнокольорові дими заводу «Більшовик». «Раз Купріян так загорівся, значить гарантований тобі підвал у номері і 50 кербелів гонорару. А це вже щось. Отож, дерзай і твори». Від Ямполя до Яблуневого я їхав як велике цабе на райкомівській Волзі. А як же? Кореспондент писатиме похвальну статтю. Для району честь і слава. Не гріх і посприяти. От коли я збираю матеріал на фейлетон, жодне начальство такої шаноби до моєї особи не виявляє. Пускає на самоплив. Танцюй, мовляв, стара, навприсядки, може, дівкою станеш. До зустрічі з Яблуневим я ставився скептично. Встиг набачитись різних сіл, збудованих замість затоплених штучними морями, де, навіваючи нудьгу, стояли стандартні хати, вишиковані під лінійку, як казарми у військовому містечку. Однакові будинки, однакові сарайчики, однакові погреби й туалети, однакові люди з обличчями без усмішки, наче щойно відспівали покійника. Бачив села зразкові, зразково-показові, села прообрази комуністичного завтра. Це були штучні, байдужою рукою спроєктовані і збудовані поселення. Називати їх селами не повертався язик. Та найбільше запала мені в пам'ять Ксаверівка. На урочисте відкриття громадського центру Ксаверівки приїздив сам Микита Хрущов. Був там і я, тоді студент-практикант молодіжної газети. Мене, звісно, зустрічали не так, як генсека і його свиту. Власне, ніяк не зустрічали. Зате я мав більше свободи. Свобода та цікавість завели мене в бічну вуличку, за якусь 100 метрів від центральної, уже охрещеної на урочистому мітингу прообразом комуністичного села. І тут я побачив справжню Ксаверівку, яка була і ще буде десятки років. Хати під замшилими солом'яними стріхами, на розбитій тракторами і вантажівками дорозі ксаверівські хлібодари, як охрестили селян багаті на вигадку газетярі, хто припізнився і тепер поспішав на відкриття нового магазину, що планувалося після урочистих промов, з трудом витягували з багна гумові чоботи або пудові кирзяки, щоразу ризикуючи погубити їх. Але газетярам наче затьмарило. Вони, уособивши в одній вулиці ціле село, густо кадили єлей, вихваляючи зручності і переваги Ксаверівки перед селами, якими дістали в спадок від проклятого минулого. І народ, зголоднілий на щастя, вірив цьому. Газету, де так гарно описувалася Ксаверівка і був портрет усміхненого Хрущова, мій батько зберігав, аж поки вона не почала розпадатися на клапті. При нагоді показував вуличанам і примовляв: «От бачиш, як у людей. Може, і ми доживемо коли-небудь до такого». Батько так вірив друкованому слову, що мої усні розповіді про Ксаверівку не змогли тої віри похитнути. Чи, може, він, як і дехто з моїх колег, дивився вперед, туди, де єдина заасфальтована вулиця Ксаверівки, щасливо збігаючись із стрічкою шосе Київ-Біла Церква, губилася вдалині? Це був прогресивний погляд.
Той, хто озирався на солом'яні стріхи чи згадував ковбані та калюжі на вулицях, таврувався як назадник, котрий тягне не туди. Такого з високих трибун привселюдно ганили. Решту ж любили називати підручними і помічниками партії. Ніби партія – це одне, а ми, партійні журналісти, не голос її, не плоть і кров, не жива клітина єдиного організму, а якийсь придаток. Щось на зразок милиць чи палиці, які допомагають утриматись на слизькій дорозі. Але більшість моїх колег не вбачали в цьому ні приниження, ні зневаги. Їхнє перо, невтомно націлене на рожеву перспективу, набагато випереджало не тільки життя, а часом і саму перспективу. Довгою широкою балкою, по дну якої жебоніла річечка, Яблуневе було поділене навпіл. Обабіч на узгір'ї стояли хати. До річечки збігали городи, що яскравіли різнокольоровими маками на тлі білого квіту картоплів. Хат майже не було видно, вони поховалися під могутніми кронами волоських горіхів, що темно-смарагдовими островами височили над ніжно-зеленим розливом фруктових садів. Від цього, мабуть, найстарішого кутка, село видерлося на узвища, зайнявши чималу ділянку степу. На вулицях я помітив багато нових хат, красиві, зі смаком, розмальовані, як це полюбляють подоляни. Але творінь стандартної архітектурної мислі у вигляді вулиць молодіжної, спеціалістів сільського господарства чи крабовидної туманності не зустрів. Траплялися й халупки, що дихали вже на ладан. Видно, молодих рук там не було, і вони доживали віку разом зі своїми господарями. Одне слово, село як село. Видно було, що воно не готувалося спеціально для показу кореспондентам і представникам вищої влади. Голова колгоспу зустрів мене на ганку контори. Був середнього зросту, широкоплечий, з великою поголеною головою і, мабуть, саме тому здавався чимось схожим на Котовського. Познайомились. Назвався Семеном Павловичем. «Що бачили?» – запитав голова, усміхаючись. Усмішка, відкрита, щира, зігнала з обличчя суворість і викликала на відвертість. «Бачив нормальне живе село. Поряд старе й молоде, те, що народжується, і те, що помирає, як ведеться за законами природи». Відповів і в свою чергу запитав: «До вас багато приїжджало кореспондентів?» «З Києва ви перший. З Вінниці двічі приїжджали. З Ямполя частенько навідуються. Кореспонденти ефект люблять. А у нас...» Смішно відкопили в нижню губу, примружив очі і розвів руками. «Самі бачили. Поки що більше старого, ніж нового. Багато хат довоєнних, я навіть дореволюційні. На Гайдаревому ціла вулиця, що пам'ятає минуле століття. Але поступово перебудовуємось. Важливо взяти правильний курс, покласти перший камінь». «І де ж ви поклали перший камінь? З чого почали?» «З дітей, як ведеться». «Себто?» – не зрозумів я. «Для чого живе людина?» – по-філософському поставив запитання Семен Павлович. «Перш за все, як і кожний біологічний вид, щоб народити і виростити потомство собі подібних. Без дітей нам немає життя. Це аксіома, яку всі добре знають. Наближається День захисту дітей. Газети, радіо, телебачення в один голос дзвонять: «Діти – наше майбутнє. Ми для них печене й варене, смалене й пряжене віддаємо.
У стільки-то разів їм краще живеться, ніж дореволюційним дітям. На стільки-то процентів веселіше, ніж ровесникам у капіталістичних країнах. А відвернешся от так званих засобів масової інформації, глянеш тверезими очима, елементарного для дітей тих немає. Вмуруємо в якій-небудь старій хаті казан для каші і звітуємо вгору, що відкрили ясла чи садок. А воно ж не те, що мете, а те, що свище. Ми вирішили зробити справжній комбінат. Ясельні групи, дитячий садок, група подовженого дня, ну все як у місті. Наші виховательки мають середню педагогічну освіту, завідувачка вищу. Але садок це ще не все. Адже є вихідні, святкові дні. Та й після садочка в дитини мусить бути якась година дозвілля. Ну куди їй податися? Ви бували по селах, бачили, собак по виганах колошкають. Ой, а що ж це ми тут стоїмо? Спохопився раптом Семен Павлович. І якщо не дуже стомилися, давайте ще раз по селу походимо. Ви в нашому парку були? Ще не встиг. Але чув про нього у Ямполі. То давайте з нього і почнемо. Поки дійдемо, я вам трохи розкажу про його історію. Поїхав якось я у Вінницю. На диво швидко заладнав справи, да й, думаю, поблукаю містом. Ну, подивлюся, як тут люди живуть. Зайшов у парк. На дитячий майданчик. Подивився на гойдалки, каруселі, гірки, чортове колесо та й думаю, а чим наші діти гірші? Ну чому їм усе це недоступне? Сів, тут же все перемалював. Повернувся, голову сільради запросив, з комуністами, комсомольцями порадились, направління обговорили, потім на загальні збори це питання винесли. Вирішили будувати. І, як бачите, збудували. А хто будував? Колгосп? Воно, звісно, будівництвом на селі мала б займатися сільрада, але не знаю, як сталося, а тільки місцева влада гола, як оце моя голова. Мацнув п'ятірнею по лисому тім'ю. Тільки й багатство в неї, що червоний прапор над ганком, стіл для голови та сейф для гербової печатки. От і доводиться за все братися колгоспові. Ну, чиї, мовляв, гроші, того й музика. Ну, правда, нам усе це недорого обійшлося. Споруджували сільською громадою у вихідні. Вечорами недільники організовували. І не тільки дитячий майданчик зробили, а й стадіон, і спортивний комплекс. Тепер до нас на відпочинок із сусідніх сіл їздять. Приймаємо. Сподобається, дивися, і собі зроблять. Тільки запрацював у нас дитячий комбінат, молодь з села перестала виїздити. Більше дітей стало народжуватись. А до райцентру далеченько. Потрібен свій пологовий будинок. Вирішили направління і його збудували. А потім з'ясувалося, що й школа тісна. Довелося й для школи збудувати новий корпус. Ми в ньому обов'язково побуваємо. Директору школи я подзвонив, він чекає. Звичайно, все це не так легко і просто виходило, як я оце розповідаю. Перепадало мені на горіхи і на бублики. І з начальством сварився, і деякі бюрократичні інструкції порушував. І 2 догани маю за самочинство. Але шкурка вичинки варта. У сусідів бракує робочих рук, а до нас із Ямполя у колгосп просяться. Особливо молодожони з маленькими дітьми. Бо ми й квартири даємо на пільгових умовах. А як же? Коли людина відчуває турботу про себе, тоді вона добре й працює. З-під палки собака не гавкає, норовить утекти та сховатися. Отак, балакаючи, ми підійшли до школи. Тут нас наздогнала машина. Якесь високе начальство нагло кликало Семена Павловича до телефону. Вибачившись, він заспішив до машини. «Ви поки подивіться музей села», – кивнув на одноповерховий флігель, що притулився біля школи.
Музей не справив на мене особливого враження. Загострені камінці, старе череп'я епохи бронзи, і ржаві наконечники стріли і списів пізнішого часу, домашнє начиння, сільськогосподарський реманент – все це є або могло бути в десятках інших сіл і Яблуневого, по суті, не характеризувало. Без особливого інтересу перебіг очима по стендах, експонатах. Так дійшов до кімнати, над входом до якої була табличка «Велика вітчизняна війна 1941-1945 років». Тут серед численних фотокарток яблунівців, учасників війни, була одна, не помітити якої міг би хіба що сліпий. Чорнявий велетень у смушевій шапці з грудьми, хвацько перехрещеними кулеметними стрічками, дивився на мене з висоти свого зросту, насмішкувато і трохи лукаво. Під фотознімком машинописний рядок. Федір Дмитрович Дитина, партизан загону «Червона іскра», 1942-1943 роки. Поряд була його ж фотокартка у військовій формі з старшинськими погонами на гімнастерці. Ще далі цей же вусатий велетень у розстебнутій на грудях сорочці на містку комбайна. Напис пояснював: Ф.Д. Дитина – найкращий комбайнер колгоспу «Перемога». Я вже більше ні на що не дивився. Нова школа теж перестала цікавити мене. «Дівчинко, скажи, будь ласка», – звернувся до учениці, яка була тут громадським екскурсоводом. «Федір Дмитрович, ну що це тут на фотографії? Він живий?» «Дядько Федір? Ну а як же?» – здивувалася з мого запитання дівчинка. «А де його можна знайти? Він далеко живе?» «Ні, недалечко. Он там, над ставком його хата. Тільки він на роботі. Дядько Федір завжди біля комбайна. Як не косить, то ремонтує або переробляє щось». Подякувавши дівчинці, я поспішив до контори колгоспу, щоб там розпитати, де може бути комбайнер Дитина. У бухгалтерії, куди я заглянув, сидів лише обліковець. Маленький чоловічок невизначеного віку, з ріденьким пушком на голові, гостроносий, чимось схожий на Іудушку Головльова з малюнка Кукриніксів. «Федір Дмитрович?» – перепитав обліковець, і на обличчі його розпливлася задоволена усмішка, наче йому медом по губах мазнули. «Он, біля майстерні», – показав у вікно. «Комбайн переоборудує на ручне управління». «А чого ви посміхаєтесь? Не вірите в його затію?» – запитав я. «Та ні, в затію вірю. То такий полтавський упертюх, що від свого не відступиться, хоч ти йому п'яти печи. Я посміхаюсь, бо з ним придебенція була. А прийшла, значить, з району бумага, щоб висунути найкращого механізатора на медалію чи якусь іншу нагороду і прислати, значиться, характеристику та анкету. Вирішили, значить, на правлінні нагородити дитину. Анкету і дані характеристики доручили написати агроному. Він у нас хлопець молодий, грамотний і у написанні бумаг метикований. Ну, він, значить, позаповнював, що знав, а тоді покликав Федора Дмитровича у контору, розтлумачив, що йому доручено, та й каже: «Тут ось дядько Федоре питається, чи брав участь у виборних органах». «Не брав», – каже Федір. «Я взагалі намагаюся ні в кого нічого не брати, навіть у позичку». «Як то не брали?» – дивується агроном. «Ви ж член правління колгоспу». «А хіба правління орган?» – у свою чергу дивується Федір. «Ну а як же? Звісно ж, орган». «О, тоді брав, брехати не буду». «А як громадську роботу виконували?» «Ні, громадської не виконував». «Звичайно, колгоспну то виконував і зараз виконую, а щоб громадську, то ні». «То, може, хоч яке-небудь разове доручення виконували?»
Агрономові, бач, хотілося, щоб Федір Дмитрович виглядав у тій характеристиці активним громадянином. Разові виконував аж двічі. Першого разу, було це у 39-му році, наставляв попа на путь істини, а другого у 46-му завідуючого клубом. Та яке ж це громадське доручення? Це ж чисте хуліганство, аж не стямився агроном. Не скажи, сину, дитино йому розважливо. Хуліганство – це коли б я по своїй волі вчив, а мені громада доручила, значить це й було громадське доручення. Попа вчили це ще всяк так, він елемент з іншої ідеології. З гріхом пополам можна вважати за виконання доручення. А завклубом за що ж? Обоє рябоє. Любили в чужу гречку стрибати, цвіт толочити. На цьому агроном відпустив Федора Дмитровича, а в характеристиці написав: успішно виконував разові громадські доручення, морально стійкий. Так що ви, товаришу кореспондент, гав не ловіть, бо Федір Дмитрович будь-кого підкузьмити може. Маленький обліковець ще раз усміхнувся. Помилився, думав я, залишаючи контору. Цей чоловік зовсім не схожий на Іудушку Головльова. Поспішив я з ярликом. Піди відразу, то й думав би про людину казна що. Дитину розшукав без сторонньої допомоги. Був, як на фотокарточці, високий, дужий, з густими пишними вусами. І сорочка так само розстебнута на грудях, тільки не біла, а голуба в чорну широку клітинку. Кругле добродушне обличчя, добрі карі очі. Він справді нагадував велику дитину, щиру, нелукаву. Стояв, зіпершись лівим плечем на комбайні, і щось зосереджено видивлявся в зубчастих шестернях трансмісії. «Добрий день, Федоре Дмитровичу». «Та можна вважати, що й добрий». На його обличчі не ворухнулася жодна риска. В очах не спалахнула цікавість чи настороженість, наче скрізь і завжди незнайомці, вітаючись, називали його по імені та по батькові. Погляд його був такий щирий і чистий, що відразу викликав симпатію. «Здрастуйте, ви до мене?» «До вас. Петро Журба, журналіст із Києва», відрекомендувався, щоб покінчити з першим знайомством. Федір Дмитрович і цього разу не здивувався і не виявив ніякого інтересу. «По ділу? Чи так, з цікавості?» – запитав ніби між іншим. «Журналісти завжди по ділу», – відповідаю дипломатично. «То добре, коли людина не вештається, аби день до вечора, а діло має. Ви дуже поспішаєте чи ні?» «Та як вам сказати?» «А скажіть так, як є, щоб ми не змагалися в хитрощах». Справа, яка привела мене до Федора Дмитровича, потребувала спокійної, розважливої розмови у невимушеній обстановці, а не отак з нальоту. «Ні, – кажу, – я не поспішаю». «Ото правильно робите», – розважливо мовив дитина. «Кажуть, поспіхом один чолов'яга блохи ловив, та тільки всіх розполохав. Діло не любить поспіху. Погуляйте де-небудь з годину, чи тут посидьте. Я свою мудрацію закінчу, а тоді підемо до мене додому та й погомонимо до ладу. Згода?» Що мені залишалось робити, як не погодитись? Відійшов обіч, сів на старий барабан від автомобільного колеса, вирішив поспостерігати, як працює Федір Дмитрович. Та скоро зрозумів, що спостерігаю не тільки я, а й на мене дивиться не одна пара очей. Відчув себе ніяково. Механізатори можуть казна що подумати. Підвівся, наблизився до комбайна, в якому порпався Федір Дмитрович. «Може, вам допомогти чим-небудь?»
Спасибі, я й сам управлюся. Хіба от що? Федір Дмитрович повернув до мене обличчя. Може, ви креслити вмієте? Не знаю. Колись пробував. Навіть підробляв креслярем, як був студентом. Ото спробуйте ще раз. Може, й утнете? Він дістав з кишені складений у четверо аркуш паперу, де червоним олівцем, грубо й криво, була намальована якась химерна деталь і проставлені розміри. Бачите оцю штукенцію? Вона потрібна мені, щоб перевести комбайн на ручне управління. Клята нога відмовляється тиснути на педалі. Ідіть до контори, Василько дасть вам папір і туш. Скажете, що я просив, і коли ваша ласка, накресліть у масштабі і проставте розміри. Бо мені немає нічого гіршого, як креслення. Завжди доводиться просити вчителя, а в того норов, що не знаєш, на якій козі під'їхати. А хто такий Василько? Запитую, беручи папір. Обліковець, маленький такий, схожий на перепілочку. Та ви його одразу впізнаєте, тільки заглянете до бухгалтерії. Я здивувався, коли Федір Дмитрович порівняв, виявляється, знайомого мені обліковця з перепілкою. Він справді подібний був до цієї пташки і кольором ріденького пушку на голові, і виразом маленького личка з носом-дзьобиком, і, мабуть, лагідною вдачею. А я, бач, порівняв його з літературним героєм, який був самим підступом і нещирістю. З кресленням довелось поморочитись. Ніякого креслярського причандалля у Василька, зрозуміло, не виявилося. Не знайшлося навіть поганенького рейсфедера. Єдине, що знайшов у своєму господарстві, схожий на перепілку обліковець, було тоненьке плакатне перо. Було воно грубе і неслухняне, лінію вело жирну, часом залишало клякси. Бачачи таке, Василько знайшов десь ще й звичайне перо, яким востаннє я писав тільки в школі. Та все ж, коли Федір Дмитрович зайшов за мною, робота була закінчена. «Ну, друже мій», – не приховував свого задоволення Федір Дмитрович, – «що зробив, то зробив. Не згірше від Пилипа Пилиповича. А, Василько? Правда ж, не згірше? Поглянь». Василько статечно підвівся з-за столу, повагом підійшов до нас, висунув із-за могутнього плеча Федора Дмитровича свою маленьку пташину голівку, а ривком схилився над кресленням, наче клюнув у нього гострим носиком. Потім схилив її набік, розглядаючи деталь правим оком, яке, мабуть, краще бачило. «Істинно не згірш, навіть краще!» І подивився на мене з таким захопленням, наче я з нічого створив цю деталь, чи принаймні щойно здійснив безпосадочний переліт за маршрутом Київ-Яблуневе на дельтаплані власної конструкції. «З мене горить!» Федір Дмитрович старанно згорнув аркуш у трубочку і перев'язав ниткою, відірвавши її з котушки на столі обліковця. «І ти, Васильку, заходь на вареники!» Василько радісно закивав своєю пташиною голівкою із сіреньким чубчиком на тім'ячку. Обіцяв. По дорозі до обійстя Федір Дмитрович, якому моє креслення повернуло добрий настрій, розповів, що родом він з Полтавщини, з-під Гадяча. Псел там, як сльоза чистий. На правому березі вікова діброва, точнісінько, як ото в пісні, зелений гай густесенький, неначе справді рай. Тут таких місць немає. Степ. Та й Дністер з його вічно каламутною водою і голими берегами годі й порівнювати з Пслом. «А чому ж ви поміняли рай на степ?» – запитав я без особливої цікавості, а так, щоб підтримати розмову.
Федір Дмитрович всміхнувся у вуса. Усмішка тепла, лагідна. Видно, те, що згадав, приємне і дороге йому. В останні дні війни, а закінчив її під Кенігсбергом, зустрілася мені медична сестра Ганя Терлецька. А тут і війна припинилася, перемога прийшла. Гріх було в такий час розлучатися. Вирішили одружитися і жити сім'єю. А Ганя вважала, що поза Яблуневим ніде ніякого раю немає. Приїхав я сюди та й осів у Яблуневому, залишивши дідизну меншому братові. Я не знав, як вчинити в цьому випадку. Поспівчувати бідоласі, що проміняв рай на жінку, чи підлестити. Мовляв, з милою дружиною і полин солодкий. Тому мовчав. Не обзивався й Федір Дмитрович, мабуть, вважав, що тема вичерпана. Вулиця перейшла в пологий узвіз, крізь густу зелень садів, наче розсипані соляні кристали, зблиснув став. Я загадав собі, що голубі ворота з двома оленями, які галопом мчать назустріч один одному, ведуть на подвір'я Федора Дмитровича. І не здивувався, коли ми повернули прямо до них. Федір Дмитрович відчинив хвірточку, на мить зупинився, пропускаючи мене вперед, і сказав, показуючи на невисоку струнку, як дівчинка-молодичку: «Ну, ось вона, та, що запрягла мене в шори. Моя Ганя. А це, Ганю, Петро. Дуже хороший хлопець. Знайомся». «То це ти вже встиг поскаржитись на мене хорошому хлопцеві? Бачили такого?» Подала мені маленьку, але міцну руку. «Запрягла його. Та хто тебе запрягав? Лихо ти моє ликове. Сам біг вистрибом, ще й боявся, щоб не відстати». Вона говорила буцім би сердито, а її великі сірі з поволокою очі випромінювали на чоловіка стільки ласкавого тепла, що Федір, здавалося, від того аж мружився, як від надмірного сонця, і ніби аж муркотів, задоволено, як кіт. Він сів на ганку, витягнув хвору ногу, поклавши її на палицю, поморщився. Ледь помітно, лиш кутиком ока виказав біль, але від неї це не втаїлося. «Болить, Федю?» – запитала співчутливо. «Та й не болить, як слід, і жити спокійно не дає». Як я помітив, те, про що Федір Дмитрович не хоче говорити, він спішить перевести на жарт, із якого легше перескочити на іншу тему. Тут він теж скористався цим прийомом. «Наш гість, Ганю, журналіст із Києва, Петро...» Винувато глянув на мене. «По батькові вилетіло». «Нічого не вилетіло, я не називався по батькові. Звіть просто Петром». «Чуєш, Ганю?» У його голосі вже бринить усміх. «Його можна звати просто Петром. Так от, просто Петро зробив мені могоричеве діло. Так що доведеться тобі варити вареники». «А я й ніби знала», – сяйнула очима дружина. «Вже й тісто замісила». І до мене: «А ви з чим любите? З картоплею, з сиром? А з капустою? Чи, може, з маком?» «Та про мене?» – махнув я рукою. «З чим будуть?» «Він земляк мій», – солідно пробасив господар. Земляком Федора Дмитровича я не був, але в такий момент, коли йшлося про вареники, заперечувати не став. Сірі з теплими золотистими промінчиками очі Ганни Леонідівни освітлюються усміхом. Тоді можна не хвилюватися. Полтавчанину аби вареники. Хоч і гарбузом їх начини. «Істинно», – підтвердив господар. «І якомога більше, щоб на макітру не оглядатися». «А що у вас з ногою?» – запитав я, коли Ганна Леонідівна сховалася за дверима літньої кухні.
Та нічого. Нога як нога. Ну, тільки й того, що буває, не слухається. Федір Дмитрович, як завжди, трохи іронізує з себе. А звідки ж у неї норов такий, доскіпуюсь? Та був у моїй біографії такий факт, повагом почав Федір Дмитрович. Участь у партизанському загоні. Ну, а це, як ви здогадуєтеся, і диверсії, і перестрілки, і справжні бої. І стріляли, звісно, не тільки ми. Стріляли і по нас. Із різного виду зброї. Одного разу повантажили ми мішки з вибухівкою та сухим пайком на горби, а ходили ми від бази і за 30, і за 40 кілометрів, і тюпайлом до освітленої мети. Це командир нашої диверсійної групи Євдокін Чубук так казав. У нього на всі випадки життя приповідки були. Підірвемо поїзд, Чубук каже, запалили кадило, аж Гітлерові занудило. Веселий чоловік був. Але ж вийти до залізниці – це ще не все. Треба ж їй лад дати. Та такий, щоб летіло все догори тельбухами. Ну, німцям, звісно, свербіло від нашої музики не тільки в носі. І розплатитися кортіло. Мабуть, і в сні бачили, як перетирають нас на порох. Одне слово, виходило, як ото у премудрого Соломона. Око за око і зуб за зуб. У командира нашого, Чубука, було непохитне правило не повертатися назад тією самою стежкою, що йшли на завдання. Раз ми це правило порушили і вбрьохалися, як Кузьма в ополонку. Запалили ми гітлеряці кадило і дай Боже ноги. Молебені без нас відправиться. Кілометрів за 5 від залізниці, де ми мали повертати на обраний Чубуком маршрут, нас несподівано обстріляли з гвинтівок. Була то спеціальна засада чи випадкова групка поліцаїв, що поспішала на підмогу своїм до залізниці, хто його знає. Вогонь був не сильний, можна було тих вояків сходу знищити чи розсіяти, але не в наших інтересах було встрявати у випадкову бійку. Чубук махнув рукою, і ми повернули на знайому стежку. «Бігом, хлопці, переходь на собачу рись», – підганяв нас командир. Собачою риссю ми пробігли хвилин 40. Ніхто по нас більше не стріляв, ніхто не переслідував, і здалося нам, що і цього разу пощастило. Пронесло. Зупинились хапнути повітря, подих перевести. Тільки я картуза зняв, під злоба витерти, як куля над самісінькою головою. Тюф! Ми всі до землі, виручай, матінко. А тут моментально злива вогню. Кущ, біля якого стояли, мов бритвою стяло. Пізніше я не раз над тим пострілом роздумував. Хто вистрілив? Нерви чиїсь не витримали? Чи невідомий рятівник з чужого боку спеціально бахнув, щоб нас про небезпеку попередити? Адже ніщо не заважало йому вистрілити прицільно. Навіщо ж над головами смерть пустив? На кілька секунд випередивши залп. Федір Дмитрович помовчав, смикаючи пучкою правиці за пишний вус. Так, страшна штука, війна, скажу вам по-чесному. Страшна і складна. Це зараз декому здається, правда, і тоді дурноверхих не бракувало, що на війні все просто. Або ти з нами, або з ворогом. Або ти вбив, або тебе вб'ють. Ось тобі чорне, ось тобі біле. Тут ти патріот, а отутечки зрадник. Ні, брат. Це не так. Часто густо обачність межувала з підлістю, а видима слабкість оберталася геройством. Лежимо ми, значиться, а кулі, як зерно з-під віялки, голови не піднімеш.
Хлопці, шепоче Явдоким, поповзом до болота. То єдине місце, звідки не стріляють. Загинемо. Воно ж непрохідне, я йому. Хто що шукає, те й знаходить. Він свою чергову приповідку. Фашисти – смерть, а ми – життя. Уперед, Федю, меду дам. Гірким виявився наш шлях до меду. Певно, фрици спеціально залишили нам прохід до болота. Були певні, що там нам каюк. Коли ми шугонули між зарості куги та очерету, по груди провалюючись у смердючу тванюку, по болоту з двох боків ударили міномети. Міни з огидним виттям пльохкали в твань, піднімаючи чорні стіжки баговиння. Одна міна й шарахнула перед самісіньким моїм носом. Носа я пожалів. Що то за людина без носа? І ногу замість нього підставив. Її в крайньому разі й дерев'янкою замінити можна. Бачить командир, що справи кепські. До берега, хлопці, командує. Туди, звідки б'є міномет. Не можу, кажу Явдокиме. Нога. А він своєї. Давай, Федю, через не можу. Кріпись, меду дам. Перев'язали мені ногу поверх холоші брудними бинтами і потягли. Здавалося, кінця краю не буде тому болоту. Аж зупинилися таки. Мене на якусь купину поклали, самі в баговинні тільки голови стирчать над державою каламуттю. Чубук звелів розосередитися, щоб не накрило всіх однією міною, а сам біля мене залишився. Сонце піднялося, шкварить. Сморід болотяних випарів, замішаний на смороді горілої вибухівки, забив горло, дихнути нічим. Губи мої зашкарубли, потріскались. Біль чомусь віддається в плечі, наче нога аж туди проросла. Пити, як перед смертю. Все віддав би за ковток води. Та тільки я опущу руку, щоб захопити хоч трохи рідини, Чубук одразу ж перехопить її своєю лапищею. При цих словах я не зміг стримати посмішки. Важко було уявити лапищу більшу, ніж у Федора Дмитровича. А той продовжував, наслідуючи голос і розмовну манеру Чубука. «Не смій, Федю! Скоро мед питимеш! Не забивай шлунка болотом!» Так і не дав, паразит. По тону чути, що Федір Дмитрович гордиться своїм командиром. І паразит сказано лише для того, щоб трохи примаскувати перед чужою людиною свої справжні почуття. До ночі просиділи ми в болоті. Німці згамселили його мінами. Місця живого не лишилося. Але ми врятувалися. Причаїлися в мертвому просторі. Міни туди не залітали. Вночі принесли мене хлопці до табору. Лікар – наш чудодій. Ми його в липні 42-го року відбили в поліцаїв. У колоні бідаків гнали на станцію для відправки в рейх. Отож він повиймав осколки, позашивав, позалатував. І через 2 місяці я знову повернувся в свою диверсійну групу. Молодий був, заживало, як на собаці. До Кенігсберга дійшов, нога як грім була. Тут ось 5 років трактористом працював та 17 комбайнером – нічого. А це торік як сказилася, набрякла, пече. Як схопить, місця не знаходиш. Ні ходити, ні сидіти. Лікарі кажуть, тромбофлебіт, наслідок колишнього поранення. Ну, то не гріх би було і на пенсію, кажу. Інвалід вітчизняної війни та й робочий стаж ще маленький. А хто вам сказав, що я інвалід вітчизняної війни? Караоко мружиться Федір Дмитрович. Та ви ж самі ось тільки що казали. Допіру, як каже моя Ганя,
Я розповідав, як мене поранило в болоті німецькою міною. Ну, міною чи кулею, яка різниця? Не ховали мертвого Данила, його неживого в труну поклали. Це вам усе просто і зрозуміло. А соцзабез такого поранення не визнає. Як то не визнає? А так, не визнає та й квит. Дай, кажуть, довідку з госпіталю, що ти справді був поранений і там лікувався. А який у партизанів госпіталь? Та й чи про довідку тоді думалось? Аби швидше на ноги та в бій. То виходить, дай папірець і будь хоч ніде не дряпнутий, вважатимешся інвалідом війни? А не маєш папірця, будь хоч без ноги, ти вже не інвалід війни? Виходить так. Але ж є у вас бойові побратими, зібрали б їхні свідчення. Збирав. Навіть командир загону, товариш Маринич, листа прислав. Ніщо їх не проймає. Закон такий, кажуть. Та грець з ними, махнув рукою Федір Дмитрович. Мені й самому почуватися не інвалідом краще, ніж інвалідом. Ось, переведу комбайн на ручне управління, для ноги зроблю поличку, щоб класти її, аби не була цілий день опущена, не набрякала. І ми ще повоюємо на жнивному фронті, як кажуть газети. Людина повинна трудитися, поки може. Без роботи вона, як вітряк без вітру. Опудало, та й годі. Ну що, покінчили з фашистською навалою, чи все ще воюєте? Вийшла до нас Ганна Леонідівна. І коли ти, лихо моє, набалакаєшся про ту війну? Ну, не чоловік, а гармошка якась. Тільки торкнись партизанської сторони, мертвого підніме і примусить слухати. Людина здорожилась, зголодніла, а ти радий, що їй подітися нікуди. Ну чому ж, пробую боронити себе і господаря. Все, що розказував Федір Дмитрович, дуже цікаво. Я навіть хочу ще раз питати про деякі епізоди. Ой, то вам треба відпустку брати, щоб переслухати. Ходімо, Петрику, руки мити. Перейшовши на ти, лагідно всміхається на ту іронію Федір Дмитрович. Бо це вже гармати поставлені на пряму наводку, і збити з позиції їх можна тільки варениками. Поки ми вмивалися, господиня збирала на стіл, рипнула хвірточка. Зайшов Василько, людина-перепілочка, маленька, лагідна, акуратненька, котра гострим носиком-дзьобиком щойно перечистила всеньке своє вбрання і вклала пір'їнку до пір'їнки. Дав нам добрий вечір і зразу ж задріботів до літньої кухні, де була господиня. А я, значить, чую, долинуло звідти його підпайомкання. Варениками пахне. Не інакше, думаю, як Леонідівна вже витягує першу партію. Ну, гріх буде, коли на холодні прийду. Таке, значить, захопив медку та й теє. Сюди, значить. Медок, правда, торішній, допіру ще не качав, але гарний, запашний. Спасибі, Василечку, але ми ще не поїли і того, що минулого разу приносив. Запас біди не чинить, розважливо мовив Василько. До нас він і не думав повертатися. Метушився біля господині, забігаючи то з одного, то з другого боку, щось сокотів тоненьким голоском, розсипав зернятка дрібненького сміху, діставав з мисника і протирав чистим рушником тарілки, дзвякав у шухляді столу виделками, вибираючи потрібні. Він знав, де що лежить, і орієнтувався не гірше, як на власній кухні. Василько щосили старався бути корисним господині. Хапався все допомогти, наперед угадуючи, що їй потрібно. Здавалося, побажай Ганна Леонідівна, щоб Василько стрибнув у казан з варениками, він і те зробить, не вагаючись. Тільки подали до столу, як з'явився ще один гість – голова колгоспу. «Доброго здоров'я, товариство!» – привітався, знімаючи капелюха.
і до мене. А я вже з ніг збився вас шукаючи. Думаю, не інакше вкрало щось кореспондента. Напослідок вирішив заглянути ще й до Василька, може він знає що-небудь. А мати каже, пішов Василько до Ганни Леонідівни. Ну, тут я і зрозумів, що неспроста ж пішов. Усе це сталося так несподівано, почав виправдовуватися я, відчуваючи незручність, що завдав клопоту і без того зайнятій людині. Земляками виявилися, прийшов мені на виручку Федір Дмитрович. Тож я і запросив на вареники. Сідайте й ви до компанії. Та я вже ніби й вечеряв, почав віднікуватися Семен Павлович. Сідайте, сідайте. Ганна Леонідівна рішуче взяла з його рук капелюха. Хоч і вечеряли, а вареників не їли. Вареників не їв, погодився гість. Тоді й балакати нічого. Сідайте, підсумував господар. Вареники – їжа делікатна. Споживати її треба уміючи. Спочатку на самісіньке дно шлунка стелиться устілка з ковбаси, сала чи інших тривких потрав. Не товста і не тоненька. Якраз така, щоб вареникам зручно було на ній лежати. Дехто скропляє устілку чаркою. Але я не прихильник чарки. Вона, по-перше, розпалює зайвий апетит, і тоді вареників може не вистачити. А по-друге, щиняє у шлунку шарварок. Сп'янілі вареники перемішуються, падають де запопало. І в такому разі вважайте, що ви зовсім не їли вареників. А не наїстися вареників так, щоб відчувати, де ліг останній, майже те саме, що правовірному мусульманину забитися в Мекку і не доторкнутися до труни пророка. Совість мучитиме аж до наступної оказії. Ну, вареники ж, як відомо, їжа не щоденна. Ганна Леонідівна знала смак у варениках. Спершу були подані її кулінарні вироби з картоплею, приправлені шкварками і підсмаженою цибулею. Потім із сиром у сметані. Далі пішли з суницями. Для мене це було диво, бо на київських широтах суниці ще й не побуріли. А коли вже, здавалося, я поклав завершальний вареник і місце залишалося саме ніщо, тоді з'явилися вареники з маком, до яких аж просився запашний Васильків мед. До кожного з видів, що в сукупності складали це варене розмаїття, звісно, була й традиційна для хлібосольних українців приправа. Візьміть ще з картопелькою, Семене Павловичу. Ось свіженькі, щойно з окропу. Васильку, тобі з сиром підкласти? Ну, куди це годиться? Федю, ну що це ти за гостя привів? Казав земляк, а він з маком зовсім і не їв, а в меди губи не вмочив. Не ганьби Полтавщини, Петрику, пробасив Федір Дмитрович. Ну, ради би, ну вже не можу. Нікуди. З'їж через нікуди. Розстебни поясок і місце знайдеться. От вареників ще ніхто не лопнув. Отак от. О, меду бери. Молодець. Запий узваром. Пішов. О, бачиш, пішов. Так, бери ще одного. Хоч Федір Дмитрович і запевняв, що від вареників ніхто не лопнув, я був близький до того, щоб відкрити цей сумний рахунок. Нарешті з вечерею було покінчено. Семен Павлович, покректуючи, виліз із-за столу, підійшов до мене. Ходімте, заведу вас у будинок для приїжджих, там на вас чекають. Який будинок? Хто чекає? Нікуди він не піде, запротестував Федір Дмитрович. Це мій гість. Чи моя хата гірша від вашого будинку? Ні. До того ж нам ще погомоніти треба про одну справу.
Ну, коли так, я не наполягаю, потиснув руку голова. А вранці приходьте до контори. Чекатиму вас о 9 годині. Виспитесь? Можна і раніше. Можна, але немає потреби. Доброї ночі, побажав усім нам Семен Павлович. Давно я не насолоджувався такою тишею теплої червневої ночі. Село вже вгомонилося, спочивало, а в природі все, що не спало, ніби зумисне берегло його спокій. Над подвір'ям до ставу тінню пропливла на розпростертих крилах якась нічна птаха. Зигзагами, як чорна блискавка, безшумно промайнув від хати до сараю кажан. Нічні метелики, шорхотячи крилами, клубком велися біля яскравої лампочки над ганком. А в небі, у темно-синій його глибині, тихо жевріли зорі. До хати йти не хотілося. Не змовляючись, ми присіли на сходинці ганку, чекаємо, поки господиня прибере зі столу. «Чи немає у вас сіна?» – запитую. «Не косили ще. Торішнього трохи лишилося на вишках. А навіщо сіно?» «Оце лягти б на нього спати. Мене батько з дитинства привчив спати на сіні. Бувало, привезуть з Левади перше сіно. Чомусь це завжди траплялося пізнього вечора, мабуть, тому що вдень коні на колгоспній роботі. Перекинуть віз серед двору, а воно ж духмяне, наче всі пахощі квітучого зела привезли до двору. «Ну що ж, Петрусю, – каже батько, – сьогодні на сіні спатимемо». На сіні, радію я, бігаю кругом копиці, басую, гребу ногами, уявляючи себе молодим лошаком. І го-го, на сіні. Першу ніч ми розкошували серед двору під зорями. Вранці сіно складали на вишки чи в повітку, і воно ставало нашою постіллю до перших заморозків. Іноді, коли в хаті було аж надто душно, до нас приходила й мати. Мені тоді чомусь особливо радісно і затишно було. У мене ще й сестра старша є, але вона на сіні ніколи не спала. Полежить, покрутиться і чкурне в хату. Казала, що їй над вухом шемкотить, і вона не може заснути. А для мене відтоді поспати на сіні нічого кращого немає. Свято душі. Федір Дмитрович нічого не сказав у відповідь. Сидів непорушно, вшнипившись очима кудись у темінь. Замріяно всміхався. Мабуть, думав про щось своє. Потім хитнув головою, ніби рішуче підвів риску під сумнівами. «Ганю, дай, голубко, нам якесь ряденце. Ми з Петриком на сіні спатимемо». «Отакої!» – сплеснула руками Ганна Леонідівна. «Хати мало. Чи боїте, що комарі остануться негодованими?» «Та що тим комарам робити на вишках? Вони біля ставка з рибалок криваву данину беруть. А коли й укуси якийсь, то невелика біда. Дай Бог не здохне». «Та, про мене, Семене, аби я була Ганною». Надиво швидко погодилася Ганна Леонідівна, винесла нам простирадла, ковдри, подушки, і Федір Дмитрович, захопивши електричний ліхтар, поліз на вишки стелитися. Коли ми нарешті поукладалися, було близько півночі. Повагавшись, я все ж таки вирішив знехтувати пізнім часом і заговорити про те, ради чого й городився весь цей город. «Федоре Дмитровичу, ви не спите?» «Та ніби ні». «Можна вас запитати про один епізод з партизанського життя?» «О, раз ми лежимо в одному сіні». Чути, як він усміхається. «То питай. Якщо знаю, відповім. Але може бути, що й не знаю. Загін наш був великий.
далеко не у всіх епізодах я брав участь. Ну, про цей епізод ви хоч щось та знаєте, я певен. І я розповів йому, що чув про Артема Батуру та бій біля Бобрового Жолобця. Федір Дмитрович довго мовчав. Шелестів сіном, ніби умощувався зручніше. А насправді, мабуть, виважував, що відповісти. «Тобі краще розпитати про це командира», – мовив нарешті. «Батури в загоні, крім нього, ніхто не знав». Розпитував, але Олексій Гнатович сказав, що особистої участі в тому бою не брав, тому знає тільки в загальних рисах, як доповів командир взводу. А мені здалося, що тема йому не дуже подобалась. На цих словах я прикусив язика. Чи не надто швидко розкриваю свої карти, даючи оцінку командирові загону? Мій господар симпатична, щира людина, але це ще аж ніяк не означає, що він поділяє мою думку про Маринича. Та на обхідні маневри теж часу не було, і, повагавшись, я таки запитав, яке враження залишив по собі Маринич як командир. «Ми його любили», – швидко відгукнувся Федір Дмитрович. «Бойовий командир, тямущий, хоробрий. Іноді міг піти на крайній ризик, але в тому ризику завжди був шанс на виграш. І він його, виявляється, бачив. А взагалі, якщо порівняти...» Федір Дмитрович замовк. Слова підшукував чи думки докупи зганяв. «Це, звичайно, незрівнянно. Масштаби інші і відповідальність не та. Але, от, скажімо, наш голова колгоспу Семен Павлович. А він керує колгоспом, тому що йому доручили. Сам він до того ніколи не прагнув. Розумієте? А Олексій Гнатович не міг не командувати, не керувати. Він завжди прагнув до цього. Я, звичайно, не провидець. Це в нас тут баба Аделька є. Так вона по півнячих тельбухах може розказати все, що в Америці робиться. Але мені так здається. За своє життя я набачився різних командирів. І добрих, і злих, і розумних, і не дуже. Але ніхто з них так не прагнув бути командиром, як Олексій Гнатович. Маринич любив бути командиром. Це, звичайно, я пізніше усе так розважив. Коли побачив його на одній зустрічі колишніх партизанів у оточенні цілої свити прислужників. А тоді Маринич був для мене зразком уміння, холоднокровності. Він ніколи не втрачав голови і жодного бою не програв. Відступав, але розбитий не був. Отакий він, Олексій Маринич. Неоднозначна людина. Тепер я зрозумів, що співрозмовник не вельми категоричний у оцінці Маринича. З ним можна вести довірчу розмову. Він не побіжить з доносом. Мовляв, якийсь кореспондент недооцінює героїчного командира. Все, з чим не згоден, спростовуватиме тут же. Це імпонувало мені. Я вже впевненіше повернув розмову на цікавий для мене лад. Розповідаючи про події біля Бобрового Жолобця, ви згадували Чубука. То я й подумав, чи це не той самий? Той самий. Значить, і ви були біля Бобрового Жолобця? Був. Федір Дмитрович глибоко зітхнув. Партизан ніколи не почуває себе в повній безпеці.
Ні тоді, коли йде на завдання, ні тоді, коли спить у землянці чи біля багаття в таборі. Адже навколо нього завжди і постійно фронт. Навіть тиша й спокій, які оточують партизана, оманливі, будь-якої хвилини вони можуть вибухнути, перетворитися в пекло, яке спопелить тебе в одну мить. Тієї травневої ночі у таборі тільки розмов було, що про підлий замах на командира. Майже всі, хто не стояв на варті, не виконував інших невідкладних завдань, побували біля штабної землянки, позаглядали в невеличке віконце, крізь яке була вкинута граната, роздивлялися потрощений вибухом стіл, подзьобані осколками двері. Припущенням і погрозам на адресу підступного диверсанта не було ні числа, ні меж. Найбільше вражало те, що він жив серед них ніким не помічений, не запідозрений. Може, навіть їв з кимось з одного казанка, як побратим, ділився останнім сухарем. Як же ж так? Жили поруч із запроданцем і не відчули його ворожого нутра. Вітром підозри війнуло по табору. Всі озиралися одне на одного, боючись сказати зайве слово. Особливо незатишно почували себе кілька колишніх поліцаїв і власовців, адже підозра перш за все падала на них, чиє рильце було вже в пушку. Ширились чутки, що кількох чоловік заарештували. Ніч почалася з сум'яття й тривоги. Всі дороги до табору перекрили посилені наряди патрулів, що на далеких підступах. Стежки замінували, аж дали негайного нападу ворога. Але ліс знову мовчав. Дозорці не виявили довкруж нічого підозрілого. На ранок, коли стало відомо, що з табору зник Володимир Шульга, сум'яття не вляглося. Цьому не йняли віри. Ну як так? Комсомолець. У загоні з перших днів його організації. Не раз відзначався хоробрістю, і ось маєш зрадник. Жбурнув гранату в командира. Не повірив би. Але від очевидного нікуди не подінешся. Був відданий наказ підготуватися до переходу в запасний табір, адже зрадник неодмінно приведе сюди карателів. Заборонено було палити багаття, готувати гарячу їжу. Ніби на підтвердження правильності цих рішень над лісом з'явилася Рама, німецький двофюзеляжний літак-розвідник. Усе в таборі завмерло, забилося в кущі, виярки. Рама політала і зникла за обрієм. Тепер слід було сподіватися юнкерсів. Так траплялося вже не раз. Рама вивідує, а юнкерси перемішують усе з землею. Причому бомблять зазвичай методично, по квадратах, без поспіху піддаючи все загальному знищенню. Адже партизани не мали зеніток і хрестатим стерв'ятникам ніхто не заважав безкарно вивергати свій смертоносний вантаж. Вижити в такому пеклі нелегко. Та цього разу найгірші сподівання не справдились. День минув спокійно. О 19-й годині Євдоким Чубук одержав наказ вирушити з своїм взводом в район урочища Бобрів-Жолобець з таким розрахунком, щоб бути там о 22-й годині. О 22:15 туди мала підійти група поліцаїв і словаків, які побажали боротися проти фашистів. Приведе їх бургомістр Старих Боричів Артем Батура. «Сам бургомістр?» – вражено перепитав Чубук. «Він що, теж вирішив?» «Сам бургомістр», – спокійно підтвердив Маринич. «Він буде в сірому пильнику і фетровому капелюсі, високий, широкоплечий. Запам'ятай пароль. Запитання «Ви сподіваєтесь теплої ночі?» Відповідь «Ніч уже настала і на холод не показує». Коли все буде гаразд, відразу ж вирушайте назад.
по території табору всіх, крім бургомістра, вести із зав'язаними очима. Запитання будуть? Чубукові було все зрозуміло. Тоді готуй людей. І ще одне, вже зовсім не по-командирськи, додав Маринич. Будь пильним. Все ж таки це вороги, хоча й колишні. Частину бійців постав на вигідних позиціях навколо галявини, де відбуватиметься зустріч. Бургомістр на 100% наша людина, але за інших ніхто поручитися не може. Максимум остороги. В разі чого у бій не встрявати. Це зараз не в наших інтересах. Зважаючи на обстановку в таборі, про мету походу хлопцям скажеш у дорозі. До того ж, повна секретність. Знаєш тільки ти. Зрозуміло. Виконуй. До Бобрового Жолобця було 2 години доброго ходу. Чубук накинув ще 40 хвилин, бо з розвідкою вони просуватимуться повільніше, і взвод вирушив 2 групами на відстані 100 метрів одна від одної. У лісі було тихо, якщо не зважати на птахів, які вовтузилися і перегукувалися у гіллі перед нічним обляганням. Та до цього партизани звикли, знали, де можна зустріти якого птаха чи звіра. Ліс і все, що постійно жило в ньому, були їхніми спільниками. Кілометрів за 2 від Бобрового Жолобця Чубук оголосив зупинитися і зосередитись. Аж тут він розкрив мету нічного маршруту. Розказав, як діяти. Район Бобрового Жолобця Чубук знав добре. Там було дубове рідколісся з невеликою галявиною, де й мала відбутися зустріч. З одного боку до Бобрового Жолобця горнулося поле, а з другого пробігала єдина вулиця хутора Глібівки. Ця вулиця одним своїм кінцем націлена була на Старі Боричі, а другим зливалася з лісовою дорогою, колись добре наїждженою, а тепер порослою травою та шипшиною і ледь помітною. Кажуть, колись вона вела до лісових хуторів Коров'ян та Дубоносівки. Але від тих хуторів давно лишилися лише купи рудуватої глини на печищах та висока сіра лобода, що росла впереміж з молодими осиками та березами. Самі ж хутори в часи суцільної колективізації знесли під корінь, як гнізда дрібно-буржуазної ідеології. Отож дорога просто чорним тунелем врізалася в глибину лісу, поступово розгалужуючись на просіки та бічні, ледь помітні звірині протопти, і врешті-решт десь губилася в темних борах, так нікуди й не виводячи подорожнього, який би зважився йти нею до кінця. Зараз цією дорогою до Бобрового Жолобця пробирався партизанський взвод Євдокима Чубука. Як уже було сказано, кілометрів за 2 від мети зупинився для з'ясування завдання. Але й після того, коли завдання було з'ясоване, взвод залишився на місці. Обачний Чубук вирішив спочатку послати туди розвідку. Розвідгрупа складалася з 6 чоловік. Спершу вони обережно рухалися дорогою, а забачивши повалену бурею сосну, що впала вздовж дороги, верхівкою до Глібівки, розділилися на 3 групи. Одна спустилася в горловину яру, від якого, мабуть, і пішла назва урочища, а 2 інші обережно прокрадалися праворуч і ліворуч, метрів за 50 від нього. Сигнал для зв'язку – крик пугача. Птах цей нічний, поширений. Голос його нікого не здивує. 2 пугоки пугача означали «бачу ворога». При цьому розвідники негайно повертаються назад. Відкривати вогонь лише в крайньому разі. Сигнал небезпеки для взводу – червона ракета. Федір Дитина і його напарник Тиміш Дудник тихо спустилися по крутій щоці яру на самісіньке дно, де ледь чутно жебонів струмочок, ніби наспівував деревам, що посхилялися над ним, колискову пісню. Тут, у безвітряному яру,
стійко трималися денні запахи розквітлого глоду, тонкий аромат конвалії. Різко запахло собачою м'ятою. Мабуть, хтось наступив на неї чоботом. Федорові це нагадало трійцю, коли хату прикрашали кличанням, а долівку притрушували лепихою та собачою м'ятою, які росли понад пслом. Мабуть, відтоді, з самого раннього дитинства, він запам'ятав і полюбив цей терпкий, лоскітливий запах. І ще подумав Федір про те, що вже кінець травня. Не за горами й трійця, улюблене свято його дитинства. Чи вдасться відсвяткувати його коли-небудь без крові й страху? Вони досягли вже кінця яру. Крізь сріблясто-сірі сутінки місячної ночі мріло узлісся і поле за ним. Хлопці збиралися прилягти і поспостерігати дорогу, що вела від хутора до галявини, як те наказував Чубук. Коли праворуч і трохи позаду зненацька тюгукнув Пугач. Федір заклав пальці в рот, щоб тюгукнути у відповідь. Все, мовляв, добре, ми досягли мети, але не встиг набрати в легені повітря, як Пугач тюгукнув удруге. Федір і Тиміш завмерли стовпами, як два товсті бабаки над норою. Що робити? Ховатися чи ще почекати? Вони ще нічого не вирішили, як сигнал тривоги пролунав із лівого боку яру. «Відходимо», – тихо шепнув Тиміш. З гінців вони не йшли, а сірими тінями ніби безшумно пливли, кожної хвилини сподіваючись, що справа чи зліва густі сутінки ось-ось прострочить автоматна черга. Але в лісі, як і раніше, було до неправдоподібності тихо. Біля поваленої сосни їх уже чекали товариші. «Що сталося?» – запитав Тиміш. «Де ворог?» «Ви що, не бачили німців?» «Дійшли майже до самої галявини, ніде нікого». А праворуч і ліворуч есесівців, як маслюків після дощу, півколом охоплюють галявину. Схоже, вони попереджені, що туди мають прийти і готуються до бою. «Невже й тут зрада?» – розхвилювався, вислухавши розвідників Чубук. «Через півгодини перебіжчики будуть на галявині і якраз потраплять у пазурі катів. Як їх попередити про небезпеку?» «Може, спробувати знову пробратися яром?» – подав голос Тиміш Дудник. «Ми з дитиною пройшли пусто, і собака не качався». «Через те й не качався, що яр спеціально для нас залишений. Невже не докумекав? Щоб ми туди зайшли, а назад не вийшли. Думаю, вас фрици спеціально пропустили, щоб на живця крупну рибку спіймати. Та й товаришу Дудник, як розвідник, мусив би петрати, де Рима, а де попова груша. Перебіжчикам, якщо вони йтимуть групою, одна дорога – через хутір. Ну, правда, можна й через поле, але навряд, щоб вони більше кілометра чесали відкритою місцевістю. Озброєним поліцаям пройти через населений пункт найбезпечніше. Ніякої підозри. Йдуть собі зарізяки на катівське завдання. Значить, їх треба перехопити в хуторі або на підступі до нього. «Товаришу дитина», – уже командував Чубук, – «візьми 5 чоловік і на хутір. Алюр 3 хрести. До 22-ї залишається 10 хвилин. У твоєму розпорядженні щонайбільше 15 хвилин. Рви, дорогий, щодуху. Запам'ятай пароль. Ви сподіваєтесь теплої ночі? Відповідь – ніч уже настала і на холод не показує». Відправивши групу дитини на хутір, Чубук послав другу п'ятірку на праве крило, сподіваючись обійти німецьку засідку полем. Залишалася ще одна можливість – ударити німцям у тил. Але це було порушення наказу командира – у бій не встрявати.
А може, ще обійдеться без ніякого бою? Чубук з надією поглянув на годинник, що фосфорично світився зеленавими цифрами. Може, хлопці встигнуть попередити бургомістра? Зараз мали б досягнути хутора. На годиннику Чубука була 2:04, коли в небі над Бобровим жолобцем спалахнула зелена ракета, і тишу травневої ночі розпанахали сотні пострілів. Здавалося, над невеликою галявиною, оточеною столітніми дубами, закипів вулкан, в усі біч бризкаючи вогненними струменями гарячої лави. Німці стріляли трасуючими кулями. Майже одночасно з першими спалахами вогненної вакханалії прибігли захекані хлопці Федора дитини. Пробитися через хутір не вдалося. Скрізь німці. У дворах налічили 7 замаскованих вантажівок. Тепер не залишалося найменших сумнівів, що німці були попереджені про втікачів і приготували їм страшну розправу. За кількістю задіяної зброї Чубук визначив, що ворогів було близько 2 рот. У перебіжчиків для порятунку не було жодного шансу. Тим часом над лісом спалахнули 2 червоні ракети. Стрілянина враз припинилась. Почулися німецькі команди, тріск гілля, брязкіт зброї. На хуторі загуркотіли мотори, прорізаючи темінь ночі. Колихнулися леза фар. Машини спішили на місце недавнього побоїща. Партизани мовчки зняли головні убори і з почуттям гнітючої провини в опечалених душах повільно побрели до табору. Повернувшись до Києва, я впорядкував свої записи спогадів Федора Дмитровича, і коли перечитував їх, раптом схопився за голову. Як же я забув розпитати про Володимира Шульгу, який вчинив безуспішний замах на командира. Його втеча сталася в переддень побоїща в Бобровому жолобці. Чи не було між цими подіями якогось зв'язку? Правда, Олексій Гнатович такий зв'язок категорично заперечував, запевняючи, що зрадник не знав таємниці. Але звідки в нього була така впевненість? Та й сама особа Шульги мене цікавила. Як він жив після зради? Що робив? Маринич казав, що невдовзі Шульга зустрів справедливу кулю. Але коли, за яких обставин, уточнити не побажав. Може, Федір Дмитрович і про це знав щонебудь? Ай, дурень же я, дурень! Піти з весілля і не побачити молодої. Відклав записи, шморгнув з кутка в куток по кімнаті, дивуючись, звідки в мене взялась така звичка. Та чим довше бігав, тим краще розумів, що причина мого роздратування не тільки в незавершеному інтерв'ю з Федором Дмитровичем дитиною. Ще вчора увечері, тільки-но приїхав з аеродрому, зразу ж подзвонив до Гафійки. Але телефон не відповів. Марними виявились і всі подальші спроби. Я побачив Гафійку лише у вісні, що не було дивиною, бо з деякого часу вона сниться мені майже щоночі. Ми йшли з нею, взявшись за руки путівцем. Мені було радісно, що вона така вродлива, йде поруч і дивиться на мене закоханими очима. Я ніяк не міг повірити в своє щастя. Був наче п'яний. Не питав, куди ми йдемо і за чим. Гафійка сказала, що нам по цій дорозі, і я пішов за нею, ні про що не розпитуючи. А ліворуч від нас, скільки сягало око, лежало скошене, золотисто-сіре від стерні поле. Праворуч пшеницю ще тільки косили. Не комбайни, косарі. Забачивши нас, вони зупинилися, привітно махали руками, щось гукали, але я не розбирав слів. Гафійка теж гукала щось у відповіді, махала правою рукою, бо ліву я не випускав із своєї.
Але все те ніби не мало до мене ніякого відношення, ні вигуки, ні помахи рук мене не обходили. Та коли ми поминули косарів, у їхніх вигуках мені раптом забриніла пересторога, а помахи рук здались не знаком привіту, а вимогою зупинитися, не йти далі цією дорогою. Я озирнувся. Косарі, ритмічно помахуючи косами, швидко віддалялися, залишаючи за собою голу стерню. Як же це так, що за ними ні снопів, ні покосів? Здивувався я. Хотів повернутися, щоб подивитися, куди все ж таки дівається скошена пшениця, але Гафійка сказала, що нам треба поспішати, бо скоро почнеться гроза. Таке скажеш, не погодився я. Звідки ж їй узятися? Сонце. На небі ж ні хмаринки. Я знаю, що кажу. Вона легенько шарпнула мене за руку, як маленького, щоб не озирався. Тим часом дорога дедалі крутіше і крутіше бралася вгору. Ми вже йшли з гінці, іноді допомагаючи собі руками. Нарешті дорога подерлася до неба так стрімко, що нам довелося повзти. Я з жахом відчув, що під нами не земля, що я, ламаючи нігті, намагаюся вчепитися пальцями у відшліфований мільйонами ніг граніт. Я ще тримався, але знав, що цього стрімчака не здолаю. Чомусь подумав, що косарям я, розпластаний на гранітній тверді, здаюся смішним. «Гафійко», – гукаю, – «давай повернемось». Хоча й не знаю, як це зробити. Здається, варто відірвати від нагрітого місця руку або ногу, як загуркочу вниз. Повертаю голову туди, звідки чується її голос, і бачу, що Гафійка сидить на сідловині дороги за якийсь метр від мене. Там починається спуск, здогадуюсь. Але мене паралізував страх. Я боюся пуститися за глибини в граніті, до якої прикипіла моя нога. «Руку, Гафійко, подай мені руку». «Не можна. Тут кожен повинен сам». Сліпуче сяйнула блискавка. Дорогу струсонув удар грому. Я прокинувся. За вікном справді шаленіла гроза. Невже це вона навіяла мені такий сон? Уранці я знову подзвонив до Гафійки. Відповіддю були довгі гудки. Стислося і защеміло серце. Невже ревную? До кого? Не знаю. Але де же вона ночує, а раз вдома немає? Ще й сон. Він, мабуть, недаремно приснився. Руки не подала. Кожен повинен сам. Сам. І це після всього, що було між нами. А що, власне, було? Може, то лише мій черговий сон, який для неї нічого не значить? Я знав, що це несправедливо так думати, але мене виповнювало якесь гірке задоволення від того, що думав про неї погано. І я думав. Але хвилина гіркої насолоди швидко минула і знову болісно занило серце. А ми сиділи на лавочці край обриву Старокиївської гори і дивилися на вечірній Поділ. Це Гафійка привчила мене сидіти на оцій лавочці, прихилившись плечем до плеча, і дивитися на жовто-гарячий розлив вогнів Подолу. Іноді ми, почуваючись щасливими, мовчали цілий вечір, бо слова не завжди оберігають щастя. Іноді вони й руйнують його, розкрадають, як дрібні злодії по дрібках. А внизу, у садах Гончарівки, що горнулися до крутосхилів Гончарного яру, цвів бузок. Його пахощі долинали аж сюди.
Аромат буску заполонив, здавалося, ціле місто. «Я так люблю запах буску», – сказала Гафійка. «У нас росло його аж 4 здоровенних кущі, всі різного кольору». «А звідки в тебе таке несучасне ім'я?» – торохнув я, як Пилип з Конопель, і аж отерп. Ще образиться? «Здогадайся». Ні, не образилась. І це підбадьорило мене. Ну, здогадатись неважко, так батьки назвали, але чому? Мене, наприклад, назвали Петром, бо народився якраз у День Святого Петра. Все просто і зрозуміло. А я навіть не знаю, коли День Святої Агафії і чи була така. Мої батьки – сільські вчителі. Мама викладала фізику, а тато – українську мову і літературу. Ціле життя він обожнював Коцюбинського. Вважав його найтоншим стилістом серед усіх українських письменників. Ото і назвав мене Гафійкою, а брата Марком. Вона посміхнулась. Добре, що він не викладав давньогрецької, а то б назвав Пенелопою або Аріадною. Сутінки над Гончарівкою згустилися, із синіх вони перетворилися у темно-лілові. Заповнили світлі прогалини між деревами, фарбуючи все в одноманітний колір ночі. Я обняв Гафійку, вона довірливо пригорнулася, ніжно провела губами по моїй щоці. «Як мені добре і затишно», – шепнула на вухо. Я поцілував її в губи. «Не треба», – м'яко відсторонилася. «Не люблю цілуватися на людях». «Та тут же нікого немає, до того ж темно». «Однаково, і в темноті хтось є». Вона встала, підводячи за руку і мене. «Ходімо». «Куди? До кав'ярні?» Згадав, вона давно зачинена. «Додому мені, однак, не хочеться». «А що тобі хочеться?» «Бути з тобою». Вона тихо засміялася якимось незвичним тембром і знову торкнулася губами моєї щоки. «Будь». Аж до під'їзду? Це мій натяк на те, що біля під'їзду її будинку ми завжди прощаємось. Вона не відповіла. Ми перетнули двір історичного музею, кам'яними сходами спустилися на Володимирську. По Андріївському узвозу і Десятинній вулиці рух автомобілів був заборонений, і в цій тиші цокіт гафійчиних каблучків лунав неприродно гучно. Біля під'їзду будинку ми не зупинилися, як завжди. Гафійка відчинила двері і пропустила мене вперед. «Обережно, на сходах немає світла». Порівняно з моєю, Гафійчина квартира була палацом. По-перше, окрема, без сусідів, які прослуховують і продивляються без ніякого рентгена кожний сантиметр твого житла. По-друге, скрізь відчувалася дбайлива жіноча рука і добрий смак. Залишивши мене в кімнаті, Гафійка вийшла і незабаром повернулася в легенькому вишневого кольору халаті з розсипаним по плечах хвилястим чорним волоссям. У м'якому голубуватому світлі торшера вона була така вродлива, що мені не сила було відвести погляду від її глибоких синіх очей, ніжного овалу обличчя, обрамленого шовковистим волоссям. «За що мені таке щастя?» – прошепотів я, гаряче обнімаючи і цілуючи її. «Щастя – мить, розчарування – надовго. Не легковаж словами. У тобі я ніколи не розчаруюсь». Вона засміялася, скуйовдила рукою моє волосся. «Ти таки недаремно звешся Петром. Ти не читав часом Євангелія від Матвія?» «Не пригадую».
Так от, там написано, як на таємній вечері, а в нас теж таємна, Ісус сказав своїм учням, що його ще сьогодні заберуть на муки, і всі вони зречуться його. Петро вихопився попереду всіх, сказавши, якщо навіть усі зречуться, то я не зречусь, піду з тобою хоч і на смерть. Ісус знав, що це була клятва без внутрішнього переконання, пусті, хоча й красиві та високі слова, і відповів йому, істинно кажу тобі, що цієї ночі, раніш ніж прокукурікає півень, ти тричі зречешся мене. Петро й тут кинувся заперечувати, але сталося так, як сказав Ісус. Глянувши у вічі небезпеці, Петро забув свої недавні клятви і тепер ревно присягався, що не знає цієї людини. І півень прокукурікав. Якраз тоді, коли Петро відрікся від учителя втретє. Сумно. Тоді я любитиму тебе просто так, без клятви, і ніколи не відречуся. Ні, ти таки неможливий. Точнісінько, як і твій тезка апостол. Їсти хочеш, щасливчику? Хочу, але спершу поцілунок. Нахабнієш з кожною хвилиною. Вона підставила щоку, потім другу. У Євангелії від Матвія, здається, написано, що Бог трійцю любить, сказав я і поцілував у губи. Коли вранці ми з Гафійкою бігли алеєю по Володимирській гірці, мені здавалося, що поруч лише її подоба, а справжня Гафійка в мені. Я відчував її в кожній клітині тіла, в кожній краплині крові, яку рівномірними і сильними поштовхами гнало по жилах серце. І в самому серці, в його щасливому, млосному трепеті. Разом з нею я пішов би на все, на подвиг, на смерть, не вагаючись, не відрікаючись, хоча й носив ім'я апостола-відступника. Прослухавши ще раз серію довгих гудків, вирішив зателефонувати Гримальському. Трубку взяли після першого ж дзвінка, наче спеціально чатували на нього. «О, Петря! Привіт, старий!» Радісно, як молодий грім, що нарешті діждався весни, пролунав голос Яника. «Як їздилося? Нарис буде? Я вже запланував підвал». «Ну, раз запланував, то мушу писати. Але в мене є ще й до того». «Он як? А що ж воно таке? Паралельно з нарисом на фейлетона накльовуються?» «Тобі все смішки. Я серйозно. Цілком несподівано зустрів партизана із загону Маринича, та ще й такого, що був 25 травня в Бобровому Жолобці. О, це діло пахне кавою. Його треба добре обміскувати. Запрошую тебе в ластівку». «Ні, шановний, сьогодні я тебе запрошую». «Куди? Метрополь? Хрещатий Яр? Інтурист?» «Що ти сьогодні снідав?» «Нічого смішного. А це від того, що почув твій прісний голос і уявив твою фізіономію. Так куди ж запрошуєш?» «До себе, в конуру». Чую, як він сміється, аж корчиться. Здається, навіть бачу, як багровіє шрам на його лівій щоці. «Хіба сусідка борщу сьогодні не варила? Каструля вільна?» «При чому тут каструля? А в чому ж ти варитимеш каву?» «Ну, це вже моя турбота», – кажу зумисне холодно. «Приїжджай». І кладу трубку. Гримальського всі співробітники редакції, незалежно від віку і статі, називали чомусь Яником. Я теж не був винятком. Так повелося з першого дня знайомства, хоча я й бачив, що він старший за мене. Був це середнього зросту, кремезної статури чоловік, а римського профілю ніс надавав йому гордовитого, навіть трохи зухвалого вигляду.
хоч насправді Ян таким не був. Його красиве, блідувате обличчя трохи спотворював глибокий від того аж сизуватий шрам, що скісно перетинав ліву щоку від кутика різко окреслених губів до вуха. Шрам – наслідок поранення осколком німецької бомби, що сталося, як сказав Ян, під завісу. Скінчилася війна, а він ще півроку лежав у шпиталі. Одягався він просто, але охайно. Галстуки його були підібрані зі смаком, з акуратним старанно вив'язаним вузлом. Навіть синій халат, в якому він ходив у друкарню, не мав жодної плями фарби чи мастила, як то було в його напарника Кості Василини. Здавалося, мішок начепи на Яника, він і в ньому виглядатиме елегантно. В редакції його любили. Наперебій запрошували на іменини, влаштовані з різного приводу гулянки, де Яник умів сказати дотепне, незаяложене слово. До того ж, він чудово танцював і вдам був на розхват. Його дружина, білява красуня Юлія Станіславівна, що працювала редакторкою у якомусь видавництві, дивилася на цю популярність на диво спокійно. «Ну, де б мишка не бігала, а ночуватиме в своїй нірці», – казала. Та мишка, мабуть, не дуже й прагнула до самостійної біганини. Принаймні, я не пам'ятаю випадку, щоб у компанію, де були жінки, Яник з'явився без Юлії. Однак сам Яник велелюбних застіль не любив, і коли вдавалося відбитися від чергового запрошення, стомлено зітхав і, пригладжуючи волосся, наче вирвався справжній бік і казав: «Слава Єзусу, отбоярився». Я потай пишався тим, що Яник вирізнив мене, новачка, з-поміж старих редакційних зубрів. І ми частенько усамітнювалися з ним у якій-небудь кав'ярні. А власне, я й каву почав пити скорше не з внутрішньої потреби, а щоб частіше бувати в товаристві Яника. Іноді ми ходили з ним до театру. В такому разі брали з собою і Юлію. А точніше, вони з Юлією брали мене. Яник до самозабуття любив театр. У юності він мріяв стати актором, але оте поранення під завісу зіпсувало йому все. Так, принаймні, вважав Яник, коли подавав документи замість театрального на відділення журналістики філфаку. Якщо вистава за оцінкою Юлії була ні каша, ні кваша, ми мовчки йшли до виходу. Біля метро тиснули одне одному руку і хто куди. Гримальський метрополітеном до Арсенальної, а я пішки на Пушкінську. Коли ж хвилювала, брала заживе, збурювала душу, ми йшли до Арсеналу. Там, біля його подзьобаної кулями стіни, повертали на Московську, де Гримальські мешкали в трикімнатній квартирі в сірому шестиповерховому будинку. Їхній єдиний син Стасик, сором'язливий, білявий, схожий на дівчинку хлоп'як, кінчав 7 клас і марив тим днем, коли настануть канікули і він поїде у Стрий до бабуні. У Гримальських я почувався невимушено, як удома. Ми вечеряли, пили каву, яку майстерно готувала Юлія, і, бувало, гомоніли до 3-х півнів. Частенько я й ночував у них на старомодному дивані, обтягнутому цупкою жовтою шкірою. Диван з високою різьбленою спинкою у квартирі, обставленій сучасними меблями, був єдиною річчю з іншого світу, яка не хотіла гармоніювати з скупими лініями доцільності і ніби стояла над ними, як виклик сухому раціоналізмові. Якось, коли ми вже поснідали і збиралися на роботу, Юля подивилася на мене своїми зеленаво-синіми, як морська глибінь, очима і сказала: «Женитися тобі треба, Петрусю. Журналістське життя – циганське життя. Воно притупило в тобі відчуття дому. Де впав, там і спиш. Я, наприклад, не могла б заснути в чужій хаті. У поїздах ніколи не сплю».
А сімейне життя відчуття дому загострює? Іноді мене дратує, що Юлія, старша лише на 5 років, при нагоді й без оної повчає й наставляє мене як школяра у всьому, що стосується до сімейного життя. А як же, щиро дивується Юля. Скажи, Янчику, ти зміг би заночувати не вдома? Запитання було з провокаційним підтекстом, але Ян блискуче вийшов із ситуацією. З тобою, моя ясочко, хоч під парканом. Пустун. Юля розуміє, що це звичайна гіпербола, але їй приємно. Хлопчисько. Дивно, як довго чоловіки залишаються дітьми. Навіщо природа так загальмувала ваш розвиток? Щоб вам, хто розвивається швидко, було над чим думати, парирував Ян. Юля, попри всю свою проникливість і спостережливість, помилялася. Бродяче журналістське життя не притуплювало відчуття дому, а загострювало його. У відрядженнях я скучав не тільки за друзями, а навіть за містом, яке непомітно увійшло в мою плоть і кров. А останнім часом... Бадьорись, Петре. Здається, Яник уже дзвонить у двері, і він не повинен здогадуватись, що твориться в твоїй душі останнім часом. Той справді був Яник. Демонстративно пропустивши його вперед, широко відчинив двері і схилився в низькому поклоні, як слуга перед принцем голубої крові. «Прошу». Ян ступив на поріг, і з несподіванки в нього одвисла нижня губа. На столі сяяла блискучим нікелем новенька чеська електрокавоварка. «Старий! Де одірвав?» Яник прикипів до неї очима, як приворожений. «У Ямполі». «Їх там навалом», – зробив він наголос на останньому складі, тим підкресливши свою іронію чи недовір'я. «Хай не навалом», – повторив я його інтонацію, але одна знайшлася. «Ну, старий, ти мене вбив». «Нічого, зараз воскреснеш». Окремо смакуючи кожен маленький ковток запашного трунку, Яник слухав мою розповідь про Яблуневе, про дитячий садок з виховательками-педагогами, про молодіжний парк з каруселями і чортовим колесом і про інші дива, які творив колишній директор школи, а нинішній голова колгоспу Семен Павлович. Коли ж я дійшов до дивного бою, свідком якого була чота Євдокима Чубука, Яник зупинив мене і попросив ще одну чашечку кави. Чи не вловив ти якоїсь розбіжності в описі бою Маринича і дитини? Маринич не спостерігав бою. Він, власне, і не розповідав про нього, а лише висловлював своє міркування щодо мети його і причини. Мені одне не зрозуміло, чому Маринич наказав Чубукові не встрявати в бій. Звідки він знав про саму можливість появи німців там, де вони не повинні були з'явитися? Появу ворога на окупованій ним території слід припускати у місцях найнеймовірніших. Адже в партизанській війні часто перемагає не дужчий, а хитріший. Так що на всяк випадок попередити своїх хлопців командир міг. Хоча деякий резон у твоїх сумнівах є. Чому, справді, не вступити в бій, коли б це виявилося слушним? Безсумнівно, поки що лише одне. Артема Батуру хтось видав німцям. Або вони самі запідозрили його і вистежили. Виключається. Яник категорично рубанув рукою повітря. Слово старого партизанського розвідника. Коли б німці вистежували Батуру, то не змогли б наперед влаштувати йому засідку в Бобровому Жолобці.
А в гіршому випадку вони йшли б за ним на зерці. Їм видав хтось і час, і місце. Маринич певен, що це зробив сам Батура. Докази? Де докази? Забитих у Бобровому жолобці привезли в Старі Боричі і поклали на площі, де до війни стояв пам'ятник Сталіну. Потім там же зробили шибеницю і всіх повішали. Тиждень не дозволяли знімати трупи. Батури серед них не було. Але ж його не було й серед тих, хто вішав чи наказував вішати. Що ж, він перетворився в безтілесного херовима і вознісся на небесі прямо з Бобрового жолобця? Бачили такого? Сидить у моїй хаті, п'є мою каву і ще на мене й кричить. Сам ставлю перед собою такі подібні запитання і не знаходжу на них відповіді. Допоможи, якщо ти такий мудрий. Вибач, Яник поклав руку на моє коліно. Я теж не знаю. А тільки, здається мені, треба підійти до цієї справи з іншого боку. З якого саме? З ворожого. Ага, розшукати Еріха Шиндлера? Ну, це розв'язало б усі вузли, але навряд, щоб таке виявилося до снаги нашому козакові. Тож давай не замахуватися на те, чого не можемо зрубати. З партизанського досвіду знаю, що до таких акцій німці обов'язково залучали поліцаїв. Ну, якщо не масово, то хоча б окремих провідників. Не могли вони і тут обійтися без таких. От когось із них і треба знайти. Красненько дякую за цінну пораду. Але до такої думки я дійшов, ще сидячи над архівами Венську. Навіть знайшов прізвище і адресу одного з поліцаїв. Тільки не знаю, живий він чи... Старий? Яник ляпнув мене по плечу. Шерлок Холмс порівняно з тобою місяць у світлі сонця. Та все ж, про дещо важливе для себе ти не здогадуєшся. А про що ж це я не здогадуюсь? Я справді не здогадувався, що Яник уже круто повернув на іншу тему. Не про що, а про кого? Про Гафію Степанівну, наприклад. Ти знаєш, де вона? Ага. Значить, ти знаєш, що в Києві її немає. А розшукував? Конспіратор. Від кого таїшся? Та я таких, як ти, наскрізь. Згоден. Згоден, що таких ти бачиш наскрізь і навіть глибше. Але скажи, де Гафійка? Ти бач? Уже вона йому Гафійка. Ну, старий. Узяв ти розгін. Жартую. Не переживай. До родичів поїхала твоя Гафійка. Щось там скоїлось. Але дзвонила, що завтра буде. Ніби нічого особливого і не сказав Яник. Але літній день за вікном відразу заграв веселковими барвами. Веселіше затінькала синичка на осокорі. У відчинену квартирку влетів духмяний вітер. Ласкаво погладив щоки, і я сам не знаю, чого засміявся. Життя було прекрасне. Вам виходити? Тернівка. Моя сусідка, дебела, широколиця жінка із смішною, наче приклеєною барабулькою носа між двома вузенькими амбразурами для двох чорних намистинок очей, злегка торкнулася шкарубкою пучкою мого плеча. Автобус м'яко котився сосновим лісом. Водій вимкнув щеплення, бо дорога збігала вниз. Попереду крізь соснове рідколісся забовваніли хати. Ліс раптово зупинив біг. Не здужавши здолати вулицю, автобус чмихнув гальмами і став. Хмарка куряви, яка бігла за ним, нарешті наздогнала й огорнула втікача, осідаючи дрібними сірими порошинками на дах, на вікна, на плечі й голови людей, які виходили, які заходили, збираючись продовжити свій шлях на Ковалівку.
Ледь остання бабуня, крекчучи та охаючи, втягнула в салон негнучкі, натруджені довгим життям ноги, як автобус відразу ж потужно гуркнув мотором, кашлянув чорним їдким димом, здригнувся всім корпусом, наче збирався одним стрибком здолати решту відстані, і покушпелив піщаною немощеною вулицею. Мої випадкові супутники так швидко розсипалися по стежках та дворах, що я й не щувся, як залишився на невеличкому майданчику сам. Роззирнувся. Ліворуч, беручи початок з майданчика, пов'юнилося дві вулиці. Третя, запнута сірою завісою куряви, я вже знав, була дорогою на Ковалівку. Праворуч хат не було. Там розкинулося вічне пристановище тернівчан, які попрощалися з цим тлінним світом заради вічності. Тут же, відразу за низеньким штахетиком, сільський меморіал, братська могила з цементовою пофарбованою в сріблясто-сірий колір скорботною постаттю солдата з автоматом на грудях і вінком біля ніг. Грубо виліплений вінок скидався скорше на автобусну шину, аніж на предмет скорботи і шани. Фарба на солдатові лежала нерівно, де-інде потріскалася й осипалася, оголивши сірі цементові лисини. І здавалося, що від довгого стояння він покрився лишаями та струпами. Поруч з могилою височила довга, пофарбована чорним антикором стела з 6 білими стовпчиками прізвищ та ініціалів, які заповнювали всю її площу від верху до низу. Підійшовши ближче, я побачив, що проти прізвищ стояли ще й різноманітні роки народження і значно одноманітніші роки, коли люди, чия пам'ять віддана на збереження цій стелі, зустрілися з ворожою кулею, бомбою, міною, снарядом. Більше половини тернівців полягли у жовтні 1943 року. Буваючи в своїх кореспондентських справах по селах і містах України, я ніколи не минаю оцих сумних пам'ятників. І скрізь бачу одну й ту ж картину. Левова частина жертв припадає на 1943-1944 роки. Роки визволення України від гітлерівців. Чому? Причина проста й страшна. Як тільки наші війська визволяли село чи місто, чоловіків призовного віку негайно мобілізовували до армії і відразу ж кидали в бій. Необмундированих, ненавчених, а часто й неозброєних. Ішли в атаку з голими руками, сподіваючись підібрати автомат чи гвинтівку вбитого товариша. А йшли, щоб кров'ю змити провину. Кров'ю і тільки кров'ю. А чию провину? Часто солоні прощальні сльози не встигали висохнути на очах жінок, а вони вже ставали вдовами. Підбирали трупи забитих чоловіків тут же, за сільською околицею. Поливали їх тепер уже гіркими, вдовиними сльозами і самі віддавали землі. Визволення, яке вистраждав, гноблений фашизмом, двічі топтаний фронтом, нескорений народ України, разом з радістю, несло жорстоку, невиправдану і незрозумілу смерть. Ніхто вже не відповість за цей злочин. Але історія колись назве імена тих, хто віддавав і змушував виконувати ці накази, хто оголошував зрадниками цілі народи, сіяв між ними розбрат, недовіру, ненависть. Та зараз у Тернівці мене цікавили не ці світлої пам'яті меморіали,
Адже були ще й інші, не виставлені перед опечалені очі народу, чорні стели з іменами, писаними чорною фарбою, іменами зрадників, фашистських прислужників, братовбивців. Їх теж, хоч як це парадоксально, народила і прийняла в своє лоно наша земля. Але дехто з колишніх відступників не буде внесений ні до того, ні до іншого списку. За свої колишні провини вони відбули різні строки покарання і прощені нашим добросердим народом допрацьовують до пенсії, а дехто вже й користується нею, гладить по голівці внуків. Добрий, ласкавий дідусь. Один з таких живе тут, у Тернівці, на котрійсь із 3 вулиць, що, відштовхнувшись від чорної стели з білими іменами, біжать кудись, звиваючись та зашпортуючись, і ховаються за недалекими поворотами. Якою податися? Трохи повагавшись, ступаю на середню. Черевики пірнають у сухий гарячий пісок і відразу ніби покриваються сріблясто-сірою фарбою меморіалу. На вулиці під кущем акації, зі скрученими в сірувато-зелені трубочки листочками, шукаючи прохолоди, порпалися кури. Руде опецькувате цуценя, а з дитячою цікавістю спостерігало їх. Побачивши мене, тявкнуло і, ніби злякавшись власного голосу, підібгало хвіст і чкурнуло в дірку під воротами. Замить звідти висунувся його писок і 2 цікавих очей. Я йшов повільно, розглядаючи будівлі й двори, в надії побачити кого-небудь і розпитати, де живе Карпо Кацьоня, колишній поліцай із Старих Боричів. Вулиця повернула крутим коліном праворуч, а вдалині замаячили будівлі тваринницької ферми. Ну не йти ж мені аж туди. Я зупинився навпроти огородженого штахетом подвір'я, в глибині якого стояла хата, а ліворуч, ближче до вулиці, невеличкий сарай і льох. Хата була стара, трохи вже осіла лівим причілком, але акуратно побілена, вікна підведені синькою. А дощана веранда поблискувала свіжоблакитною емаллю. Під вікнами цвіли троянди, над темною зеленню мяти здіймалися лілові флокси. Височили стріли лілій з жовто-коричневими і білими, наче порцеляновими дзвіночками квітів. 2 розлогих кущі порічок розкошували серед грядки ще не розквітлих айстр, виставивши на показ довгі низочки бурштиново-прозорих краплинок ягід. Уздовж стежки, що вела до веранди, полум'яніли чорнобривці. На них з погордою поглядали, ледь схиливши різнокольорові голови, пишні жоржини. Я штовхнув хвірточку, вона легко відчинилася, пропустивши мене на подвір'я. Майже одночасно з протилежного кінця стежки із-за веранди вийшла жінка. Зупинилася, спокійно спостерігаючи моє наближення. В її поставі, трохи схиленій набік голові, запнутій білою хусткою, з-під якої вибивалося пасмо чорного, густо присоленого сивиною волосся, було щось від передчасно зів'ялої лілії. А жінка дивилася на мене привітно, без найменшої, властивої в таких випадках, остороги чи цікавості. Коли я запитав, чи не знає, де живе Карпо Кацьоня, в її очах майнула ледь помітна іскра усміху, причини якого я так і не зрозумів. От коли б за тим усміхом послідувало запитання, хто я і навіщо потрібен мені Кацьоня, все було б зрозуміло. Але вона не запитала. Мовчки пройшлася зі мною до кінця веранди, показала рукою навкіз через кущ жоржини. Он його хата. Ота? З мансардою?
Не повірив я, бо хата колишнього поліцая виявилась, либонь, найкращою на вулиці. Такого, признатися, я не сподівався. Еге ж, з мансардою. Подякувавши добрій жінці, я пішов до обнесеного щільним зеленим парканом обійстя Карпа Кацьоні. Я ще був на середині вулиці, коли зелені залізні ворота з брязкотом широко розчинилися, і в них, щедро освітлений сонцем, що висіло майже в зеніті, став засмаглий, як витисаний з коричневого граніту, Карпо Кацьоня. За ним, на заасфальтованому подвір'ї, стояв готовий до виїзду мотоцикл з коляскою, прикритою чорною брезентовою запоною. Що це Кацьоня, колишній поліцай, я був певен. Хоча й не знаю, на чому та певність ґрунтувалася. Можливо, на тому, що я його до певної міри таким і уявляв. Високий, кряжистий, замашні, різкі, як на бюстах скульпторів-кубистів, риси обличчя, міцні руки у вузлах жил та мускулів. І все ж на цьому затято впертому обличчі було щось неприємне, чи у виразі очей, які помітно косували, чи у вухах, що висіли обіч великої, короткостриженої голови, мов два надщерблені полумиски, чи в задертому догори носові з двома великими ніздрями, з яких стирчали кущики сивуватого волосся. От тільки з головою моя уява дала промашку. Гадав, вона кругла, з низьким лобом і густим жорстким волоссям, а насправді була стовбуватою, як кормовий буряк, з м'яким, коротко постриженим чубчиком-пушком. Мені ніколи не доводилось стояти отак віч-навіч з поліцаєм. Хай і колишнім, і я не знав, як себе поводити. Підійти, подати руку і відрекомендуватися, як вчинив би в будь-якому іншому випадку, чи триматись на відстані. Суперечливі почуття роздирали мою душу, і я не знав, якому з них віддатися. З одного боку, Кацьоня відбув покарання і став ніби таким же громадянином, як і я. Як схожа на прив'ялу Лілію жінка, яка стоїть он за моїми плечима і спостерігає, чим усе це закінчиться. А з другого, він став таким під тиском закону, внаслідок обставин, за яких не його виявилося зверху. А за порухом душі добровільно він пішов у зрадники, у ворожі прислужники. Чи не лишився він якоюсь часткою душі там і досі? Все це звідкись напливало й плуталось у моїй голові. Збивалося в ковтуни, як плутається і перемішується лугове різнотрав'я, підтяте гострою косою. Врешті-решт, я вирішив почати знайомство без рукостискань, з того місця, на якому стою. «А ви Карпо Кацьоня?» – запитав, намагаючись піймати вираз його зизооких очей, які дивилися на мене і водночас ніби мимо. «Кацьоня? А ви хто?» Я ступив кілька кроків до розчинених воріт, відрекомендувався. Кацьоня мовчав. Сонячні зайчики, пробившись крізь листя волоського горіха, витанцьовували на його лисій блискучій потилиці. Спершу я не помітив, що на маківці в Кацьоні кругла лисина, подібна до тонзури в католицького ксьондза. І ніби сміялися з мене, перестрибуючи з місця на місце. «Мабуть, я не зовсім доречно приїхав», – порушую мовчанку, що аж надто довго затягнулась. «Да, не кстаті», – відповів він російською мовою, і тим ніби провів межу між собою, колишнім поліцаєм, і сучасним вільним громадянином Тернівки.
Кацьоня виявився не таким тугодумом, як здався мені на перший погляд. Відразу ж змикитив, що журналіста, котрий забився в Тернівку аж з Києва, сучасний Кацьоні пенсіонера, який за півставки сторожує сільську крамницю, не цікавить. А минуле, за яким він прибився, там, за рисою, порослою лопухами і будяччям. І він, переінакшений, цілковито перевихований Карпо Кацьоня, блукати по тому зіллю не має наміру. А ви надовго їдете? До вечора. О котрій годині повернетесь? Ну, часика ведок к 10. І раптом спохоплюється, що влітку це ще не така глупа ніч, і поспішно додає. А можете позже? А завтра я зміг би з вами поговорити? Завтра? Натужно перепитує Кацьоня. Завтра, пожалуй, можно. Приезжайте до часиков к 12. А что вас, собственно, интересует? Ви брали участь у бою в урочищі Бобровий Жолобець 25 травня 1943 року. В бою? Нет. Я вообще никого не убивал. Служил, конечно, в полиции, в охранной полиции. Принудили, но... Те, кто убивал, тем была иная статья. Карпе Степановичу, вкладаю в інтонацію якомога більше люб'язності й об'єктивістської доброзичливості, аби не подумав, що прийшов дорікати за його минуле. У мене є дані, що ви все ж таки були тоді біля Бобрового Жолобця. Пригадайте. Ну, был, но не стрелял. Стреляли только немцы. Полиция стояла в оцеплении со стороны поля. На случай прорыва. Но никакого прорыва не было, я не стрелял. Никто не стрелял. А забытых бачили? Когда привезли в Старые Борычи, видел. Тогда все видели, даже кто не хотел. А на галявині? Хто їх підбирав? Немцы. Мы сразу же уехали. Все полицаи и жандармы, которые из наших, ну, то есть бывшие советские граждане, поправился, остались только эсэсовцы. А бургомістр Старих Боричів був серед убитих? Бургомістр? Він щоразу повторював моє запитання. Ну, видно, для того, щоб виграти час і краще обдумати відповідь. Ні, непростим був цей рівноправний громадянин Тернівки. Не знаю чому, але в мені міцніла певність, що колишній поліцай береже якусь таємницю. Міцно береже. І віддасть хіба що разом з життям. Нет, бургомистра не было. А, впрочем, не помню. Это надо вспомнить. Когда это было? Почитай, без малого 30 лет прошло. Разве на ходу все вспомнишь? Это нужно не торопясь. А я сейчас спешу. Извините. Завтра часиков к 12. Повторив ще раз і, не попрощавшись, не удостоївши мене більше жодним поглядом, пішов до мотоцикла. Я ще стояв ні в сих, ні в тих, коли він, круто розвернувшись на виїзді з воріт, на великій швидкості помчав уздовж вулиці, піднявши хмару куряви, яка, мов димова завіса, довго застувала дорогу, приховуючи, куди й за чим погнав колишній поліцай Карпо Кацьоня. Тим часом з високого ганку зійшла жінка невизначеного віку. Причиною цієї невизначеності було її вбрання. На плечах її теліпався старий, явно чоловічого крою, задовгий для неї піджак. Голова запнута теплою сірою хусткою, вузька чорна спідниця,
яких не носять літні сільські жінки. А між нею і кирзовими чобітьми тонесенькі, як у чаплі, ноги, які бовталися в широких халявах, наче щось там колотили. Жінка подивилася на мене, як на стовп чи пусте місце. Зачинила ворота, її кирзяки пошкрьобали і затихли десь у глибині двору. Мабуть, вона зійшла з асфальту. Курява вляглася, вулиця набрала свого звичного вигляду, різнокольорові паркани, притрушені порохом дерева, все повернулося на свої місця. Так само, як півгодини тому порпалися кури під акацією, мліли в гарячому мареві дерева, міцно стояли зелені ворота, щось відгороджуючи і оберігаючи від мене, від світу сущого. Та чи й був тут кілька хвилин тому Карпо Кацьоня, колишній німецький поліцай, нинішній громадянин моєї країни, товариш мій і брат. «Поговорили?» – з усмішкою в голосі запитала жінка, яка показала мені хату Кацьоні. «Ага, як сліпий з глухим», – відповів роздратовано. «Обіцяв завтра». «Сідайте», – повела рукою поруч себе на лавочці, наче змітала порох. «Автобус буде не скоро». «Завтра ви з ним не поговорите», – продовжила, коли я сів, бо справді не знав, куди подітися після того, як Кацьоня так різко продемонстрував своє небажання стати до розмови. Я ж хотів розпитати його ще й про Шульгу. Коли з'явився в поліції, як служив, куди подівся. «Завтра його не буде». «Як це не буде?» – не повірив я. «Крізь землю провалиться чи що?» «Ну, крізь землю, може, і не провалиться, але ви його, однак, не застанете. Карпо, якщо робить що-небудь, то зразу. А коли пообіцяв на завтра, він як потайний собака. Коли гавкає, то не кусає, а коли кусає, то мовчки». «А ви знали його до війни?» «Знала. У війну теж». Те, що Карпо Кацьоня пішов у поліцію, здивувало тернівчан значно менше, ніж те, що розкуркулений у 32-му році Сашко Онопко відмовився бути старостою і не пішов жити в свою колишню хату, де за радянських часів були дитячі ясла. На пропозицію німецької влади в особі Карпа Кацьоні перебратися в своє колишнє помешкання Сашко лише похитав сивою головою. «До нового воза старих коліс не чіпляють», – сказав. «Хай уже скреплять на тому, що є». За це Кацьоня, який хотів був зарахувати Онопка у свій твердий актив, щоб опиратися, рішуче закреслив діда в тому уявному списку і почав вважати старим дурнем і прихованим комуністом. А комуністів Кацьоня тепер не любив. Не любив він і своєї Тернівки, яка свого часу не пошанувала його як слід. Повернувшись в Тернівку після армійської служби, Карпо Кацьоня привіз жінку, Палашку. Кажуть, підібрав її десь аж на Донбасі. Молодицю з чорним сухим обличчям, маленькими колючими очима, під товстими, як перевесла, бровами. Та значок ворошиловського стрільця на захисній гімнастерці. В рідному селі Кацьоня активно прилучився до сімейного і громадського життя. Мало не кожного року його Палашка народжувала дитинку, а Карпові груди прикрашав новий значок. Він був активістом ГПО, членом МОДРу, Совіахіму, Червоного Хреста і Півмісяця і ще багатьох невідомих у Тернівці, але вкрай потрібних для успішного розвитку міжнародного комуністичного руху громадських інституцій.
Причому внесків Карпо ніде не платив, але скрізь активно допомагав збирати їх. У Тернівку майже щотижня надходили телефонограми або повістки з наручним приблизно такого змісту. Райком Цовіахіму наказує терміново відрядити товариша Кацьоню за рахунок колгоспу на 3-денний семінар інструкторів з протихімічної оборони. Просимо відрядити товариша Кацьоню КС на мітинг протесту активістів МОДРу проти проявів імперіалізму в Бурській республіці. Мусили відряджати, бо й протихімічна оборона і боротьба проти імперіалізму в Бурській республіці були значно серйознішими і масштабнішими подіями, ніж вивезення гною чи косовиця у Тернівському колгоспі друга п'ятирічка. А щоб дрібні кацьоняні діти не пухли з голоду, а гідра міжнародного імперіалізму не підняла голови надто високо, якщо її поганську горлянку перестане стискати могутня рука члена МОДРу і Цовіахіму Карпа Кацьоні, колгосп мусив постійно виписувати йому матеріальну допомогу, бо його заробітків на прожиття сім'ї і активну громадську діяльність не вистачало. Коли в лютому 41-го року Палашка народила 5-ту дитину, бригадир, зустрівши Карпа, замість привітати з новонародженим, сказав: «Коли б ти, Кацьоню, так старався на роботі, як на печі, ціни тобі не було б». Палазя каже, що в мене до цього діла сила є. От воно і той. А робота, то разі я винен? Я би рад, так оно некогда. Общественник я. На районних уровнях колгосп представляю. А 2 рази представляв даже на обласному. Это тоже комусь треба. Ну, опять-таки ж, зайом підписувати. Так я в комісії. Не всякому доручать. А в колгоспі в силу возможностей працюю. І каби не гідра міжнародного імперіалізму, котрі не дають нам розправити крила на всю шир, ми би... Добре, добре, махнув рукою бригадир. Тебе не переслухаєш. Насобачився на тих мітингах язиком ляпати. Завтра прийдеш до комори, получиш 2 пуди пшениці для новонародженого громадянина. Жив Кацьоня хоч і повнокровно, але вкрай нужденно. Через ту трикляту міжнародну гідру до власного подвір'я руки не доходили. Стара, крита очеретом хата була обшарпана, як лихий тин. Від вулиці подвір'я відгороджувалося 2 навхрест збитими воринами, що ледь трималися на 2 підтрухлих похилених стовпах. З живності в господарстві Кацьоні була коза та 10 курей, з яких до весни залишалася 1, бо Карпо таки любив скоромне. Весною, коли вона заквоктувала, Палазя підсипала її позиченими в сусідів яйцями. І восени на подвір'ї знову порпалося 10 пістрявих чубарок. Коза жила в повітці, що стояла на відшибі за хатою. Там же зберігалося сіно, солома, сухе кукурудзиння і все інше, що взимку правило козі за харч. Діти, 2 хлопчики і 3 дівчинки, такі ж таранкуваті й чорні, як Палазя, а влітку і взимку мали одне вбрання – довгі полотняні сорочки. Спали на полу покотом, укрившись рядном. Взимку поверх нього Палазя накидала ще батькову шинелю або покійного свекра кожух з виїдими міллю галявинами у кучматій від довгого носіння, збитій у ковтуни чорній вовні. У що одягалися Карпо й Палазя, опису не піддавалося. Окрім потягу до громадської роботи та участі в районних змаганнях ворошиловських стрільців, Карпо мав ще одну пристрасть, яку зберіг з дитинства. Любив майструвати клітки і ловити чижів, що прилітали до повітки порпатися в полові.
Взимку його похмура хата з вічною пліснявою по вогких кутках наповнювалась пташиним лементом. У клітках стрибали й щебетали снігурі, чижі, щиглики, синички, все, що потрапляло в сельця, розставлені Карпом на полові біля повітки. Однак і це захоплення не пішло Карпові на користь. Якось, будучи під мухою з приводу успішного проведення завдання, присвяченого добровільним пожертвуванням для дітей іспанських патріотів на зимовий період, Карпо пішов ловити чижів. Розставивши сельце, приліг у шурхітливу солому, очікуючи, поки дурненькі пташки заплутаються в петлях. А щоб лежалося веселіше, закурив. Першою, мекаючи не своїм голосом, з повітки вибігла коза. Через деякий час слідом за нею мовчки вилетів Карпо в обсмаленому кожусі. Потім з жалібним писком в різнобіч пороснули миші, залишаючи на пухкому снігу ажурні ланцюжки слідів. Повітка і все, що було в ній, не маючи здатності рятуватися від вогню самостійно, згоріло. Таким чином, в лютому 41-го року коза Маця позбавилася свого зимового житла. А Палаза, внаслідок перенесеного стресу і вогненного переполоху, передчасно народила сина, якого нарекли Ілльком. Мабуть, на честь пожежі, бо Ілля все ж таки пророк громовержець, повелитель блискавки, а отже і вогню. Переліковуючи живність на обійсті Кацьоні, автор забув згадати ряду сучку Матильду, яка безприязно жила в дерев'яній буді, приліпленій до хатньої причілкової стіни. А забув тому, що про супу забула і Кацьоня, бо не мав з Матильди ніякої користі, крім неорганізованого гавкоту та 4 цуценят, яких вона акуратно народжувала 2 рази в рік. А Кацюня також акуратно запитував їх на городі за повіткою, чим вважав удобрює бідний піщаний ґрунт. Карпо давно закопав до сучку, коли б вона називалася Матильдою. Такої клички не мала жодна сучка пірницею, тому би підносила Кацюню над підносельцями. Сучка була названа так на відзнаку підвищення Карпового культурного рівня 2 роки тому. Коли Карпо вдруге поїхав у обласний центр, представляючи там сільських активістів Модру, його після загальної вечері, де подавали каспійські оселедці з цибулею, тривку пшоняну кашу з м'ясом і лавушні пряники до узвару, повели в театр піднімати культурний рівень. Багато було всяких бив у тому театрі, але Карпові найбільше запам'ятався співак у чорному піджаку з довгим хвостом. Гарно співав про розваги. Голосно, аж вуха тлустали. Тому Карпо розбирав слова 5-10. Однак дотолопав, що той хвастається своєю Матильдою, з якою ніхто не може зрівнятися. Ім'я Карпові так сподобалося, що він вирішив по приїзді додому перейменувати Палазку. А коли та навідріз відмовилась, назвав цим іменем сучку, яка до того була звичайнісінькою жучкою. Так от у цей самий день, коли спалахнула пожежа і народився Ілько, Матильда щезла. Залила на вогонь, піднявши догори морду, і побігла світ за очі. Сусідка, яку за побожність, уміння відводити пристріт, а яйцем викачувати переполох, звали не просто Мариною, а Мариною Петрівною, запевняла, що втеча Матильди – певна ознака того, що на Кацьонин двір упаде планида, яка відверне од нього прихильність сусідів, а може й усіх селян. Ну, звісно, Марина Петрівна говорила це не всім, а тільки людям довіреним.
щоб її слова не приведи Господь не дійшли до Кацьоні. Останнім часом Карпо перебував ще й у активістах-безбожниках. Їздив знімати хрест із Воздвиженської церкви у Миколаївці, якого ніхто не міг зняти. Двоє безбожників навіть упали звідти, зірвавшись, і тепер були інвалідами на державному утриманні, як такі, що постраждали від дурману і опіуму. А для Кацьоні це виявилося раз плюнути. Він не тільки зняв хреста, а й поскидав дзвони з дзвіниці. За це Кацьоню нагородили сірими штаньми в смужку і чорною сатиновою сорочкою з білими гудзиками. Кацьоня прикріпив до неї значок Ворошиловського стрільця і в революційні свята ходив у ній до кооперації або сидів на пеньку біля воріт, збитих із двох перехрещених ворин. Марина Петрівна страшенно боялась, щоб Кацьоня не розказав там десь про її богомільність і тим не заробив собі ще одні штани або палазі спідницю, у якої на таку одежину була крайня потреба. Отож, Кацьоня нічого цього не знав і продовжував жити так, ніби нічого й не сталося. Більше того, виявивши факт зникнення Матильди, він вирішив повернути це на свою користь. Назбиравши недогорілих обаполів на попелищі, він розширив собачу буду і помістив туди козу Мацю на постійне проживання. Вередливій Маці нове помешкання не сподобалося. Ночами вона так верещала, що у випадкового перехожого волосся піднімало шапку на голові. А Марина Петрівна ставила свічку перед Миколою угодником і просила святого послати у покій грішній душі. Бо вона хоч і твара, а все ж таки створіння Боже, а тому має право на милосердя. Дійшли до Миколи угодника молитви Марини Петрівни, чи палазі допекло до печінок верещання Маці, а тільки козу на ніч почали брати в хату. Таким чином вона стала першою у Тернівці дводомною твариною. Правда, пізніше, уже після війни, коли ми так затято наздоганяли і переганяли Америку, що захекались на тих гонах, теж з'явилися дводомні і навіть тридомні. Але то були корови, яких вуличани почали тримати в складчину, одну на 3 двори. Однак Маця була перша. У березні вона народила 2 козенят, довівши кількість населення на квадратний метр Карпової хати до критичної щільності. В останню суботу цього ж примхливого весняного місяця в колгоспному колбуді зібралися бригадні збори. Питань було безліч, але серед них знайшлося місце й такому – матеріальне та житлове становище багатодітного колгоспника Карпа Кацьоні. У всіх своїх життєвих незгодах Карпо, якому було надане перше слово, звинувачував стихійне лихо з возгоранням повітки та втечею Матильди і козу Мацю, яка надумала окотитися аж 2 козенятами. І всі в хаті, хоч вішайся до сволока, бо вже і ступити ніде. Бригадир, що виступив опісля, всю провину з кози зняв і цілком обґрунтовано переклав її на Кацьоню, обізвавши останнього ледарем і елементом, з шкідливим для колективного господарства ухилом. Та переміг не здоровий глузд бригадира, а сердобольність односельців. Збори ухвалили. Карпові Кацьоні, як багатодітному активістові і борцеві з міжнародною гідрою, відразу ж після завершення жнив допомогти збудувати хлів, щоб він мав змогу жити в людських умовах і видати 2 пуди гороху як безповоротну допомогу. Другу частину постанови зборів Кацьоня виконав успішно.
2 пуди гороху були зварені в юшці, спечені в пиріжках і старанно перетрублені молодими зубами підростаючого покоління кацьонів. А перша, якщо і залишилася невиконаною, то не з вини колгоспників. Раніше жнив почалася війна. А 27 вересня Тернівку зайняли німці. Кацьоня притих. Потай, щоб не бачили навіть Палазя, зняв з чорної сатинової сорочки значок Ворошиловського стрільця і викинув у буду, де проживала матя з козенятами, бо морозів ще не було. А грамоти, дані за активну участь у заходах Модру та Цовіахіму, спалив. Карпо й сам заліз би в Матильдину буду, перед тим старанно спаливши своє минуле, але не все піддається самотинному знищенню. Карпо ждав неминучої розплати. З хмарами та туманами спливали осінні дні. Німці про себе нічим не нагадували, ніби забули, навіщо підім'яли під свою п'яту Тернівку. Селяни жили чутками. Цілком таємно переповідали одне одному про страхітливі розправи над комуністами, колгоспниками-активістами, про табори з колючим дротом. А взявши із слухача «От їй-богу, хрест святий нікому», пошепки доточували про партизанів, яких нібито бачив хтось у лісі. Невідомість гнітила гірше від пекла. Люди не знали, куди себе подіти. Нарешті, тижнів через 2 після окупації, було загадано всім жителям Тернівки від 17 до 70 років зібратися на Майдані біля сільбуду, де тепер буде управа. Карпо ушов туди, як на Голгофу. Спершу стояв далеко від воза, з якого проголошувалася нова влада. Але поступово закореніла звичка активіста, взяла гору над обережністю та страхом. І він почав поволеньки, непомітно проштовхуватись наперед. Яке ж було його здивування, коли в одному з поліцаїв він упізнав активіста-безбожника, що упав з бані Воздвиженської церкви у Миколаївці, пошкодивши собі ліву ключицю. Кацьоні мову одібрало і розум скаламутило. Оце то спритники, оце активісти, обскакали. Наступного дня Карпо зник з дому, як сука Матильда після пожежі. Тільки та хоч завила на прощання, а Карпо й вітру з носа не пустив. Не було його день, другий, третій. Коли б у радянський час, то Палашко вже подала б заяву на розшуки. А зараз? До кого йти? Кому заявляти? Старості? Ніхто з вуличан до нього не ходив, не піде першої Палазя. Хай уже буде, що буде. Може, Карпо в партизани подався? Чути, в полісах уже об'явилися? Кажуть, по інших селах колошкою чужаків. А Карпик не останнім активістом був. Палазя в уяві своїй так зжилася з роллю багатодітної партизанської жони, що вже подумалося, як би підсипатися до Марини Петрівни, розповісти про Карпикові подвиги та попросити в позичку десяток візитів для підтримки дітей народного месника. Аж несподівано повернувся чоловік. Був у коричневій поліцейській формі, з блакитною пов'язкою на рукаві і з гвинтівкою за плечима. Палаза не встигла виказати ні подиву, ні радості, а Карпо вже поклав на стіл 2 буханці хліба і пачку маргарину.
Хліб Палазя пізнала відразу, а на маргарин подивилася, як коза Маця дивилася на образ святого Спаса на покуті. «А що це таке?» – запитала, торкнувшись обгортки чорною карлючкою пальця. «Масло німецьке», – поважно відповів Карпо. «Тепер мені таке видаватимуть. По карточці положено». «А дітям можна?» – боязко запитала Палазя, бо дітям без дозволу Карпа видавалася тільки бараболя, печені гарбузи та буряки. Та й те не клалося в миску чи тарілку, а висипалося в купу на піл, і вже звідти діти розтягували по кутках, хто що зумів схопити. Кацюня любив тільки процес творення дітей, а самих витворів не любив. І коли б не боявся покари та гніву людського, половину їх зі спокійним серцем ще маленькими закопав би поруч з цуценятами. Користі від них Кацюня не бачив ніякої, а збитки як від саранчі. Вони ніколи не їли за столом разом з ним. Вдовольнялися тим, що залишалося після трапези батька та матері. З 9 курей, які щороку з'їдав Карпо, їм залишалися хіба що кісточки. На боязке Палащине запитання Карпо взяв ножа, королівським жестом відтяв четвертину пачки, кінчиком леза підсунув до її чорних пальців. «Оце ось, потрошку давай. Масло німецьке дуже пользительне. Як багато з'їсти, то може й швидка Настя причепитися. І стіни пообсвистують». «А де ти все це роздобув? І хворма на тобі, як у тих, що до сільбуду приїздили, і ружжо?» «Їх бін пан поліцай. Ферштейн?» «Ой, боженько!» – вдарила руками об сухі кульші Палазя. «То це вже ти й говорити навчився по-їхньому? І оце вони так тебе поцінили, що вже й паном наставили, і штани дали? То я, виходить, тепер теж пані? А оті голозаді пуцвірки – паненята?» Я, бундючно підтвердив Карпо. «Тепер ми зажив'ям. Во!» – задер угору великий палець правої руки. «Як кажуть пани німці, гуд. Сознательні активісти всім властям потрібні». «Гуд», – як луна повторила Палазя, радіючи, що і вона так швидко опановує німецьку мову. Своє утвердження в Тернівці в ролі повновладного пана Кацьоня почав з того, що з першими приморозками у колишнього бригадира, який дорікав йому за неробство та ледарство, конфіскував на користь рейху добрячого підсвинка. По дорозі до рейху він загнав тварину у свій двір і тут з допомогою швайки випустив з нею невідповідний часові ще довоєнний дух. «Жити стало краще, жити стало веселіше», – вголос повторив Кацьоня крилату фразу колишніх членів модру і доточив її цілком сучасним закінченням. «Їх бін пан». «Гуд, пане Карпе, гуд», – погодилася з таким поворотом життя Палашка. З приводу цієї події дітям було видано по шматочку смаженого сала. Решту Карпо посолив і замкнув у сундук, який давно стояв у сінях без ніякого діла. Новий пан поки що не був паном. Не раз подумував, як би його пристосувати на житло для козенят. По трудах праведних Карпо поліз на піч спочити, кишнувши звідти дітей, а Палазя, радіючи, що в них нарешті теж завелася скоромина, наче в чаду блукала по засніженому подвір'ю з чорною проталиною від вогнища, де смалився підсвинок, і як заведена товкла:
Гуд, гуд. Поступово кацьоні ставали панами-господарями. Палашка ходила по селу, закопиливши губу, у вузькій городській спідниці і пальті з рудим лисячим коміром. І хоча вуличани знали, що спідниця, пальто, як і картата хустка, то чиїсь гіркі сльози, коли не гаряча кров, ніхто не смів їй і слова кривого сказати. Бо Палазя тепер і віталася не з кожним. На службі Карпо, кажуть, теж не заднім волам хвости крутив. Начальник поліції Старих Боричів Феоктист Маникін цінував його за розторопність та ініціативу. Надто після того, як Кацьоня добровільно, без ніяких спонукань чи нагадувань, склав повний список активістів Модру, Совіахіму, Червоного Хреста і Півмісяця, а також ворошиловських стрільців і подав начальнику поліції як кандидатів для відправки в Рейх на повне і остаточне перевиховання. За це Кацьоня одержав першу винагороду – меблі, конфісковані у відомого діяча Модру, колишнього голови райспоживспілки Веніаміна Цюпи. Вони були негайно привезені в Тернівку поліційною парокінню. Небачені тут зроду шафа з дзеркалом на дверях, гнуті віденські стільці з круглими диктовими сидіннями, а персонально для пана Карпа – ліжко з високими нікельованими бильцями, з 4 блискучими набалдашниками на них. Колишні активісти, яких ще не встигли вивезти в Німеччину, самі занесли це добро в Кацьоніну хату. Гуд, посміхалася Палазя, розглядаючи себе у великому дзеркалі та пробуючи рукою пружинисту сітку на ліжку. Позлазили з печі діти, пролопотіли босими ногами по холодній долівці, зупинилися перед дзеркалом, яке відбивало їх усіх разом від босих немитих ніг до закучмачених голівок і замурзаних носів, порозкривали роти із закладеними в них пальцями, дивувалися. «Мамо, а вони живі?» «Хто?» «Та оті замазури, що з того боку стоять». «Живі». «А можна з ними погратися?» «Погратися? Тю, бач, що придумали. Ану, марш на піч!» Найупертіших Палазя, задерши брудні полотняні сорочки, підбадьорила енергійними шльопками, і в хаті швидко запанував звичний порядок. Єдиним, хто не розділив загального щастя з приводу обнови, була коза Маця, котру, як і до переходу в панський стан, доводилося на ніч брати в хату, бо модернізована собача буда, як і раніше, не тримала тепла, а морози були люті. Коли Палазя завела до хати козу, яка незабаром мала окотитися, тому була предметом особливої турботи господині, Маця, побачивши себе в дзеркалі, очевидно подумала, що тепле помешкання вже зайняте щасливішою суперницею, і від обурення аж бекнула. Суперниця теж бекнула і прибрала войовничу позу. Не встигла Палазя розкумекати що до чого, як Маця здійнялася на задні ноги і з усієї сили вгріла рогами ненависну суперницю. Дзеркало жалібно дзенькнуло і дрібними осколками посипалося козі до ніг. Карпо, що на цей час нагодився до хати, щосили урепіжив нещасну козу ременем. Та дико мекнула і з переляку, гублячи по долівці круглі кім'яхи, вискочила на піл. Палазя, мов очманіла, крутилася по хаті, зовсім не до ладу повторюючи «Гуд». Коли вість про розбите дзеркало докотилася до Марини Петрівни, вона попросила свою середульшу дочку Катю непомітно підібрати на Кацьониному смітнику хоч маленький осколочок з нього.
Катя принесла чималенький уламок, ще й сказала, що ціла купа такого добра лежить на землі біля їхнього обніжка. По тій скалці Марина Петрівна, як по книзі, вичитала всю подальшу долю сім'ї Кацьонь. І була вона нерадісна. Позаяк неправедно нажите дзеркало розбите, не кимось із посімейства Кацьонь, а сторонньою силою. Під сторонньою силою у Марини Петрівни, як ви розумієте, була зашифрована коза. Це означає, що війна закінчиться нашою перемогою. А далі що? Запитала присутня при цьому ворожінню довірена сусідка, з якої хоч ріж, слова зайвого не витягнеш. А далі бачу, що сім'я Кацьонь осколками розлетиться по світу і ніколи не збереться разом. А самого Карпа по пізній дорозі спіткає нагла смерть. Прощаючись, сусідка ще раз побожилася, кинувши смиренний погляд на покуть з образами, що швидше проковтне язика, ніж ляпне де-небудь необачне слово. Та, мабуть, горло не прийняло такої жертви, бо наступного дня вся вулиця, не виключаючи й Кацьоні, знала про ворожіння Марини Петрівни на побитому дзеркалі. Розлючений Карпо прийшов увечері до хати ворожки, при дітях обізвав її неприв'язаною сучкою, ще й пригрозив запроторити до Німеччини. «Я вже стара для Німеччини», – не побоялася огризнутися Марина Петрівна. «На мило підеш», – пообіцяв Карпо. «Туди й старі годяться». Карпо матюкнувся замість прощання, постогонів своїми здоровенними кованими чоботищами з двору, а Марина Петрівна, журячись, уже й шкодувала, що зв'язалася з чортом. А йому що? Запре в Німеччину і коза не мекне. Але Карпо сказав про Німеччину тільки так, щоб у страху переполоху нагнати. Для помсти він вирішив зайти з іншого боку. У Марини Петрівни були два молодші брати – Йосип і Яків. Жили вони з матір'ю в хаті, що стояла на отшибі під самим лісом. До війни їм усі заздрили, що так близько і сушняк, і глиця соснова. Заходь, бери і возити не треба. З лісу просто в піч. А тепер кат його знає, радіти чи сумувати треба від такої близькості до лісу. Підійде який-небудь волоцюга та задля розваги жбурне гранату в вікно або ніж до горлянки приставить. Віддаси і кашу, і квашу, і коржі з маком. Скільки нині того люду війна з рідних місць позривала та й носить по всіх усюдах, ганяє, як вітер, сухе листя. Майже кожної ночі у старої Шибальчихи хтось ночує, зарившись у сіно. Холодно, звісно, та все ж у затишку, не в снігу на морозі. До хати стара Шибальчиха постояльців таких не пускає. На ночівлю тепер треба дозвіл старости. Без дозволу старости за таке ночування Німеччина або й смерть. І тим, хто ночує, і тим, у кого ночують. Кілька разів приходили поліцаї раннім світанком перевірити, чи не переховує кого-небудь стара відьма. Та Шибальчиха, хоча й стара, так клепки ще не торохтять. Не порозсихалися. Знає, як тих анциболотів до кружпальця обвести. Знає, то знає. То до пори до часу клубочок котиться і ниточка в'ється. Середульший син її, Йосип, ще в дитинстві упав з коня і розбив об камінь колінну чашечку. З того часу кульгавий. І хоч дужий, що і нечистому в'язи зверне, до армії його не взяли. Парубкує,
хоча давно пора б уже їй постатечніти і зажити сім'єю, як люди. Найменший, Яків, десь тієї війни сьорбнув, бо покликаний був до армії ще в 40-му році. Прибився додому, коли в селі були вже німці. Рука забинтована і завошивлений, що довелося все лахміття в стодолі зняти та спалити у кабиці під лісом, а голову гасом вимастити, а тоді лугом вимити та вичесати густим гребінцем. Коли зажила рана на руці, Яків записався в старости до списку наявних жителів та й жив собі тихо. Ходив на громадський двір, коперсався там, як усі, ніби щось робив. Та і так день до вечора. Але бували дні, коли Яків на громадський двір не ходив. Ще й зоря не гуляла, як він споряджався в ліс. Мовчки, нікому ні слова. Повертався десь після других півнів. І теж мовчки. Де він ходив, тинявся, кого бачив, з ким знався, мати не розпитувала. За незнання б'ють, а за знання вішають. Такі ненькі порядки пішли. Йосип по лісах не вештався, нічим голови не сушив, тому аби чарка та молодиця. А того зілля нині розвелося, як бур'яну. Не сіяне, не пасинковане. Жеребець, громадський бугай, прости Господи, що скажеш таке на свою рідну плоть. Стара спішно хреститься на образи і йде з хати. Сіріє, вже пора курник відчиняти, та й корові сіна покласти треба перед доїнням. Відчинила сінешні двері, Боже праведний, троє, при оружжі. І Карпо Кацьоня у них за старшого, бо двоє незнайомі. «Немає в мене ночувальників», – загороджує двері стара, а в самої чогось ноги терпнуть і голос зривається. «Тихо, стара відьмо!» – відтручує її з дороги Карпо. «Не галасуй, комісарів своїх розбудиш!» І всі троє заходять до хати. Мати за ними не вірила, що це всерйоз прийшли по її дітей і заберуть невідомо за які провини. Хлопці спали, кожен на своїй лаві. Йосип хропів, аж шибки зойкали, а Яків щойно заснув, бо чиї година минула, як з лісу прибився. Карпо кивнув головою, і один поліцай, як цап, стрибнув до Йосипа, став біля лави, націливши у сонного чорну цівку зброї. Сам Карпо підбіг до Якова, шугонув рукою під подушку і відразу ж витягнув, тримаючи в п'ятірні пістолет. «Вставайте, товаришу комісар! Приїхали!» – грубо штовхнув Якова. Той розплющив очі, не розуміючи, втупився в Карпа. Потім перевів погляд на матір, яка тихо схлипувала, прихилившись до одвірка. «Що сталося?» – запитав Карпа. «Це ти повинен пояснити, що сталося, і звідки в тебе оця штука взялася під подушкою?» – підкинув на долоні пістолет. «Нічого в мене під подушкою не було. Ти сам підсунув його. Це підло, не по-сусідськи». «Ага, ти, бач, сусідство згадав. Панібрат знайшовся. Зараз заціджу тобі в рило так, що зуби поковтаєш. Тоді знатимеш, які слова казати, а які на кінці язика придержати. Не на досвідках з тобою калякаємо. У мене вони свідки є. Бачили, звідки пістолет витягнув?» «Карпику, прости!» Стара опустилася на коліна, ладна цілувати Кацьоні чоботи. «Не винен він!» «Рейх не прощає тих, хто стріляє йому в спину. Одягайся!» – гукнув до Якова. «А ти не повзай під ногами, як моклиця, і не вий, як сучка в сливах. Треба було раніше за своїми вилупками дивитися та на розум наставляти. Наплодила ворожок та розбійників,
А тепер прости, Карпику, перекривив стару. Прокинувся Йосип, але поліцай не дав йому встати. Приставив до скроні дуло гвинтівки і придавив голову до подушки. Лежи, падло. Якову скрутили за спиною руки і, підштовхуючи дулами гвинтівок, повели з двору. Більше в Тернівці його не бачили. Мати кілька разів ходила в Старі Боричі, думала допитатися в поліції або в коменданта, куди подівся її син. Якщо вбили, то щоб тіло віддали, поховати по-людськи. Але марно. До коменданта її не допустили, а в поліції сказали: «Іди, стара відьмо, поки ноги носять, і не каркай на свою голову. Маєш дома ще одного телепня, радуйся, що той живий». Як повернулася Шибальчиха після цього з Старих Боричів, як лягла на лавці, з якої забрали Якова, то більше й не встала. Звідти її й на кладовище винесли. Після смерті матері Йосип Шибальський зовсім пустився берега. Але то вже інша розповідь. Коли поверталися з поминальної тризни, Кацюня перестрів біля воріт Марину Петрівну. Спеціально очікував, тупцюючи на морозі. Правда, тепер він був Кацюні не страшний. На ногах у нього валянці, а на плечах кожух, конфіскований у Вахівці для доблесних вояків рейху. Засичав єхидно: «Так що, пані гадалко, хто наглу смерть знайшов? Та ще й не по довгій, а по скорій дорозі, а?» Мовчки обійшла причепу, подумки дякуючи Богові, що дівчатка її ще малі, і Кацьоня не зможе запроторити їх до Німеччини або закатувати як партизанів. А Кацьоню совість не мучила. За ініціативу і сміливість, виявлені при затриманні партизанського зв'язкового, начальник районної поліції похвалив Карпа перед строєм, а спеціальним наказом перевів у розряд старших поліцаїв. У глибині душі Кацьоня сподівався на більшу винагороду. Хоча б корову дали. Але вголос ремствувати не став. Велике з малого складається. Він ще доскочить свого. Але то вже була пуста похвальба, якої не підтримала чомусь навіть покірна Палазя. Замість звичного «гуд-гуд» вона раптом сказала цілком несподівані для Карпа слова. «Еге ж, підуть наші хлопці вгору, якщо мотузка знайдеться». «На що це ти натякаєш?» Карпо хотів навіть огріти по пиці за таку мову, але стримався. Жодна інша жінка не могла так вдовольнити його, як Палазя. За це й любив її. Та й Палазя швидко схаменулася, що ляпнула не те, що слід. «Прости, Карпе, боюся я. Не треба було Якова». «Тю, дурна! Та хіба я його вбивав?» «Знаю, що не вбивав, а все ж...» Арешт і смерть Якова Шибальського не на жарт налякали її. Конфісковані підсвинок, спідниці, пальта – це було їй зрозуміло. Багаті мусять ділитися з бідними, навіть не з доброї волі, але відібрати життя в односельця. Гвалтовна смерть веде за собою іншу смерть. Палазя це звідкись знала. Чим довше тягнулася Карпова служба в німецькій поліції, тим ясніше він розумів – Палазя права. Після Сталінграда німці тільки те й роблять, що вирівнюють фронт
та накопичують сили для рішучого контрнаступу. Це було те ж саме, розумів Кацьоня, що і його сподівання доскочити свого. Чого може нині доскочити Кацьоня? Хіба що мотузки, яку напророчила Палазя. Он і Йосип Шибальський, п'яна пика, відкрито похваляється, що рано чи пізно випустить Кацьоні тельбухи. Карпо шкодує, що не забрав його разом з братом. Воно і зараз не пізно, але в Карпа вже катма тієї хоробрості, що раніше. Нема, та й тенькне думка. Чи не поспішив викинути значок ворошиловського стрільця у собачу буду, переобладнану на хлів для кози? Особливо часто подібні думки почали щепати мозок після того, як у травні 43-го повернулися з операції біля Бобрового Жолобця. Карпа вразило не так те, що німці постріляли відступників, зрадників ніхто не милує, як те, що його поплічники зважилися втекти з німецького балу, хоча на ньому ще гриміла бравурна музика. Невже вони вчули в ній близькі похоронні марші? Хай поліцаї серед них були й ненадійні, особливо ті, що з військовополонених. Карпо це давно відчував нутром. Але що змусило словаків повернути зброю проти союзників? Ходили ситі, п'яні й рило в смальці. Чого їм ще треба було? Значить, у пана Шиндлера і його команди справи кепські, доходить висновку Кацьоня. А от кожний і рятується, як може. Кацьоня теж подумував про те, щоб повернути назад голоблі. Але дорогу йому перегороджував Яків Шибальський. Хоча він і не допитував його, і не розстрілював, але ж заарештував, підсунувши під подушку свій пістолет. І з власної ініціативи привів у поліцію. Розтудить твою качалку, Карпе. Тепер танцюй, враже, як пан каже. Кацьоня вирішив, раз назад вороття немає, у сукупності з німцями пробиватися вперед, на захід. Але ця дорога виявилася для нього короткою. Під Білою церквою їх оточили, і Кацьоня опинився в полоні. У своїх. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.